Радий вас вітати у Львові від всього оргкомітету нашої щорічної конференції. Першим хочу надати слово голові нашої асоціації Климнюку Григорію Івановичу. На жаль, він не може бути присутнім тут, але він під'єднався в онлайн-режимі. Вітаю з такою чудовою, нестандартною, неординарною, багатою, розкішною і насиченою конференцією, яку організували в першу чергу мої колеги по Українській асоціації, і вдячний тим гостям, які запрошені і які проведуть з нами цей час, представників СІОПу і СІОП. Я не буду довго говорити, тому що я думаю, що буде можливість висказатися після конференції, але судячи по рівню організації, які демонструють колеги по асоціації, я не виключаю, коли ці важкі і смутні періоди минуть, Україна буде приймати конференцію СІОП на своїх теренах. Отже, в добрий час і з таким святом, як конференцією УкАДОГ. Дякую. Григорій Іванович, тепер хочу надати слово Роману Кізимі, як на правах господаря. Шановні колеги, дуже раді бачити вас всіх у Львові. Це була наша мрія провести національну конференцію у Львові, і вона здійснилася. Дуже вдячні всім, хто приїхав, вдячні всім, хто зареєструвався. Це знакова подія, бо вона показує нашу стійкість. Ми працюємо, ми адаптуємось, ми навіть розвиваємось, і ми вам це все продемонструємо. Хочу ще раз відзначити усіх, хто доклався до організації, команду асоціації, команду Національної лікарні ОХМАТДИТ, яка з Києва зуміла організувати багато речей у Львові, що нам, господарям, відводиться навіть така роль поважних генералів, які прийшли на все готове. Тому дякуємо вам за це. І ми впевнені, що конференція пройде гарно. Всім бажаю успіху. Хотів би від себе сказати, що модераторам і всім доповідачам у нас дуже багато доповідей і досить жорсткі таймінги, і ми просимо усіх дотримуватися їх, і таким чином наша конференція вийде успішною і вчасною. І з нами на зв'язку, у нас є така традиція, що відкриває наші конференції президент Міжнародної асоціації СІОП, і зараз діючим головою є доктор Гільєрмо Чантада з Аргентини, і ми маємо його онлайн. Він буде вживу, попри дуже пізній час у Аргентині, доповідати нам і відкривати нашу конференцію. Дякую. I understand it is my turn. Roman, good morning, everyone. Good morning, Dr. Chantada. It's nice to have you here. So, we don't want to make the story very long, and we appreciate that you are having late time, but still with us. So we invite you for opening speech for our Congress, and we have the audience offline and online ready to hear to you. Thank you. Right, thank you very much, Roman. It's so nice to see you. It's really a big honor for me to be here today. I'd like to thank you once again for inviting you. I wish I could join you in person. I know that will be very soon. Let me share my screen so I can start my presentation with, can you see my screen, right? Okay, let me start my presentation with a very painful story for me. I was really very sad when I learned. I can't imagine how you felt, and I can't imagine how Oksana Leonteva's family felt. Oksana, she was a hematologist from Lviv,
She worked at the bone marrow transplantation unit for more than 8 years. You know much better than me, at the Oakwood Hospital. And one day in October, she was driving to the hospital, and her car was hit by a missile, by a Russian missile. She was doing what she could do best, as Roman wrote in these slides, taking care of children as she does every day. And I was really, I look at that picture many times. You know, when you send it, it's with big sadness. I can imagine how strong you are, guys. How courageous you are. How courageous Oksana was, and going to the hospital as he does every day, and because a foreign government decided to invade your country, she died, hit by a missile from another country that has nothing to do there. So this is really terrifying for me and for SIOP. We were all very impressed by this. And I know from the distance how are you feeling? How are you fighting against this foreign invasion? And these Russian militaries, as you wrote here, continue terrorizing Ukraine and killing Oksana and other civilians. Oksana, I know, is just one of a story I don't have to tell you. So I wish she rest in peace. SIOP, which is she rest in peace, Oksana Leontieva. And I know she's there in your hearts every day. She's in ours. And Roman asked me to share this news, that we hope we were not giving this award, but this is the least we can do from the Ukrainian Society for Pediatric Hematology Oncology, and we as SIOP, we gave also our support also from the hospital. So the news is in the memory, in the loving memory of Oksana. It is proposed to create a young investigator scholarship. I'm really emotional now, sorry. And this scholarship is to honor her memory. I think even when the war ends, I hope with your victory, and we will remember every day that she died, another died for this incredible, stupid invasion. So this is to honor her memory, to nurture young investigators. I imagine how difficult will it be for you now, where you are, and try to advance in the field of pediatric oncology and hematology in Ukraine. I will later show you some slides that we can do from SIOP. So these are the eligibility criteria. It should be an active member of the Ukrainian Professional Society for Pediatric Hematology Oncology, has to be an early in their career, like younger than 35 years old, has to be involved, of course, in the field of pediatric oncology and hematology, but for a full time, or not less than 30% of the working time, and demonstrate a strong commitment to the field. The award is to support travel to cover the expenses associated to participation in CME accredited foreign and scientific events, or to support the research, her research or his research program. And it might be renewed, discussed according to what the committee would decide. The award is up to 100,000. About
up to 1,000. I imagine it is dollars, and if this in research is about $1,500. We also will support from SIOP that the candidate will get a 3-year membership, free membership to SIOP. So this is the announcement I have to make. I'm really happy that you are doing that. Happy to support whatever we can from SIOP, and I like to thank once again Roman for the honor of being here with you, announcing this scholarship for you. And this is a few more words about the scholarship, and the committee will be from Ukraine and from SIOP and SIOP Europe, and we are going to open the submission around June the 20th, and the deadline will be September the 20th. So it will be 3 months when the call will be open. And the results will be announced in October the 10th. I think that at SIOP, that will be the time where SIOP, when our meeting at SIOP is going to be in Ottawa. So we are going also to announce that to the SIOP community, and we will also disseminate this opportunity in our channels. Because you probably know, you don't know, you don't need SIOP to disseminate in Ukraine, but we are going to disseminate in Ukraine, outside Ukraine. I mean, for SIOP members, not that they can nominate, but just for them to know that this very nice gesture that you had done. And Roman also asked me to say that there's more going to be announced later in May in 2023. So after this really sad story that you are going to turn a little bit better in the memory of Oksana, let me just start by telling you what are we doing at SIOP to support research in low and middle income countries. I'd like to tell you a little bit more about our program that is called PARC. PARC is a program for advancing research capacity in low and middle income countries. I don't have to tell you so much that why are we going to do this, because you know better than me. You know that our results are different. You know that we have higher toxicity. We have risk of abandonment. I imagine how it happens now in your country. We have more advanced disease at presentation. There are treatments that are not available or are available, but the timing as radiotherapy is not perfect. So we have to adapt. We have to adapt the treatments. We can't do the treatments exactly as has been done in high-income countries. The typical example is Burkitt lymphoma. You see here in a paper that we did with Scott Howard, showing the results in high-income countries and low-income countries and middle-income countries. You see that in blue, there is the cure, which is about 90-95% in high-income countries. And the patients that are not cured is because they relapse. They had resistant disease, even when they receive high toxicity, high-intensity treatment. But in middle-income countries, you see that toxic death is probably even more frequent than relapse. So that means that the children don't tolerate the treatment, that if we follow the European or American guidelines that will give even more intensive treatment every day, we will have more mortality. So we have to adapt. We have to come up with a strategy that could reduce the intensity of treatment at the time we improve supportive care and then improve the results. So the other example is retinoblastoma, the disease that I study the most. You see here in a paper that was published
in the British Journal of Ophthalmology a few years ago that in high-income countries, the major cause of mortality is second malignancies. And that is not the case in middle-income countries and low-income countries. The major event is extraocular relapse. So we have to design treatments trying to tackle extraocular relapse, not only to prevent second malignancies. There are a few examples in retinoblastoma. For example, the work that has been done in Central America by my colleagues, these are the slides about Burkitt's lymphoma, where when they applied in Central America, when they applied the treatments for high-income countries, for the FAB, for example, they have 40% toxic mortality. When they adapted the treatment, giving a less intensive but modified treatment, they had less than 10% mortality, 8.8. It is still high. It is 1% in high-income countries, but we were able to go from 40% to 8.8%. The same in retinoblastoma. Abandonment is an issue in retinoblastoma. As you probably know, in Central America, when they started the program, they had 16% of the patient abandonment. Patient that abandoned is a patient that dies of the tumor. We did a different strategy. We used chemotherapy before enucleation that gave us like 6-8 weeks to talk with the family, to approach them, to see what they need, just for them to allow for enucleation to be performed. So we went from 16% to 4% abandonment. The same in South America with the treatment of non-metastatic retinoblastoma. We did a treatment tailored to tackle the pathology risk factors in a very effective way. And our cure rate is now 98% in 3 countries, in Argentina, Chile, and Brazil. So this is really, and also another way is participating in trials that cannot be done without the participation of low and middle income countries, like the treatment for extraocular disease, the COG study that was published last year, sorry. And the major contributors were Egypt and Latin America. So no more words on why. I think you already know why. And let's talk about how. How can SIOP support? We know that there are cooperative groups. It's not that there is nothing in low and middle income countries. Sometimes I feel in some presentations or some papers that it's described that we have nothing. It's not true. We have a lot of things that, as I showed you, and a lot of production, a lot of ideas, a lot of good ideas. And we have the best ideas to how to improve our situation ourselves in our setting. So this is empowering. SIOP wants to empower the already cooperative groups in childhood cancer. We're not going to reinvent the wheel. We are going to support the research capacity of these groups so they can generate their own data. They can learn from their experience. They can do what has been done in high-income countries, progress by research, nothing else and nothing more. So this is what we've done. We had some funding from a donor, and we got together a call for proposal. We have like 2 proposals from Africa, 3 from Asia, and 1 from Latin America. And we did this needs assessment. We were not surprised that most of the groups need the same. They need study coordinator, clinical research assistant. They need a web platform to handle the data. This is very expensive. They don't have it. They need to train their personnel and data management, research design and statistics. And they need more support to their organization. They need to do paperwork. They need to be a registered society, legal registrations. So these are the 4 cooperative groups that we have now provided support in the PARC program. This is Gallup in Latin America. This is Cancer Africa in Sub-Saharan Africa, INFOG in India, and POEM in the Eastern Mediterranean. And this is what I like to happen, and we would like to happen.
this is that hopefully these groups not only will develop themselves, but they will relate to other groups, like I showed before, with the children oncology group, for example, with the renal tumor study group. They will feed data from the PCCD, that the PCDC, sorry, that is an initiative from the University of Chicago. They will collaborate with the IBFM group. They will they will generate data for another great program for SIOP and St. Jude, which is the ARIA guide. That is, you can see in the top, the logo. So a few words about the ARIA guide. The ARIA guide is not part of the PARC program, but the PARC program will support the cooperative groups to generate data for this program, which is called ARIA. ARIA is aims to provide guidelines, adapted guidelines for different scenarios in low and middle income countries, providing the best available evidence. And this is an association between St. Jude, SIOP, CCI, PROS, and IPSO, and everybody who want to contribute for this initiative. SIOP has a long tradition here in generating these guidelines, which we called adapted treatment regimens in the past. We did a few of this, mostly tackling the 6 index tumors by the WHO. And this is a much better production. This is a more professional work, a best organization, and the best collection of evidence that we did in the past. And it is going to be ARIA is going to come with a web platform where you can have in your cell phone, you can just take your cell phone and you're going to find this. This is a prototype for Hodgkin lymphoma that is now available. So you just put the patient stage, the age, and the weight and the height, and then you get everything. You can get how you need to stage, how you need to treat, depending on the stage, and the facilities that you have. If you have a PET scan, or if you don't have a PET scan, is the best evidence we can give you for treatment. So you have everything here in just one app that you're going to have in your cell phone. And from all the aspects, from the surgery, from the radiotherapy, from the palliative care, for the supportive care. So this is how it will look like. So you can see here the different stages and the different regimens that will recommend the surgery, the radiotherapy, the chemotherapy, etc. So this will be for each tumor. It's not going to be just for Hodgkin's lymphoma, of course. So this is the work that has been done. I will go fast here. These are the 6 index tumors and a few more that are in the pipeline. And these are the groups that are participating, as you see. Many cooperative groups, low-income countries, high-income countries, middle-income countries. Everybody is participating in ARIA for providing the best evidence for your practice, for your everyday. So with that, I'd like to thank you. Again, this was a big honor for me to be here with you today, and I really congratulate you with your courage, and I wish you a good and productive meeting. Thank you very much again for inviting. Dear Dr. Chantada, we thank you very much for joining us on this nice talk. So we don't have Q&A session for this for this session, and to conclude, so we will try our best to collaborate in any possibilities that we have, and we are already doing this. Of course, now it is compromised, but there is huge workforce, a lot of people trying to do this collaboration. Thank you for presenting this. Also, we'll try our best to have the big delegation of Ukrainian doctors on next SIOP as we had in previous meeting in Barcelona. And thank you for you doing all this huge work as the president and the board of SIOP. Thank you very much, and goodbye. All the best to you. Thank you very much. We are here to help.
Підсумовуючи, дякуємо президенту СІОП, це дуже гарна традиція, і це зазвичай видатні люди, видатні вчені, і приємно мати їх в своєму товаристві. Підсумовуючи, ми оголосили нагороду для молодих спеціалістів, дослідників імені Оксани Леонтьєвої, яка буде підтримуватися СІОПом і розвиватися. І доктор Чантада навів нам приклади різних колаборацій, яких ми вже беремо участь, і вони відкриті, саме вони, скажімо так, допомагають розвиватися нашим лікарням, нашій асоціації і усім нам, тому запрошуємо до колаборації. Немає. Ми маємо наступного доповідача з Міністерства охорони здоров'я, але поки що не маємо його на зв'язку, тому... Тому ми передамо слово Роману Кізимі. Ну, стосовно доповідача з МОЗ, я знаю, там є певні проблеми, бо вони зараз відряджені з міністром по логістиці евакуації наших поранених захисників. Але, ну, є питання, хотілося почути і поспілкуватися, бо, наприклад, всі дослідження кооперативні, які робляться, вони потребують участі всіх центрів, які беруть на лікування пацієнтів. І, на жаль, загального реєстру пацієнтів онкологічних, релевантного, з яким можна в реал-тайм працювати, немає. І, ну, велика кількість центрів, якщо це робити в ручному режимі, там емейл і так далі, ну, це не гарантує, що хтось тобі відповість на той емейл. І потім ти будеш мати, ну, не дуже презентабельне обличчя перед шановними колегами, якщо ти будеш рапортувати там якоюсь обмеженою групою. І за цього нам всім треба про це думати і все ж таки нарешті робити кроки, коли ми будемо виходити з нашими даними, якими вони не були, бо навіть якщо вони будуть невтішні, ми будемо розуміти, де наші слабкі місця, і діючи на них, покращувати результати нашого лікування, ну і тобто повертати маленьке щастя в родини і насолоджуватися своєю роботою. Хотів додати стосовно премії Оксани. Не випадково вибрані і категорія віку, бо це вік, коли загинула Оксана, і день вручення буде день пам'яті і день смерті Оксани, 10 жовтня. І сміливо долучайтесь, ми на засіданнях асоціації розглянемо і будемо раді надати премію молодим, перспективним і в яких горять очі, бо події, які були, ну, страшні події, війна, яка продовжується, і загибель Оксани, вона їхала рятувати життя. І цією премією ми хочемо дати нові знання і нові інструменти молодим лікарям, які в свою чергу будуть використовувати на полі бою з онкологічними хворобами. І завдячуючи пам'яті Оксани, Оксана буде після своєї смерті, по суті, продовжувати рятувати життя пацієнтам. І стоїть там позаду вас мікрофон, якщо будуть питання, ми теж будемо раді вашого активного долучання до процесу обговорень. Так само хочу від себе додати, що наші заходи будуть щорічними, за потреби ми можемо організовувати ще менш, наприклад, одноденні якісь майстер-класи і так далі, якщо буде з вашого боку попит, бо завжди попит формує пропозицію. І якщо вам цікаво, і якщо ви будете активно долучатися, і всі ці моменти присутні, тобто ми відкриті, якщо ви хочете долучатися до організації і маєте якесь бачення, то ми розглянемо, долучимо до процесу організації залюбки, тим більше деякі моменти вони дійсно виснажують, і залюбки ми поділимось цим навантаженням з вами. Роман? Дякую. Отже, в мене буде трохи більше часу, тому можна не поспішати. Це не є наукова доповідь, це є якийсь такий підсумок довільної форми, що відбулося минулого року в сенсі роботи асоціації, взагалі дитячої онкології. Не все можливо
покрити такою презентацією, тому якісь ключові моменти, які мені здалися найбільш вагомими, тут вказані, але це не применшує інших вагомих речей, які ви тут не побачите. Отже, крах сподівань чи нові можливості. По-перше, наша візія, і вона не змінилася, що успішне лікування кожної онкохворої дитини можливе в Україні. І це гарна візія, і майже всі ми над нею працюємо. 3 роки тому ми вирішили створити асоціацію дитячої онкології і гематології і назвати її іменем святого Олександра Сподвижника та святого Романа Солодкоспівця. Але, звичайно, це жарт. Чому саме ці персоналі? Ми просто представляли 3 великі лікарні, 2 національні центри, великий регіональний, і вирішили зробити організаційну роботу, що не означає, що асоціація приватизована, тому що іменні асоціації або асоціації одної людини, вони довго не живуть і не мають жодного сенсу. І на момент січня 2022 року в нас було 100 членів. Ми не обмежувалися людьми, які мають папірець, там, дитячий онколог чи дитячий гематолог. Ми запрошували фахівців, які працюють в дитячій онкології та гематології. А спеціальність може бути різною. Там були і онкологи, і гематологи, і медсестри, дитячі хірурги, нейрохірурги, науковці, лаборанти та інші спеціалісти з 16 лікарень України. Наша місія – це є 3 таких основних кита. Це є перше – забезпечити доступ онкохворих дітей до якісного лікування. Друге – це сучасний процес освіти фахівців у цій сфері в Україні. І третє – звичайно, міжнародне співробітництво, що нам дуже добре вдається. І цілі стосовно підвищення професійного рівня, це є створення об'єднаної спеціальності. Вона вже створена. Організація конференцій, семінарів, майстер-класів. Вони організовані і будуть їх ще більше. І навчальна програма медичних сестер. Це в процесі, і ми впевнені, що воно також буде зроблено. Також триває доволі тяжко, але триває імплементація та стандартизація діагностики та лікування, тому що треба оновити стандарти, адаптувати їх. Багато з нас залучені до цього, і хтось більше залучений, хтось менше, але процес просувається. Також ми дуже багато працюємо над оптимізацією пакетів НСЗУ з дитячої онкології та гематології, і, відверто кажучи, мабуть, все-таки серед цих пакетів ці найбільш пропрацьовані професійною спільнотою. Ми усі дуже пишаємось тим, чого ми в тому досягли, але не зупиняємось. Участь у клінічних дослідженнях зараз це складно, але вона була і вона буде, тобто ми на зв'язку і будемо залучати далі наукові проекти в Україну. Міжнародне співробітництво з усіма можливими міжнародними структурами триває. Кожен з членів асоціації, всі співчуваючі, успішно виступають на світових форумах, проводять проекти і, відверто кажучи, набирають навіть міжнародної ваги, як люди, до яких прислухаються. Це у нас виходить і залучення грантів та участь в міжнародних колаборативних проєктах. Ми використовуємо цей вплив для того, щоб гранти могли отримувати будь-хто, хто може їх реалізувати і бажає цього. Ну і адвокація та захист інтересів дитячої онкології. Ми ще не мали прецедентів правового захисту членів асоціації і, сподіваємось, не будемо мати, але будемо це робити. А от грантову підтримку молодих фахівців ми вже робили, дехто їздив на конференції, дехто на стажування, дехто отримував підтримку в Україні, воно працює. Наш розділ національної стратегії раку найкраще прописаний, тому що багато фахівців з дорослої онкології орієнтувалися на те, як працювали ми з громадськими організаціями. І, звісно, ми дуже добре працюємо з провідними благодійними організаціями, але можна ще краще. Отже, у 2021 році ми організували нашу першу конференцію. Вона була онлайн, тому що були ковідні обмеження. У нас було 500 зареєстрованих учасників. Реєстрація була вільна. З них приблизно 150 було фахівці, які безпосередньо займаються гематологією і онкологією. Тим не менше, це була гарна конференція, знову ж таки відкрита президентом, діючим тоді СІОП, професор Кеті Прічард-Джонс. І ми були задоволені таким початком. Минулого року за
5 днів до вторгнення з Росії ми провели чудову конференцію в Охмадиті, де було зареєстровано 1500 майже учасників і 41 доповідач. Тут є цифри, 43 доповіді, чудове приміщення Охмадиту, і чудова атмосфера, і чудовий рівень. Ми назвали цю конференцію «Погляд у майбутнє». Ми дивились в майбутнє, але Росія дивилась в минуле, тому 24 лютого почалась війна, і ми з вами всі є і учасниками, тому розповідати про війну не будемо, але це така дата для нас, відколи ми почали думати, чи це крах сподівань, чи це нові можливості. І спочатку, звичайно, був стрес, як у всієї країни, але тим не менше, і як асоціація, і як окремі її елементи, я би хотів виділити, що ми проявили і ефективність, ми адаптувалися і ми відновлюємося. Ми евакуйовували пацієнтів, ми брали участь в міжнародних конференціях, освітніх заходах, безліч стажувань. Ми адвокатували на найвищому рівні серед осіб, яких ми, можливо, ніколи би не побачили перед тим в житті. Звичайно, це і роль України, яка вийшла на перші шпальти, але це і роль дитячої онкології і нас. Ми брали участь у проєктах, конференціях СІОП і співпрацювали безпосередньо з керівниками тих асоціацій, які називають нас друзями, звертаються до нас по імені, це дуже приємно також. Ми це використаємо. І в нас було багато міжлікарняних проєктів різних лікарень з найкращими лікарнями Європи, і не з найкращими, і просто з хорошими лікарнями, і St. Jude Research Hospital, Sick Kids в Північній Америці. Також в Україні майже всі лікарні відновили повноцінне лікування. В багатьох лікарнях розвиваються технології попри війну. Для наших іноземних колег це взагалі неймовірно іноді виглядає, бо вони, бачачи ці кадри загибелі Оксани, і тут же ж трансплантації, неймовірні операції, та й навіть впровадження чогось нового в будь-якій лікарні – це неймовірні подвиги. І, звичайно, освітній процес – це величезне досягнення, він триває і навіть покращився. І співпраця з благодійними фондами, здається, вона проявила себе в найкращому сенсі під час того всього. Звичайно, я не можу не згадати міжнародний проєкт Safer Ukraine, бо в нього були залучені всі ми в тому чи іншому сенсі, наша влада, наші благодійники основні і асоціація. Бо не було можливо, якби ми не мали такої структурованої якоїсь спільноти, яка була готова відповісти на цю ситуацію. І в Україні ми за допомогою фахівців, які були в різних центрах, за допомогою фонду «Таблеточки», фонду «Запорука» і інших благодійних організацій, ми контактували з пацієнтами, з групами пацієнтів, з лікарями, проводили їхню евакуацію до Львова, до Західноукраїнського центру. У нас така географічна позиція. І далі з допомогою польської асоціації, СІОП Europe, нашої асоціації, ми формували конвої з дітей, які їхали на лікування в найкращі лікарні світу. Це була відповідь на той момент. Ми не могли знати, чи буде війна аж до Львова, чи буде війна аж далі за Львів. Відповідно, на той момент це було абсолютно правильне рішення. Заднім числом завжди можеш бути розумніший, але тоді було все чудово організовано, і це був безпрецедентний. Ми тоді не розуміли, наскільки це безпрецедентно, але нам пояснили наші досвідченіші товариші зі світу. Ми мали у Львові лікарів з різних лікарень, деякі приїжджали зі своїми пацієнтами, деякі лишалися, допомагали нам. Тут є наша команда, і Юлія Наговіцина, представник таблеточок, Михайло Диров приїхав з Миколаєва, доктор Істомін з Києва. Ми робили евакуаційний розподіл пацієнтів і готували величезні конвої. В цифрах це також якісь неймовірні цифри. На даний момент це йде 13-й місяць. Цей проект триває. Він все одно має певну потребу, тому що є сім'ї, які все-таки приїжджають з далеких регіонів, там, де досі стріляють і потребують їхати, але їх тут нічого не тримає, на жаль, або ж якісь складні випадки. На даний момент 1400 пацієнтів зареєстровано в реєстрі, які лікувалися або лікуються в Європі, деякі з них, на жаль, загинули, деякі повернулися, але це величезна цифра, це більше, ніж за рік нових випадків в Україні. Також хочу наголосити, що 500 пацієнтів поїхало від нас, тобто не ми вивезли всіх 1400 пацієнтів. І як є той такий мем, якщо б не ми, то солдати НАТО, так як кажуть наші вороги. Так? Тобто вони все одно виїхали, ми раді тим, що ми допомогли тим 500 пацієнтам та 1300 їхніх родичів, які поїхали конвоями з нашої лікарні, організовано. Усім іншим ми допомагали вже, коли вони з'являлися в Європі, і кожна лікарня, по суті, в Європі, коли там з'являється український пацієнт, контактує з тим реєстром.
400 волонтерів було залучено зі всього світу до цього проєкту, і кожен з пацієнтів має повністю перекладені медичні висновки і супровід. Польща зіграла величезну роль, взявши, по суті, майже третину всіх тих пацієнтів на лікування. Це було опубліковано на найвищому рівні Lancet Гематології. Більшість з нас є співавторами цієї статті, і вона є доповідь найвищого рівня за нашим авторством про цей проєкт, який став знаковим, як правильно реагувати у кризових ситуаціях. Отже, надзвичайна фаза – це є евакуація великих кількостей пацієнтів без великого розбору, просто щоб врятувати їх від ситуації з війною. В кожній країні був призначений національний координатор, зазвичай це або голова асоціації, або якийсь видатний доктор з якоїсь видатної лікарні. Створена була міжнародна мережа, і логістика була передана країнам, що приймають. Тобто кожна країна мала свою логістику. І на той момент переважно всі пацієнти, які перебували на лікуванні та на підтримуючій терапії, виїжджали. Але на даний момент, це ми так називаємо, це етап стійкості, ми адвокатуємо продовження лікування в Україні. Багато є свідків, де ми працюємо позаштатними психологами лікарень здалека, де ми переконуємо пацієнта, не треба їхати, бо вас вже полікують там, в цьому нема потреби, але щотижня приблизно 5-10 пацієнтів, швидше 5, ніж 10, виїжджають. Це зазвичай складні випадки. І, в принципі, ми не хочемо закривати цей проєкт з метою, тому що ми не знаємо, знову ж таки, що буде далі. Ми використовуємо це для того, щоб надати допомогу конкретним пацієнтам на конкретне лікування. Це продовжується міжнародна співпраця, але є певні проблеми. По-перше, є дуже багато дітей, вже здатність тих лікарень їх приймати зменшується, і нема де розміщувати сімей, тому що понад 10 мільйонів українців знаходиться в Європі, і поселення все гірше і гірше. Тим не менше, національна співпраця з національними координаторами триває, і можливості цього проєкту навіть в тому, що іноді ми їдемо на стажування і в закордонних лікарнях приймаємо участь в лікуванні наших пацієнтів, що є якимось таким, скажімо так, позитивним досвідом. І, звичайно, міжнародний розголос, президенти країн, Папа Римський, Анджеліна Джолі і всі інші зірки, літаки, Кріштіану Роналдо. Це все було неможливо. Це не те, що ми хотіли, але це максимум, що ми могли з цього витягнути і привернути увагу до України та до дитячої онкології. Отже, вистачить про евакуації. Відбувались конференції в Україні. Кожного року асоціація має свою сесію на Prime Pediatrics. Звичай доктор Адиров її координує, і цього року вона була, ми доповідали, в принципі, в більшості про те, як ми реагуємо на ситуацію, але і не забували про нашу основну спеціальність. Спеціалізовані конференції, наприклад, як офтальмологічна доповідь доктора Лесиці про ретинобластому на офтальмологічному конгресі. Національний інститут раку тепер найняв Національну службу НСЗУ як свого піар-проєкту. Тепер вони проводять вебінари щотижня про діагностику і лікування злоякісних хвороб у виконанні команди Національного інституту раку, і нам це подобається. І наші партнери ОнкоХаб проводили конференцію, ми також завжди маємо невеличку сесію, там як дитяча онкологія, і, звісно, наші фахівці там доповідали. Але ми були і зірками, і важливими особами і на основних конгресах. Перепрошую, в квітні відбувався СІОП Юроп, який і цього року буде відбуватися. Це був другий конгрес, і мені, представнику фонду таблеточки, пані Наговіцьні, надали вступне слово на цьому конгресі, що є безпрецедентно для України. Це не тільки особисте досягнення, це є досягнення цілої країни і дитячої онкології. І ми сказали те, що ми хотіли, навіть без особливої політичної коректності. Також стрілочка показує, що все-таки СІОП не побоявся, на відміну від багатьох тоді і великих політиків, і навіть наших деяких політиків, назвати речі своїми іменами, що, тобто російська агресія, так, бо багато хто боявся називати Росію в той час. В Польщі було дуже багато конференцій, але це і стратегічний мітинг, де зібралися національні координатори з 18 країн. Дуже багато з них це є голови асоціацій, щоб підтримати проект Safer Ukraine. Тобто тільки заради того, щоб поговорити про українських пацієнтів, вони зібралися в Польщі, навіть деякі з них прилетіли з США і з Канади, що ми вважаємо це дуже серйозним досягненням, і створена така собі спільнота. На основі цього навіть відбувається якесь з'єднання лікарень Північної Америки і європейського СІОПу, що не було раніше.
Ми сподіваємося це використати. Величезний успіх був, величезна делегація наша на СІОП 2022 завдяки проєкту Safer Ukraine і завдяки, перепрошую, фонду таблеточки, який це все допоміг організувати і профінансувати. У нас була окрема сесія, присвячена Україні, нашому проєкту, яка була дуже велика і багато людей її відвідало. Нам дали президентську відзнаку, де були запрошені всі видатні фахівці з дитячої онкології та гематології світу. І це була рекордна делегація від України, ми навіть не рахували, майже з кожного регіону були всі бажаючі, змогли поїхати, англомовні молоді доктори брали участь у сесіях, були дуже активні, бігали. На жаль, я не бігав, бо я не міг, але тим не менше. Це було дуже вдало, у нас були особливі заходи на цьому, і це такий був знаковий СІОП для нас. Також були спеціалізовані конференції, команда ОХМАДИТу і всі співчуваючі їздили на заходи ЄБМТ, де вони як мали якісь специфічні курси по інфекційних хворобах, так і такі брали участь в загальному конгресі. Це дуже хороший рівень, і ми раді, що вони були залучені до цього. Також є інші організації, наприклад, в Будапешті проходив конгрес ПанКер, який стосується більше такого загального догляду по дитячій онкології. Ксенія Болгаріна з Інституту раку брала участь в ньому. В Мемфісі проходив St. Jude Global Alliance, тобто це є такий збір всіх тих країн, це 150 лікарень, які беруть в цьому участь. І також мені випала нагода представити візію асоціації на цьому під бурхливі оплески нашій асоціації. З травня було, по суті, хтось швидше, хтось пізніше, залежить від географічної локалізації, було відновлено лікувальну роботу, по суті, в основних національних центрах і в регіональних також. Фото є з відділення онкогематології, відділення онкогематології ОХМАДИТу, та почали повертатися пацієнти, лікарі там весь час були, пацієнти і аніматори, і тому це фото символізує те, що відбулося. І неймовірно, але технології продовжили зростати під час війни, що свідчить про величезну системну роботу до цього, тому що те, що добре організовано, не ламається. На даний момент в Україні виконано 64 алогенних ТКМ і 47 з них МДСЛ ОХМАДИТ з неймовірною командою відділення трансплантації кісткового мозку і пана Лисиці. З такою знаковою подією, зокрема, нова технологія – це застосування Total Body Irradiation як кондиціювання при трансплантації саме в цьому році вперше в ОХМАДИТ. Ось звіт за 2022 рік Центру трансплантації, де 31 трансплантація кісткового мозку дітям, і знову ж таки зверніть увагу на ОХМАДИТ, скільки там виконано алогенних неродинних трансплантацій саме у цьому році. Це в таких умовах і в такій складній логістиці це неймовірне досягнення. Що ж тоді буде, як ми переможемо? Ми також маємо чим похвалитися. Ми довго готували клініку дитячої онкології та трансплантації кісткового мозку з нашими різними спонсорами і місцевою владою. І такі запустили її з липня. Ми зупинилися з евакуаціями, бо евакуювали всіх потенційних кандидатів, але деякі сім'ї не поїхали. І ми почали з липня запускати автологічну трансплантацію. У нас була рекордна кількість пролікованих пацієнтів з солідними нейроонкологічними та гематологічними хворобами. Це є кількасот, кількість доходить до 500. Ніколи не мали стільки пацієнтів, це неймовірна кількість. І розвиток лабораторії молекулярно-генетичної завдяки активній участі благодійного фонду «Крила надії». Доктор Плавський, якого я відзначаю, і взагалі всі нейрохірурги, і нейроонкологи, і радіологи, радіотерапевти продовжили працювати з СІК-Кідс, були розбори з конкретними складними випадками нейроонкології. Це триває вже багато років, і воно має серйозний вплив. Багато з нас стажувалося в СІК-Кідс, і ми хочемо продовжувати. Національний інститут раку відновив повний цикл лікування, тобто там можливі всі операції, хіміотерапія, високодозова хіміотерапія. Чому ця фотографія знакова? Бо цей пацієнт поїхав за кордон, трошки там полікувався і ще під час активної фази війни весною все одно вернувся і проводив основне лікування в інституті раку. Тобто це такий символізує ця фотографія відновлення. Хочу відзначити центр
клінічний центр онкології, гематології, трансплантології та паліативної допомоги в Черкасах. Так вони перейменували з банального Черкаський онкоцентр і правильно зробили, тому що вони системно працюють з трансплантацією кісткового мозку і з фондом таблеточки відкрили нові бокси ТКМ, знову ж таки, у рік під час війни. Люди чують з-за кордону і роблять здивування. Український реєстр донорів кісткового мозку розвивається бурхливими темпами. Він має як адвокаційні успіхи, це є внесок від Біофарм Плаза у розмірі 1 мільйон гривень. Це не єдиний внесок, але такий знаковий, бо гарний спонсор, велика сума. І буквально вчора вперше для українського пацієнта знайшли донора в українському реєстрі донорів кісткового мозку. Про що це свідчить? Що реєстр виріс до великого рівня і що він вже зробив багато тестів. Це дуже класна подія, і ми вітаємо всіх, хто до неї причетний. Ми впровадили спеціальність гематолог-онколог, і перша доктор Роксоляна Шевчик першою закінчила її. Це не гонка, так? Тобто всі решта також закінчать. Суть в тому, що багато хто скептицизмом нас намагався стримати, але процес пройшов. Зараз дуже багато готуються нових спеціалістів і у Львові, і в Києві, якщо я не помиляюся. І ми впровадимо цю спеціальність стратегічно не для аксакалів, а для тих, хто буде в майбутньому адаптуватися до міжнародної структури, як це відбувається. Також дуже багато лікарів стажувалися в клініках Європи та США, команда Черкас у Вільнюсі, доктор Істомін з Охмадиту, доктор Запоточна з УздМЦ в Сен-Джуд Research Hospital їздили, лабораторія стажувалася львівська у Польщі. Тут багато фотографій, багато стажувань, які я не перерахував, але це розмах ми показуємо. Була наша команда в Принцес Максима Центр, були представники Охмадиту Принцес Максима Центр, з Дніпра були там представники, молоді доктори мали можливість навчатися в різних польських лікарнях, і це лише початок. Хочу окремо відзначити нашу співпрацю з АІОП, в сенсі співпрацю адвокаційну, не тільки наукову, ми просто використовуємо їхні протоколи, наші гематологи, а в тому, що вони також відзначили подвиг Оксани Леонтьєвої, і було дуже багато конференцій, присвячених розвитку дитячої онкології в Україні. Наших подальших проєктів ми мали можливість постажуватися коротенько в найкращих клініках в Італії. Адвокація на найвищому рівні, візити перших леді до Охмадиту, Ніру, з УздМЦ, візити президента стали для нас рутиною, тобто ми вже, напевно, махаємо рукою, ей, привіт, так, і це дуже класно, тому що це використовується для дитячої онкології, а не тільки для гарного селфі, як у мене з пані Зеленською. Я їй сказав, що я не голосував за її чоловіка, але вона досить непогано це сприйняла. Доктор Лисиця виступав в Лондоні, де з нашим другом Борисом Джонсонюком, а також адвокатував за дитячу онкологію, взагалі за відновлення лікарень, і знову ж таки поруч з першою леді. Це можливості, які ми будемо реалізовувати в майбутньому. Наші благодійні фонди, не всі тут перераховані, які основні з них, основний фокус співпраці з реєстром донорів – це і розвиток системи донорства. Таблеточки мають багато проєктів, але основний фокус – освітня програма лікарів та медсестер. Запорука проводить неймовірні такі структурні проєкти у НІР з УздМЦ і добудовує дачу, яка виглядає краще, ніж будь-який з будинків для онкохворих дітей, які ми бачили в Європі, принаймні. І Львівський фонд «Крила надії», який проводить дуже багато проєктів з УздМЦ, зокрема молекулярно-генетичну лабораторію. Ми відкриті до співпраці з будь-якими іншими організаціями. Отже, хочу надати ці дані. В грудні 2022 року аналітична група Сен-Джуд Research Hospital на наш запит і на своє бажання, бо в них є такі можливості, проводила моделювання, що буде далі, тобто чи буде в нас менше пацієнтів, чи більше. Звичайно, це не є прогнози в стилі спортлото, це є моделювання. Так? І що ми хочемо відзначити в висновку, що все-таки кількість первинних пацієнтів буде зростати. Що це означає? Що треба продовжувати працювати і не треба впадати в відчай, це є можливості. Так, їх менше, це зрозуміло, їх буде менше, але це не означає, що наша робота стане легшою, чи що менша кількість заслуговує на гірше лікування, ніж більша кількість. Ну, наприклад, до кінця 2023 року в середньому оцінюється 630 нових випадків, але ще ж є пацієнти, які лікуються з попереднього року. Через 2 роки та кількість буде поступово неухильно зростати. Отже,
наші можливості та пріоритети. Це подальші клінічні ротації, Європейський Союз, Польща, Північна Америка, конференції в Україні та світі, подальше впровадження нова спеціальність гематолог-онколог, розвиток онкологічної допомоги, екселенс-центри, які мають достатньо потужний склад, кадровий, інфраструктуру і знання, щоб лікувати, і скерування на лікування, діагностику за кордоном важких випадків. Іноді дійсно потрібна допомога закордонних фахівців. І оця мережа, яку ми зараз збудували, допоможе тим пацієнтам отримати ту допомогу. І те, що говорив доктор Чонтада, колаборативні проекти. Треба їх продовжувати. Міжлікарняні та глобальні ініціативи. Наша візія, повторюю, успішне лікування кожної онкохворої дитини можливе в Україні. Ми щодня працюємо над цим, і я думаю, що кожен зі мною погодиться, що так воно і є. Це моя основна команда, яка допомагає мені працювати, і ніщо нас не, як то кажуть, не зіб'є зі шляху. Дякую за увагу. Дякую, Роман. Так, був доволі важкий рік. Багато проєктів вдалося довести до кінця, реалізувати, деякі запустити, які на етапах ще аудиту і подальшого запуску. Багато треба визнати, і не вдалося, бо важко комунікувати з людьми, коли в країні війна, вони не сприймають ту інформацію, коли в тебе горять очі, і ти кажеш, ми хочемо це впроваджувати, ми майже дійшли, давай. Вони ні, бо вони консервативні, кажуть ні, давайте почекаємо і так далі, тому подібне. Але ми розуміємо, що це треба робити, інколи народжуються альтернативні рішення. Наприклад, зараз у нас є великий сумісний проєкт з Ізраїлем, бо Ізраїль теж підставив своє плече, і в них схожа ситуація вже багато років. Тобто з сусідами їм теж не дуже повезло, як і нам. І теж багато чого можна взяти на озброєння і реалізувати. Зараз хотів би ще наступного доповідача. Ми багато часу приділяємо лікуванню, десь діагностики, але є такі в нашій сфері питання, які ми закриваємо очі, відвертаємо погляд. Але ці питання все одно доведеться вирішувати, якщо ми будемо будувати дійсно якісну систему. І рано чи пізно, свого часу це так само примарно було в нашій країні, наприклад, як реабілітація пацієнтів. Всі треба, але десь вона була за кадром. Так само, ще є питання теж, так само було з паліативною допомогою. Всі лікують, а паліативна допомога, все, йди кудись, незрозуміло куди. І так само клінічна фармакологія, так, в центрах, які надають допомогу, там провідні центри дітям з онкогематологічними, онкологічними захворюваннями, дійсно в штаті мають бути ці люди, так само, як і інфекціоністи, і про це треба говорити, брати кращі приклади. Я ніколи не зосереджую увагу на тому, що от ми беремо одну модель і працюємо, бо неможливо будь-яку навіть ідеальну модель імплементувати в нашій країні, різне законодавство, особливості персоналій, особливості на місцях. Ми можемо вивчати кращі практики, і ніхто не каже, що ми не можемо зробити краще від того, бо всі практики як мають позитивні сторони, так і негативні. І колеги це визнають, і в нас є можливість, коли це створюєш з початку, створити краще, проаналізувавши ті помилки, як воно працює, де є ті факапи, які заважають цьому ефективно працювати. І як на мене, я не знаю, можливо, були в Україні такі доповіді, але ми рахуємо доцільним, що потихеньку треба робити ці кроки, готуватися до впровадження клінічної фармакології в нашу буденність. І лекція буде провідного фахівця з цього напрямку Джона Маккорміка. Good morning. My name is Dr. John McCormick. I am currently the Director of Clinical Pharmacy Services at St. Jude Children's Research Hospital in Memphis, Tennessee, in the United States.
I said good morning, but actually I'm not quite sure what time of day it is with you guys and the time differential from this recording to when you're seeing it, but we'll stick with good morning and see how things go from that point. I'm here at the request of one of your colleagues, Dr. Alex Istomin. My apologies, Alex, if I mispronounce your name. Couldn't quite remember exactly how you pronounced it when we met, but I'll stick with calling you Dr. Alex for the rest of the presentation, if that's okay. One of the difficulties of the virtual visits in the virtual worlds is sort of like that integral lack of communication from person to person, so I'll apologize up front. But I did have the great pleasure of meeting Alex on his visit to St. Jude several months ago. I was able to give them a brief presentation to a group of clinicians. Basically, they were from all over the world, a group of about 30 clinicians that were attending the conference that Alex was also a member of. I was able to give kind of a brief overview of my department, which is the Department of Pharmacy and Pharmaceutical Sciences, to which Alex, after the discussion or after the presentation, quite a few questions for me and was seemed very interested in what we do as a group. And it was quite interesting to kind of have that conversation with him and a number of his other colleagues who were somewhat interested in some of the information that I provided. Afterwards, Alex and I kept in touch with some emails back and forth and some more questions that arose from him, to the point where the next email I received was including an invitation to this conference that you guys are having today, to be able to kind of give an overview of what my group does, what I do for a living, because it was somewhat still not quite certain from Alex's point of view how things really worked and what things really could be done from the pharmacist's point of view, as pharmacy practice around the world is quite different, as I'm sure you guys would attest to. So we're going to try to do that today and spend some time letting me give you a brief introduction to my department and see if there are other questions that may come up from that point of view as we move forward. And we'll try to make the best of this virtual world with this recording and kind of going back and forth, and hopefully it comes out okay from your end as well. I wanted to give you a brief introduction. If you're not familiar with St. Jude Children's Research Hospital, we are in Memphis, Tennessee, and have been here since 1962. Basically established with the mission statement of our goal was to advance cures and means of prevention for pediatric catastrophic disease through research and treatment. All of the departments within the institution also have individual mission statements, which we try to align with the St. Jude mission. My department, the Department of Pharmacy and Pharmaceutical Sciences, ours is to discover the basis for inter-individual differences in response to medications, to translate research findings to improve treatment outcomes, and to provide the best and most comprehensive pharmaceutical care to our patients. Pharmaceutical care embraces all concepts and all aspects of optimal medication use. So basically, we are in charge of the medication process and want to make sure that it goes smoothly and effortlessly and efficiently for our patients. Just as a brief description, as I mentioned, we're a Department of Pharmacy and Pharmaceutical Sciences. And so at St. Jude, there are many departments that are set up with a clinical arm and a research arm, as you see depicted by the scale here. The Pharmaceutical Sciences side basically is our research side, our benchtop research activities that are ongoing in pharmacogenomics, infectious diseases, oncology, and different kinds of focuses of efforts that are going on from that point of view. But basically think of this as the university side of our department, with the faculty members and laboratory staff, and as you might see in other institutions. The pharmaceutical services side, which is my group, the clinical pharmacy services team is a part of, also includes pharmacy operations, which is probably what you are most familiar with in your settings of having, there's a pharmacy in the hospital or institution somewhere because you write a prescription and the prescription goes somewhere and the medication gets to your patient. So there's a pharmacist somewhere. Hopefully it's a pharmacist somewhere that's dispensing these in the correct fashion and for your patients. Our group also includes a pharmacy informatics team, which works very closely with our electronic health record.
We have a medication outcomes and safety team. And then we also have a home infusion team, which we'll talk about in a few minutes as more of a discussion of some of the services that we offer. One of the questions that was posed to me by when Alex and I were discussing what should we title this, and he kind of came up with the idea of clinical pharmacy, how to start and why you need it. So it's kind of an open-ended question, and first we want to describe what clinical pharmacy is and how you might get there. What I want to do is kind of give you a brief introduction of how it actually started here at St. Jude to the point to where we are today. So clinical pharmacy services, we're thinking about how to start this because, again, not everybody's familiar with it. Even in the United States, clinical pharmacy services may mean different things to different people and different groups. And so one of the things you have to understand is it's very specific into some of the requirements that are going to be needed. If you're thinking about starting some kind of pharmacy services, those kinds of things, one of the things you have to think about is support. And that sounds very general, a generalized statement, but it's really important to make sure that when you're starting to think about development of these sorts of services, that you think about what kind of support is it going to take. Certainly intra-department. So within the pharmacy, you have to have pharmacy to pharmacist support. Because in some cases, when you're trying to start these services out, what that's going to mean is you may not be able to hire any pharmacists to do these kind of things. You may be able to do these things from within. And what's that going to do? Well, that's going to remove a body that works closely together with the other pharmacists. So it could be, leaving that person alone to take on the extra workload while this pharmacist goes out and becomes the clinical pharmacist for the service. So you definitely really want to project this well, and you definitely want to project this positively within your own department as you're starting to think about this concept of starting clinical pharmacy services. Certainly interdepartmental. So basically, this doesn't go anywhere without physician and clinician buy-in. This means that from the physician point of view, in many cases, as I mentioned, you may not know who your pharmacist is. You may just know that it's in a room down in the basement and the medications arrive from that room and your patients are taken care of. So it's really important to establish a relationship with a physician that you can be use as the mentor and use as your sort of person that's going to go to bat for you as you're thinking about implementing these services. Other types of clinicians, advanced practice providers, which in the United States are basically referred to as nurse practitioners. So they're advanced practice nurses or physician's assistants are two groups that we consider to be advanced practice providers. Well, these people are also folks that are out there taking care of patients and doing some of the things that you want to help them do. So it's really important to make sure that they know this interdepartmental kind of support is going to be there. And certainly your nursing staff, because in some institutions, maybe not so much as in or with our European colleagues, but certainly with our South American colleagues, nursing is very much involved with the medication process and not only administering the meds, but in some cases they are mixing the meds, they are diluting the meds. They are doing a lot of the work that pharmacists should and probably need to be doing in most institutions, but may not be quite as available in our South Americans. And this may be in some of your institutions too, that nursing is very involved with this. So you definitely want to get nursing buy-in because one, you want to be taking away some of the requirements that they're doing, but also you want to be able to kind of talk it up like you are now helping them. You are taking some things off of their to-do list and making it your to-do list. So it's real important to make sure you have some interdepartmental kind of guidance going on. Certainly governmental in our institution or in the United States, collaborative practice. We'll talk a little bit more about this in just a few minutes, but certainly your government agencies have to allow your pharmacists to practice in certain ways. You generally have laws that pharmacists have to practice under. One of the things that has always been difficult for pharmacists is to be able to get the authority to be able to prescribe medications. In the United States, you may not be familiar, but we have 50 different states in our country, of which not many of those have actually implemented a collaborative practice agreement as of yet with pharmacy and basically your administrators and your physician groups. But we're fortunate in our state, the state of Tennessee, that this has happened. So we do have governmental support for a collaborative practice. And again, we'll talk a little bit more about that in a minute. And certainly this really does need your administration support because there could be some financial support that's needed, whether it be in the realm of
of training, paying for training for people that you currently have on staff, or paying for extra employees that you might want to bring in who already have the training, but they're going to cost you some money to bring another full-time person in to be doing this. It may even be equipment kinds of needs. It could be computers, and it could be some other things, robots and some other things that we're going to talk about in a few minutes that might help move this process along. But it's certainly administration is going to be big, to have the backing of trying to get your pharmacist involved with this and get your pharmacist out of the pharmacy and into the clinics and into the inpatient areas. Certainly not everyone would be qualified for this, and that's why we in the United States kind of have an education certification kinds of requirements. In years past, we required a Bachelor of Science in Pharmacy, which has pretty much gone away and has been replaced by a doctoral degree for all the pharmacists coming out of pharmacy school in the U.S. I know a lot of our European colleagues in colleges of pharmacy in Europe offer a master's degree, or what they refer to as a master's degree, which in many cases is equivalent to our doctoral degree. So we know that there's education that's being done, and you want to identify these people that can benefit from that. Also in the U.S., we have a functioning body that sort of helps us with basically a kind of credentialing process. We have a group called the Board of Pharmacy Specialties, and what they do, they have created a specialized testing kinds of requirements that are very similar to what physicians might do. You might go through a pediatric, you might graduate from medical school and then do pediatrics, and then do pediatric oncology and sort of your specialties and subspecialties. And so the pharmacy group has done something similar, and we'll talk a little bit more about that in a few minutes as well. Training is huge. As I mentioned before, this is one of those things that you really want to make sure is done and done well. Again, in the United States, we have a group, a governing body called the American Society of Health System Pharmacy, which basically has an accrediting process for postdoctoral clinical pharmacy residency programs. They refer to this as a postgraduate year training. We have 1 and 2 years trainings for those, PGY1s, PGY2s. So that's kind of the dedicated clinical governing body that helps us with that. At St. Jude and in many other institutions, we've created our own internal kind of residency program. We participate in this program, the ASHP program that's mentioned here, but we also have an internal program for basically designed for those individuals who cannot go or do not qualify for a residency program out of school, or for whatever reason, maybe family or monetary reasons, they cannot leave and do a residency. But we wanted to offer those very motivated people the opportunity to do something. So when I became the director of clinical pharmacy programs, I also created this Pharmacy Advancement and Career Training PAC program, as we refer to it. And so basically what we've done is we've taken all of these requirements that these folks in PGY1s and PGY2s are required to do in a 1-year time period, and we allow these folks to do it over a 3 to 4 year time period, because they are also still full-time employees here. So they're actually taking on extra work outside of their normal 40-hour work week to accomplish this. Other institutions have something similar to this, but they just refer to it as a career ladder. And it's something you may have in your institutions as well, but basically you may have an entry-level position and then promotes to a management position, or promotes to in our case, a clinical pharmacy position. And so a career ladder may be something else to kind of think in mind when you're sort of thinking about developing these kinds of programs. Real important to identify your candidates. And so in some cases, as you're starting out, and maybe in your settings, in your institutions, who don't already have clinical pharmacy services, or don't have access to people who have postgraduate training, and you want to develop your own internal kind of operation, you need to identify those internal candidates that maybe, or even external candidates that you see. Certainly you want somebody that's known to be a leader, and it could be within your own institution that they've stepped up and volunteered for committee work, or they've done real well with projects, or they've done well with presentations or publications. Or it could be even before they got to your institution. Maybe they were a student leader in their universities and things like that. Somebody with leadership potential is somebody that you want to think about as an ideal candidate. And I really will tell you that clinical pharmacy services do not work without being a strong communicator and a strong work ethic, because it's very important that you not be intimidated by going up and
asking questions to the physicians or to the nurses or whatever. You can't be intimidated by being told by an administration that you have to stay in the pharmacy. You have to be able to communicate with these folks and work things out. And work ethic is huge, because your days of practicing your profession for 8 hours from 8 to 4:30 every day, on some days those may be 8 to 6 or 8 to 7 because of the job that needs to be done. And just somebody with an outstanding work ethic is somebody that you might think about identifying as your first kind of person to think about starting clinical pharmacy services. As a kid growing up, we had to study American writers, and one of my favorite quotes from Ralph Waldo Emerson, who's an American writer, is nothing great is ever achieved without enthusiasm. So you really want somebody who's enthusiastic with the opportunity that's being presented to them, because it is an opportunity. This is something they're not used to. This is something they're going to be asked to step out of their degree of normalcy that they've been used to. So you really want to have somebody who's very enthusiastic about taking that on. As a leader and as someone that's trying to make this program work, it's really important to have some patience, because it's not going to happen overnight. It certainly didn't here at St. Jude. It was a long process to start from us having clinical pharmacy services to where we were then to where we are now. So it's not going to happen overnight. You do need to allow time for these individuals to train, whether that means coming to the U.S. or somewhere else to spend some time training with folks that are doing this on a daily basis, or whether this means actively recruiting someone who has a doctoral degree or doctoral training, or whether this means you have a person that's currently on staff that wants to do it himself and they just have to learn with it from within, kind of like that career ladder model that we talked about. You have to allow them time to start doing these kinds of things. The next thing you want to think about is allowing them time out of the pharmacy area. We just talked about in some cases you may not be able to hire another person. You may be having to work from the people that you have on site. So maybe there's an opportunity to have that person let's take a few hours out of the pharmacy and start spending some time in the inpatient units. We refer to this, when I first started doing this many years ago, as a decentralized kind of thought process. And so in many cases, the central pharmacy area is where everything happened. And so decentralizing that meant us being able to leave the central pharmacy area to go to the inpatient units, to go to the outpatient clinics and start establishing ourselves. And so that takes a little bit of time for making sure that the pharmacy is able to accommodate that, and making sure that the employees in the pharmacy are able to allow a person to be able to leave the central unit and decentralize themselves. But patience and allowing that to happen is real important. Starting with small interventions and to help establish your credibility can be a huge thing to do. When in our early days of doing those things here at St. Jude, basically we started offering vancomycin consulting and vancomycin pharmacokinetic consulting, and that was the first step. Then we moved into methotrexate, and then we moved into high-dose methotrexate and things from there. So basically sort of using your abilities, using your knowledge base to sort of establish yourself, and making those small interventions that suddenly are starting getting somebody's attention, and your credibility starts moving up the ladder. You have to be able to learn from mistakes, because you're going to make some mistakes, and particularly if you're starting this from scratch, it's going to be a difficult process, and you want to make sure that you're able to learn from your mistakes. And as I mentioned before, you really want time to establish those key professional relationships with trainees. It could be physician trainees, it could be nurse trainees, it could even be pharmacy trainees, but other nurses and certainly physicians, to help kind of solidify that professional relationship, for them to recognize you as you're not only the pharmacist who's down in the central pharmacy making their chemotherapy, but you're also the person that's up on the floor that's helping them establish what kind of dosing regimen this patient needs in renal failure or kidney failure or hepatic failure and those kinds of scenarios. So you want that key relationship is a very important thing to start from as well. You really you really do need to have an understanding of the medication process. I know that sounds simple, but this is the kind of way we look at it here at St. Jude. If you think about procurement, and basically what that means is we expect you, as clinicians, expect the pharmacist to be able to get the medications, which has been a challenge these days for us in the United States and probably for you guys in Europe, of actually getting medications without shortages and such. But procuring the medication is certainly a big part of what pharmacists do. You have to be able to store it and make sure you're able to control your inventory. And as our CEO likes to say, drugs are expensive, and so we'll talk about that in a few minutes. But
But yeah, you've got to have people who know how to take care of those things, who know how to buy and know how to purchase and then know how to store those things when you get them. This is an area where we think pharmacists can really be growing, and certainly what we've done here, and certainly we want our friends in other places to be able to think about doing, is planning of care and prescribing. And so, again, you start using that term prescribing, that does get the attention of a lot of clinicians and physicians of, wait a minute, you're a pharmacist and you're telling me you can prescribe. So we want to open those doors to making sure that's a possibility for the pharmacy group that you're going to be working with. Certainly preparation and dispensing is what is thought of as the pharmacy's primary role in most institutions. Again, in some places that is nursing involved that we recognize, but we think that really should be our pharmacist's role for both knowledge base of preparation and stability, sterilities, and those kinds of things that are real important when we're talking about dispensing and preparation of medications. Administration has typically been a nursing role, but we at St. Jude, our pharmacists, have become very involved with education and, for example, doing home injections of different things such as GM-CSF or G-CSF or enoxaparin and things like that. So we've been real involved with administration of medications from that. And then another area that we think pharmacists should become more involved in your countries, as we're doing here in the States, is patient monitoring and then reconciliation of meds and such. So this is basically the medication use process, which basically, if you look at it, should have a pharmacist somewhere involved in every one of those roles, or certainly could have a pharmacist's involvement in every one of those roles. How to start, as we'll get back into the discussion of how do we start this process up. You and your institution, I would like you and your institution to eventually become with the feeling that your pharmacist is the medication expert. We like to show this. This is one of our bone marrow transplant patients. Basically, the day after their first discharge from having their bone marrow transplant procedure, and as many of you are well aware, many of these patients may be discharged with over 20 medications in some cases, and that becomes very onerous and very intimidating. And so, no better way for the pharmacist involvement here than to have them be upfront in becoming personal with these families and making sure that they've got this process down pat and they really have a great understanding of how to give their medications, when to give their medications, and those kinds of things. And we'll talk a little bit more about that in a second as well. Our outpatient pharmacy, we call it the retail pharmacy at St. Jude, basically provides medications for the entire United States, as you can see. We also have a number of international patients that we're helping provide medications for them as well. We dispense over 100,000 prescriptions annually and manage all kinds of different special medications, hazardous medications, and those types of things. And I mentioned our home infusion service a minute ago. I'm not sure how involved this is with pharmacy in the European groups, but home infusion has really allowed us to discharge patients in a much quicker fashion from the inpatient units to continue therapy for IV meds at home. So basically our home infusion services patients who are receiving intravenous fluids, intravenous nutrition, intravenous antibiotics, antifungals, antivirals, and even chemotherapy. And so our home infusion service is really involved with a lot of that. And we'll talk a little bit more about that as we go forward. One of the things you might consider thinking about, and again, this is going to be an administration kind of request, but certainly there are opportunities, many opportunities in the development stages now to use more automation with in pharmacy practice. And why is that important? And I'll tell you that in just a second. So basically, this is one of our robots in our outpatient pharmacy area. And basically what this is, rather than having the pharmacist stand over here, pour the medications out of the bottles, have 120 tablets that they have to count out by hand and put in a vial. Basically what we have here is our top 100 medications that we prescribe on a daily basis are filled in these containers. So basically what happens is this door is shut, information is programmed into the computer. We say the patient needs 120 tablets of X medication. Immediately the X medication box opens up and 120 tablets are counted out and sent here for the bottle. So it speeds up much more efficient use of the outpatient pharmacy. And why is that important? Because this is what we want to happen. So if you're not able to hire a pharmacist or you're not able to increase your full-time pharmacist equivalents to allow them to be out of the pharmacy and in the clinics doing things such as patient education,
maybe purchasing some equipment that speeds up the pharmacist's job to make them more efficient, then creates a few hours in the day that they're not standing at that counting table and counting out prescriptions and filling prescriptions, but they have now 2 hours where they can go work in the clinics and help you with pharmacokinetics or help you with a medication question that may arise. And so it doesn't always have to be just people. Sometimes automation can help free up people that you currently have to allow them to do some of these things that are important as far as progressing the pharmacy practice areas in your institutions. Our St. Jude Inpatient Pharmacy and Infusion Center basically does about 50,000 doses per month. 20,000 of those are intravenous compounds, 3,000 of those are chemotherapy IV meds. And this usually gets people's attention in our institution as we spend about $5 million per month on medications, on drugs alone. And so that's $60 to $70 million a year just on medications. And so they get a lot of attention. And so that's why you want to make sure that you have expertise, pharmacy expertise, acquiring this medication, making sure you're getting the best cost of the value for the medications and making sure the medications are readily available. So that's why in part of that medication that diagram that I showed you earlier, this is really important for pharmacists to be involved in as well. One of the goals that we now have, we have sterile compounding, which we'll talk about, and we have non-sterile compounding. But one of the questions when Alex was here that I got was, in many times in your institutions, you are faced with trying to dispense a large tablet or a large capsule to a small child, and they just can't swallow it. And so that is something else that we're starting to take into consideration in creating our own compounding solutions and non-sterile compounding solutions for our patients, so that we can actually take some of these we actually may be able to take some of these medications and put them in a powder form and make them into a liquid version, so the patients can actually do those kinds of things and take those kind of medicines on a routine basis. So a lot more emphasis on what else the pharmacy can help do with your patients and your patient programs. I showed this to you as well. This is our total parental nutrition compounder. And again, thinking about, maybe it's not extra people you need, but maybe it's better equipment that you might need. So this, basically what happens now is the pharmacist who is out and prescribing the TPNs in patient units or in our outpatient clinics, basically they prescribe a formula that goes right to this computer, and the computer takes that and programs this dispensing device. And so you can see all the different compounds. So this is probably potassium and sodium and calcium and phos and proteins and dextrose. And basically this goes and tells it exactly how to prepare that in a sterile environment. So that's important because we now are assuring that our patients are getting a quality multi-compounded solution that's very intricate and very, you want to be very sure that it's sterile and it's stable. But we're doing this in a much quicker fashion that again could allow, with this being done in a faster scenario, it could allow your pharmacist more time to be out of the pharmacy and doing some of these other things that we'll talk about in a few minutes and sort of taking the next step in clinical pharmacy practice. Again, I mentioned this is kind of who we are at St. Jude. We take we took this for a group that was here not long ago and basically described all the different services that we perform. And we've talked a little bit about our outpatient service and our inpatient service. What we'll focus on a little bit more in detail is my group, which is the clinical pharmacy services. This involves what a terminology that we'll talk about in a second that are called clinical pharmacy specialists. We have clinical pharmacogenomics, we have animal microbial stewardship, all under the auspices of the clinical pharmacy services module that you think about. But we also have informatics, inpatient pharmacy, outpatient pharmacy, mail outs, you name it. If it's part of the pharmacy operation, if it's part of meeting all of the patient's needs, this is what we're basically are encompassing here in this diagram. As we get in a little bit more in discussion of clinical pharmacy services, we've kind of gone into how do you start and think about some of those things that you can sort of think outside the box on getting started with things. But you do want to understand what else are they going to bring to the table. That's what your physicians are going to ask. Who is this person standing beside me that I know is the pharmacist, or I don't even know who they are and why are they here? And so what are they going to provide me
that's the questions that your physicians are going to be asking, because it's a model that it's the questions that were asked here a number of years ago. The same things that we were trying to do was trying to be, at the bedside with the rest of the rounding team, or at the table when patients were being rounded on. We wanted a pharmacist at the table. And it took a while for us to kind of get that buy-in and get that support of our clinicians and physicians and such. But we finally think we're sort of there now. And what does that mean for you guys? Clinical pharmacy services, our St. Jude model, as we refer to it, what I described as a clinical pharmacy specialist, and some of the things we talked about in a few minutes ago. But these are requirements, and so to become a clinical pharmacy specialist or a clinical pharmacist in many institutions is how they're referred. There is some degree of postgraduate training that's required. In some cases, it could be 1 year of postgraduate training and residency. We now at St. Jude have moved that up to requiring a second year. And so we basically have pharmacists who are doing a PGY1 residency, a first year residency, as what we refer to as a generalized residency. And then they apply for a second year, which is a subspecialty residency. And so in our case, we'd like them either to be subspecialized in pediatrics or oncology or infectious diseases. Basically are the three scenarios that we'd like to see patients coming, or pharmacists coming to us with those kinds of extra year of training. And again, thinking about institutionally, within our own institution, the program that we created, that Pharmacy Advancement Career Track, if a person has gone through that period, and again, that's about a 3 to 4 year time period that it will take the average pharmacist who's working, again, a full-time shift, a 40-hour shift, and doing this packed program materials on their own after work and on weekends. It can take them up to 3 to 4 years to complete all of the requirements that we have set forth for the PACT program graduates. And so postgraduate training is important, whether it be from an outside group, whether it be from our own group and from our own PACT program training and such. We do require our folks to be board certified. And again, for example, a physician that is board certified in pediatrics and is also board certified in hematology and oncology. Here our pharmacists or graduates of a college of pharmacy. They are PGY1, PGY2, or PACT trained, but we also require them to go through a certification process. And basically this is similar to what physicians go through. It's a large, very difficult exam process that people have to go through to maintain these, to obtain these and then maintain them. And so you become board certified in either pharmacotherapy or pediatrics or oncology or nutrition or infectious disease, and that will meet the criteria for our training. Then our clinical pharmacists will go through a credentialing process, exactly what our physicians and advanced practice nurses will go through. And so we're now recognized as credentialed members of the medical staff. We have to go through that process every 2 years to be re-credentialed. And so it's a very intricate process that's taken on by our medical staff office, who does that for physicians, clinicians, and pharmacists to make sure we continue to meet the requirements to be credentialed members of the medical staff. And then we talked about this collaborative practice a few minutes ago. This was important because, as I mentioned, this is not something that's recognized by every state in the United States. My state is Tennessee. There are 50 states in the United States, of which about half probably have a collaborative practice agreement. What this means is now, per the state law of Tennessee and per our medical staff bylaws, with collaborative practice, the clinical pharmacy specialists are now looked upon as equal to an advanced practice provider and can prescribe as an advanced practice provider prescribes. There's a major change in emphasis for us to be able to offer those kinds of services. And not everybody is supportive of that still. Again, remember, that's why not every state in the United States recognizes a collaborative practice, because physicians and other clinicians are a little bit hesitant to allow another group to be able to prescribe medications and thinking of them as more competition rather than someone who is there to help them do their jobs. And so there's a lot of still states that are trying to get this kind of collaborative practice established. My current staffing is I have 15 full-time employees. They are spread out over all these different services, just as our physicians are spread out
when a physician comes to St. Jude, they are allowed to, even though they're board certified in hematology and oncology, they are all allowed to subspecialize in different areas, hopefully making them some of the best and most knowledgeable in the world in the different areas in which they're specializing, but such as lymphoma, leukemia, solid tumors, brain tumors, non-malignant heme, infectious disease, critical care, surgery, pharmacogenomics, and global medicine. So I have people that are staggered throughout all of these different subspecialties in the institution. I have clinical pharmacists who are also staffing those different subspecialties as well. And here's where we get into a little bit of why do you need them. As I mentioned, each inpatient care team of those we just mentioned, all the different kinds of subspecialties, and our ambulatory clinics. Now remember, at St. Jude, we only have 75 inpatient beds, but we might see upwards of 400 to 500 kids a day for outpatient appointments in our outpatient clinic areas. And so a very large emphasis on outpatient is a necessity for us because of the limited number of inpatient beds. But I have a clinical pharmacist that's embedded both in the inpatient side and the outpatient side. So in each spot, I have a spot person there ready to participate as part of that team. As I mentioned, they function as independent advanced practice providers with prescribing privileges. And again, that's big. And again, that's not something that's unique across the United States. But it's something that we're very proud that we're able to have here at St. Jude. And certainly we think we bring a lot of expertise with what we do from that point of view. So that allows us to prescribe medications. We do have a somewhat of a formulary, but basically we can prescribe most medications outside of opioids. We do not do any kind of opioid prescriptions and that kind of thing. We're very involved in helping manage fluid and electrolytes in our patients. As you know, cancer patients have lots of issues with fluid and electrolytes, and so we're very involved with those on a daily basis. The clinical pharmacists are in charge of prescribing all total parenteral nutrition for our patients here. We can prescribe any laboratory test that may be needed, whether it be a medication-related test like a vancomycin level or a methotrexate level. Could also be a CBC, differential, chemistries, and those types of things. So we're able to prescribe all those kinds of things. Where we really make a lot of have a lot of influence is in our pharmacokinetic consults. And this is where, over the years, physicians have gladly allowed us to take that on because it's something that many years ago physicians just sort of had to discern what kind of vancomycin dose they wanted to do, or how do you want to dose that gentamicin in this patient, and et cetera. And so basically our pharmacists have taken over all the routine kinds of pharmacokinetic consults, such as vancomycin and aminoglycosides. One thing that we've moved into more recently in the last 10 or 15 years has been what we like to refer to as individualized, or in many cases what we call targeted dosing. And that means that we are now responsible for our methotrexate, high-dose methotrexate dosing for all of our frontline leukemia protocols. We are targeting those patients to try to achieve a certain criteria for 65 micromolar criteria is what we're currently using for methotrexate. Our pharmacists are also doing individualized targeted dosing for busulfan for our bone marrow transplant patients. We're doing individualized targeted dosing for our solid tumor and neuro-oncology patients for topotecan. And more recently, in the last couple of months, we've added sorafenib targeting for some relapsed solid tumor patients and hepatocellular carcinoma patients. So kind of continuing to expand the things that we can offer to our medical staff and things that we can do for them and helping them with some intricate kind of protocol questions that they would like to have answered. So really kind of interesting things to do from a pharmacist perspective. A few years back, we became very involved with pharmacogenomics, created a pharmacogenomic consulting service. And so basically now we're able to do upfront dosing interventions. And so, for example, a leukemia patient may have thiophylpurine methyltransferase, samples done, and we find out what kind of genetics they have for that, and we're able to target their 6-mercaptopurine dosing up front without waiting for them to start on medications and then realizing they don't metabolize it well
and have extra toxicity, we're able to kind of predict that in advance with our pharmacogenomics. We've also implemented pharmacogenomics for voriconazole and CYP2C19, 2D6 and codeine, and 2D6 and ondansetron, and others that we're constantly working on. So kind of another interesting mix for what our clinical pharmacists are doing on a daily basis. Patient education is huge. I showed you the patient with the multiple pill box medications that they had in their bag. We try to help them by providing them with pill boxes or calendars that kind of guide them on how to do that. We're actually involved with training them for their injectable training, as I mentioned before, so they're able to deliver their GCSF or their enoxaparin and those types of things in a home environment after the pharmacist has helped with educating and training them. I talked a little bit about the dosage formulations and non-sterile compounding and trying to get a big tablet that's made into a palatable liquid, or in some cases something as simple as recognizing that a patient's on an IV formulation when an oral is available, to make things simpler for the families and such. Basically, we have 2 pharmacists that are in charge of running our managing our antimicrobial stewardship service, which is a big thing. As you know, cancer patients have lots of infections and lots of use of antibiotics and antivirals and antifungals, and so this group is very involved with making sure those are used in an appropriate fashion and helping with some cost containment kinds of things along those lines as well. What's really exciting is the clinical pharmacists have made their way into now, as we sort of, as I mentioned before, it's real important to get those key stakeholders, that key involvement from key physicians that recognize your expertise. And so a number of our pharmacists have now been able to use that kind of relationship with those key physicians, key clinicians, that have now been able to be named as co-investigators in some investigational protocols, which was a huge step for us to move forward. We're always very much of a resource for clinicians when protocol development is ongoing, to help them decide if there's pharmacokinetic monitoring that we need to be doing with them, or if there's a drug that needs to be procured for them that they need for this protocol, and lots of different things that we do from the front end of getting a protocol up and running with our clinician team and our physician teams. One thing I'd like to go into a little bit is to tell you a little bit of some of the successes that our clinical pharmacy services have enjoyed over the last several years. I mentioned how we're very involved in the clinical care of the patients with pharmacists, both on the inpatient and outpatient setting, and involved in every service that we have. We were nominated and received the Clinical Care Team Award in 2021. Our antimicrobial stewardship program, which I mentioned was run by 2 of our pharmacists, has recently been designated as a Center of Excellence by the Infectious Disease Society of America. I talked about this group of folks, the Board of Pharmaceutical Specialties. We were the winner of their Weaver Penner Award, which is their top award they give for institutions that have the number of pharmacists that are all board certified in different areas. So very excited about that award. Our pharmacogenomics team, as I mentioned, has been around for a number of years now. They're now involved with development of Medical Pharmacokinetics Implementation Consortium, which is CPIC guidelines, which is a great place to go if you're not aware of it and you have an interest of global pharmacokinetics and doing that in your institution. It's a great place to go for references and how to go about doing those things from the CPIC guidelines organization. Most recently, we have developed Global Medicine Clinical Pharmacy Program, and so that's where Alex was kind of involved with our global team when he was here visiting. So now we actually have a pharmacist that's the full-time job, is working with the Global Medicine team and establishing some pharmacy programs and some pharmacy education opportunities and things like that from some of our global partners. And then most recently, again, we're very proud of the fact that we are now able to provide postgraduate residency training programs for oncology, pharmacogenomics, infectious diseases, which will continue to help us put out excellent candidates for clinical pharmacy services and clinical pharmacists in practice. And so that's kind of our goal, is to make sure that we continue to mentor those who are coming up behind us and make them available to become great clinical pharmacists and clinical pharmacy specialists in the institutions where they choose to go and practice. And with that, I know I'm getting close on time, so I will
wrap up things again by, again, saying thank you very much for having me give you a brief overview. I know that there may be some questions, and I wish I could be there to answer some of the questions. I wish we could be together, but I know that was just not feasibly possible with time differences and those kinds of things. I have provided contact information for myself, and I've also added Dr. Jennifer Pauly, as I mentioned, the global pediatric medicine, because she is the one who is coordinating efforts for determining if there are possibilities for candidates to come from other areas of the world to study here, to learn here, to expand their practice capabilities here, working with our pharmacy services. And so that is another contact for some of you who may have a person identified as an interesting party who may be interested in wanting to try to attempt to set something up to come and visit St. Jude for a time period to learn a little bit more about clinical pharmacy and some of the things that we want to present. Again, thank you so much for the opportunity to talk to you guys. I hope things continue to go well with your meeting this weekend, and look forward to more collaboration in the future. Thanks very much. Це був запис, тому лектор нас не чує наших облисків. Складна, відверто кажучи, лекція, і дякуємо, що ви її послухали. Підсумовуючи, перше, ми прийняли рішення не робити переклад більшості конференцій, бо ми вважаємо, що більшість фахівців в нашій сфері має розуміти англійську мову і про що йде мова. Підсумовуючи, це вже дуже просунутий рівень клінічної фармакології, і, очевидно, дещо може здатися за складним, але саме мислення. Клінічна фармакологія має бути впроваджена, і аптеки, які продукують ліки, мають бути впроваджені в лікарні. Це не є щось неможливе, просто треба усвідомити. Бо зараз вся ця робота лягає на клінічні команди, і тому це погано і для нас, як клінічних команд, і для наших пацієнтів, бо їм менше часу і менше безпеки. Тому що клінічна команда зазвичай поспішає, медсестри розводять хіміотерапію, іноді фармацевти, іноді лікарі, так, немає якихось усталених практик. І вже є певні проблиски в Україні, бо є приватні структури, які працюють як в фармасі, так звані, це, до прикладу, хемотека, так, і хто стикався, знає, як це готується. Такі речі можуть бути впроваджені при лікарнях, і саме усвідомлення, що є структура, яка готує ліки і консультує пацієнтів, як правильно їх вживати. Це абсолютно змінить клінічну роботу лікарів, і саме основне – виведе на новий рівень медсестер. І ми маємо до цього рухатись, тому такий запрошений спікер. Можливо, для подальшого ми спробуємо більш прикладні лекції або вебінари, яким чином це можна робити в наших реаліях. Дякую. Хочу зробити анонс наступної сесії. Це лейкемії, лімфоми. Будуть провідні світові спікери, як Мікі Андо, і провідні українські спікери Наталя Олександрівна Куваля, Михайло Одирів, і провідні вже молоді спікери Олександр Істомін. І що, як на мене, найцікавіше, що ми вже можемо орієнтуватися, маємо певні результати, аналіз цих результатів, і орієнтуватися не хтось сказав, що так краще, або на статті закордонних колег, а мати вже власні верифіковані результати своєї многорічної діяльності і стверджувати, наприклад, який режим кондиціонування краще при тій чи іншій нозології, і вже достовірно їх порівнювати з результатами провідних клінік, тобто спиратися не тільки на літературні дані, а на безпосередньо свій досвід. І я рахую, що з кожною конференцією таких доповідей буде більше, які ми можемо обговорювати, давати шлях іншим, наприклад, командам, які тільки на етапах формування і впровадження, наприклад, тієї ж саме технології трансплантації кісткового мозку, щоб вони не шукали свій шлях, а йшли вже по тому, який ефективний і доведена його ефективність. І більш того, щоб теж вони вступали в колаборацію і ділилися своїми результатами. Бо у однієї команди може такий буде результат, у іншої інший. І треба розбиратися, чому саме і в чому причина, особливо коли великий розліт даних. А зараз кава-брейк. Дякую всім за увагу. What would you say if I were to ask, what is the greatest invention ever? Lipstick,
Your favorite sandals? The camera? Some would say it must be the fire that started everything. Something worth waiting for? Or something worth staying for? The plane. Not these planes. These planes. Or others would argue it is the civil rights. We will not be satisfied until justice rolls down like water and righteousness like a mighty stream. 4, 3, 2, 1. There's something that brought us to other further horizons. Roger, we'd like to get both of you in the field of view of the camera from Here at MSD, we believe it's all of these things. It's life. It's her, him, us. It's you. Life is the greatest invention ever. And we at MSD are here to protect it, nurture it, improve it, make it longer, make it easier, make it safer. By discovering, developing, and providing solutions for people for today and for tomorrow. To make a difference by inventing for life. We try to remember that medicine is for the patient. We try never to forget that medicine is for the people. It is not only for the prophets. The prophets follow, and if we have remembered that, they have never failed to appear. Наш світ є домом для багатьох невидимих мікробів, які постійно змінюються. 90 років тому несподіванка в лондонській лабораторії дала нам неймовірне медичне відкриття – пеніцилін – перший сучасний антибіотик. З тих пір антибіотики продовжують боротися з бактеріями та інфекціями. Надмірне та неправильне використання антибіотиків зробило небезпечні бактерії стійкими до ліків, призначених для їх знищення. Це ми називаємо антимікробною резистентністю або АМР. Але є надія, що спільнота інфекціоністів об'єднається і допоможе вирішити цю проблему.
І Pfizer є лідером цього глобального руху, що бореться з резистентністю до антибіотиків за допомогою вакцин, боротьби з інфекціями та антимікробного контролю або АМК. АМК сприяє правильному використанню антибіотиків, зменшуючи розвиток резистентних мікробів. Pfizer використовує багатогранний підхід – від онлайн-освіти до провідної в галузі незалежної програми грантів, яка допомагає лікарням та організаціям у всьому світі створювати та сприяти ефективному контролю АМР. Pfizer спонсорує одну з найбільших у світі платформ спостереження за АМР, що забезпечує безкоштовний публічний доступ до даних про протигрибкову та антибактеріальну стійкість. Якщо ми прагнемо перемогти в боротьбі з резистентними інфекціями, кожен з нас повинен зробити свій маленький внесок. Чи знаєте ви, що миття рук є одним із найефективніших способів запобігання поширенню інфекцій? Також важливо бути своєчасно вакцинованим. І нарешті, якщо ви захворіли, приймайте антибіотики тільки за призначенням. Приєднуйтесь до Pfizer у боротьбі з АМР. Прориви, що змінюють життя пацієнтів. What would you say if I were to ask, what is the greatest invention ever? Lipstick? Your favorite sandals? The camera? Some would say it must be the fire that started everything. Something worth waiting for? Or something worth staying for? The plane. Not these planes. These planes. Or others would argue it is the civil rights. We will not be satisfied until justice rolls down like water and righteousness like a mighty stream. 4, 3, 2, 1. Something that brought us to other further horizons. Roger, we'd like to get both of you in the field of view of the camera from Here at MSD, we believe it's all of these things. It's life. It's her, him, us. It's you. Life is the greatest invention ever. And we at MSD are here to protect it, nurture it, improve it, make it longer, make it easier, make it safer. By discovering, developing, and providing solutions for people for today and for tomorrow, to make a difference by inventing for life. We try to remember that medicine is for the patient. We try never to forget that medicine is for the people. It is not only for the prophets. The prophets follow, and if we have remembered that, they have never failed to appear.
Наш світ є домом для багатьох невидимих мікробів, які постійно змінюються. 90 років тому несподіванка в лондонській лабораторії дала нам неймовірне медичне відкриття – пеніцилін – перший сучасний антибіотик. З тих пір антибіотики продовжують боротися з бактеріями та інфекціями. Надмірне та неправильне використання антибіотиків зробило небезпечні бактерії стійкими до ліків, призначених для їх знищення. Це ми називаємо антимікробною резистентністю або АМР. Але є надія, що спільнота інфекціоністів об'єднається і допоможе вирішити цю проблему. І Pfizer є лідером цього глобального руху, що бореться з резистентністю до антибіотиків за допомогою вакцин, боротьби з інфекціями та антимікробного контролю або АМК. АМК сприяє правильному використанню антибіотиків, зменшуючи розвиток резистентних мікробів. Pfizer використовує багатогранний підхід – від онлайн-освіти до провідної в галузі незалежної програми грантів, яка допомагає лікарням та організаціям у всьому світі створювати та сприяти ефективному контролю АМР. Pfizer спонсорує одну з найбільших у світі платформ спостереження за АМР, що забезпечує безкоштовний публічний доступ до даних про протигрибкову та антибактеріальну стійкість. Якщо ми прагнемо перемогти в боротьбі з резистентними інфекціями, кожен з нас повинен зробити свій маленький внесок. Чи знаєте ви, що миття рук є одним із найефективніших способів запобігання поширенню інфекцій? Також важливо бути своєчасно вакцинованим. І нарешті, якщо ви захворіли, приймайте антибіотики тільки за призначенням. Приєднуйтесь до Pfizer у боротьбі з АМР. Прориви, що змінюють життя пацієнтів. What would you say if I were to ask, what is the greatest invention ever? Lipstick? Your favorite sandals? The camera? Some would say it must be the fire that started everything. Something worth waiting for? Or something worth staying for? The plane. Not these planes. These planes. Or others would argue it is the civil rights. We will not be satisfied until justice rolls down like water and righteousness like a mighty stream. 4, 3, 2, 1. Something that brought us to other further horizons. Roger, we'd like to get both of you in the field of view of the camera from Here at MSD, we believe it's all of these things. It's life. It's her, him, us. It's you. Life is the greatest invention ever. And we at MSD are here to protect it, nurture it, improve it, make it longer, make it easier, make it safer. By discovering, developing, and providing solutions for people for today and for tomorrow, to make a difference by inventing for life. We try to remember that medicine is for the patient. We try never to forget that medicine is for the people. It is not only for the prophets. The prophets follow, and if we have remembered that, they have never failed to appear.
Наш світ є домом для багатьох невидимих мікробів, які постійно змінюються. 90 років тому несподіванка в лондонській лабораторії дала нам неймовірне медичне відкриття – пеніцилін – перший сучасний антибіотик. З тих пір антибіотики продовжують боротися з бактеріями та інфекціями. Надмірне та неправильне використання антибіотиків зробило небезпечні бактерії стійкими до ліків, призначених для їх знищення. Це ми називаємо антимікробною резистентністю або АМР. Але є надія, що спільнота інфекціоністів об'єднається і допоможе вирішити цю проблему. І Pfizer є лідером цього глобального руху, що бореться з резистентністю до антибіотиків за допомогою вакцин, боротьби з інфекціями та антимікробного контролю або АМК. АМК сприяє правильному використанню антибіотиків, зменшуючи розвиток резистентних мікробів. Pfizer використовує багатогранний підхід – від онлайн-освіти до провідної в галузі незалежної програми грантів, яка допомагає лікарням та організаціям у всьому світі створювати та сприяти ефективному контролю АМР. Pfizer спонсорує одну з найбільших у світі платформ спостереження за АМР, що забезпечує безкоштовний публічний доступ до даних про протигрибкову та антибактеріальну стійкість. Якщо ми прагнемо перемогти в боротьбі з резистентними інфекціями, кожен з нас повинен зробити свій маленький внесок. Чи знаєте ви, що миття рук є одним із найефективніших способів запобігання поширенню інфекцій? Також важливо бути своєчасно вакцинованим. І нарешті, якщо ви захворіли, приймайте антибіотики тільки за призначенням. Приєднуйтесь до Pfizer у боротьбі з АМР. Прориви, що змінюють життя пацієнтів. What would you say if I were to ask, what is the greatest invention ever? Lipstick? Your favorite sandals? The camera? Some would say it must be the fire that started everything. Something worth waiting for? Or something worth staying for? The plane. Not these planes. These planes. Or others would argue it is the civil rights. We will not be satisfied until justice rolls down like water and righteousness like a mighty stream. 4, 3, 2, 1. Something that brought us to other further horizons. Roger, we'd like to get both of you in the field of view of the camera from there. Here at MSD, we believe it's all of these things. It's life. It's her, him, us. It's you. Life is the greatest invention ever. And we at MSD are here to protect it, nurture it, improve it, make it longer, make it easier, make it safer. By discovering, developing, and providing solutions for people for today and for tomorrow, to make a difference by inventing for life. We try to remember that medicine is for the patient. We try never to forget that medicine is for the people. It is not only for the prophets. The prophets follow, and if we have remembered that, they have never failed to appear.
Наш світ є домом для багатьох невидимих мікробів, які постійно змінюються. 90 років тому несподіванка в лондонській лабораторії дала нам неймовірне медичне відкриття – пеніцилін – перший сучасний антибіотик. З тих пір антибіотики продовжують боротися з бактеріями та інфекціями. Надмірне та неправильне використання антибіотиків зробило небезпечні бактерії стійкими до ліків, призначених для їх знищення. Це ми називаємо антимікробною резистентністю або АМР. Але є надія, що спільнота інфекціоністів об'єднається і допоможе вирішити цю проблему. І Pfizer є лідером цього глобального руху, що бореться з резистентністю до антибіотиків за допомогою вакцин, боротьби з інфекціями та антимікробного контролю або АМК. АМК сприяє правильному використанню антибіотиків, зменшуючи розвиток резистентних мікробів. Pfizer використовує багатогранний підхід – від онлайн-освіти до провідної в галузі незалежної програми грантів, яка допомагає лікарням та організаціям у всьому світі створювати та сприяти ефективному контролю АМР. Pfizer спонсорує одну з найбільших у світі платформ спостереження за АМР, що забезпечує безкоштовний публічний доступ до даних про протигрибкову та антибактеріальну стійкість. Якщо ми прагнемо перемогти в боротьбі з резистентними інфекціями, кожен з нас повинен зробити свій маленький внесок. Чи знаєте ви, що миття рук є одним із найефективніших способів запобігання поширенню інфекцій? Також важливо бути своєчасно вакцинованим. І нарешті, якщо ви захворіли, приймайте антибіотики тільки за призначенням. Приєднуйтесь до Pfizer у боротьбі з АМР. Прориви, що змінюють життя пацієнтів. What would you say if I were to ask, what is the greatest invention ever? Lipstick? Your favorite sandals? The camera? Some would say it must be the fire that started everything. Something worth waiting for? Or something worth staying for? The plane. Not these planes. These planes. Or others would argue it is the civil rights. We will not be satisfied until justice rolls down like water and righteousness like a mighty stream. 4, 3, 2, 1. Something that brought us to other further horizons. Roger, we'd like to get both of you in the field of view of the camera from Here at MSD, we believe it's all of these things. It's life. It's her, him, us. It's you. Life is the greatest invention ever. And we at MSD are here to protect it, nurture it, improve it, make it longer, make it easier, make it safer. By discovering, developing, and providing solutions for people for today and for tomorrow, to make a difference by inventing for life. We try to remember that medicine is for the patient. We try never to forget that medicine is for the people. It is not only for the prophets. The prophets follow, and if we have remembered that, they have never failed to appear.
Доброго дня, шановні колеги. Я вітаю всіх на нашій конференції. І починаємо потужну секцію з лікування лейкемії і лімфом у дітей. Насправді це, мабуть, наріжний камінь нашої спеціальності, оскільки завжди багато нового в лікуванні лейкемії і лімфом, завжди багато невирішених питань, на деякі з них ми сьогодні будемо, думаю, відповідати. І насправді ця патологія, вона конкурує за перше місце в захворюваності у дітей, тому ми починаємо з, мені здається, з топової доповіді і топового доповідача. Це Мікі Андо з Японії, з Юнсендо University School of Medicine, з відділення дитячої гематології, яка представить своє бачення стосовно наразі топової опції лікування рефрактерних випадків лейкемії у дітей – це CAR-T-терапія. Мені здається, з нашими друзями і взагалі з нашою країною все буде добре. І наразі ця опція, мені здається, не так далеко до тої опції і в нашій країні. Ми на це сподіваємося і абсолютно впевнені, що так і буде. Тому передаю слово Мікі Андо, яка і представить сучасне бачення CAR-T-терапії в лікуванні рефрактерних випадків гострої лімфобластної лейкемії у дітей. Thank you everyone for giving me the chance to talk here. Today, I would like to talk to you about CD19 CAR-T therapy for leukemia and lymphoma in Juntendo University Hospital. This New York Times article from 2012 about a girl cured by CD19 CAR-T therapy made a huge impact to the world and gave us hematologists courage and hope. Cancer immunotherapy became a major topic in 2013 when positive treatment effect by PD-1 antibody was first reported in Science and was picked up as breakthrough of the year for the world to know. In 2017, CAR-T therapy to target CD19 antigens expressed on cell surface of B-cell acute lymphoblastic leukemia and lymphomas was approved by FDA in the USA and also in Japan from 2019. Juntendo University became enrolled as certified facility for CAR-T therapy from 2020. There are several mechanisms by which the tumor microenvironment suppresses effector T-cell activity. Tumors escape the immune system this way and survive proliferating. Tumor-induced immunosuppression in the tumor microenvironment has many aspects as shown in this slide. The expression of Fas ligand on tumor cells induces apoptosis in cytotoxic T lymphocytes. TGF-beta and IL-10 drive the differentiation of CD4 T cells towards the regulatory T cells, which result in effector T cell suppression. The engagement of PD-1 with its ligand PD-L1 inhibits the proliferation and effector function of T cells through the recruitment of SHP2, which inactivates TCR-mediated signaling. Therefore, to overcome this problem, gene-engineered T-cell therapies were developed. Of these, chimeric antigen receptor T-cell therapy, CAR-T therapy directing CD19 antigen has managed to achieve 90% remission in relapsed and refractory ALL and 40 to 50% remission in lymphomas. As mentioned already,
CARs are engineered receptors designed to modulate T-cell receptors. The antigen-binding domain is what confers target specificity to CARs. As a consequence, this domain also dictates the affinity and ability of CAR T-cell therapy, and in effect impacts their efficacy. There are at present 3 types of CD19 CAR-Ts approved in Japan: Chisacel, Axicel, and Lysocell. The left 2 are reports of lymphoma cases, and the right 4 are ALL cases. The subjects are those whom standard treatments were no longer working. But by CAR-T therapy, 40 to 58% remission in lymphomas and 70 to 100% remission in ALLs are reached. CAR-T therapy using T-cell is as follows. After apheresis, white blood cells are collected from the patient. T cells are separated and frozen at our cell processing center, then sent to the manufacturing lab. Over there, after defrosting using virus vector, the cells are altered by adding the gene for the specific CAR. This makes them CAR-T cells, and these cells are then expanded ex vivo. Once enough CAR-T cells have been generated, they are frozen and sent back to our hospital and will be given back to the patient. At Juntendo University, various departments got together in 2020 and became officially certified to introduce CAR-T therapy. This CAR-T therapy requires intensive care unit management, also when severe cytokine release syndrome occurs. Indication of CD19 CAR-T therapy are shown on this slide. I'm very sorry, my old dog snoring. Please ignore this. Relapse and refractory CD19 positive ALL and diffuse large B-cell patients. And now also we can use CD19 CAR-T cells for follicular lymphoma patients. And patients unable to receive autologous stem cell transplantation or those relapsed after stem cell transplantation. This slide shows the progression-free survival for all 111 patients treated with T-cells in the Juliet study. This is the time from the data of T-cell infusion to the date of this disease progression or death from any cause. The median progression-free survival has not been reached for patients who had a complete response, staying at about 30%. When CAR-Ts arrive at Juntendo, the patient is admitted, and after lymphodepletion treatment with the defrosted CAR-Ts, after a few days, as the CAR-T cells expanded in the patient, serious life-threatening side effects such as cytokine release syndrome, neurological problems, allergic reactions, and low blood cell counts may occur. And patients need to be watched closely for several weeks after the therapy.
In 2019, consensus guidelines that simplified CRS grading were defined by the American Society for Transplantation and Cellular Therapy. According to these guidelines, fever, defined as temperature more than 38 centigrade, is the prior condition for CRS diagnosis. Hypotension and hypoxia are the principal determinants of CRS grade and severity. This slide shows a patient with severe CRS who had laryngeal edema and hypoxia. The patient was discharged from the hospital in good health, but laryngeal edema is a symptom of CRS that occurs occasionally and should be treated with caution. Neurotoxicity is another common acute toxicity. Early manifestations include expressing aphasia, tremor, dysgraphia, and lethargy. These symptoms can progress to global aphasia, seizures, motor weakness, and coma. The underlying pathophysiology has not been yet fully understood. Neurotoxicity, also referred to as immune effector cell-associated neurotoxicity syndrome, we call ICANS, is another common and unique toxicity following CAR T-cell therapy. ICANS usually appears with 1 to 3 weeks after CAR T-cell infusion. And often accompanies and correlates with CRS. This is a video of Dr. Olena Netretensko during her internship in Juntendo Hematology Department, where she was so interested in CAR T therapy. She actually observed CAR T cells being administered to a patient. This small bag will now be towed in a thermostatic water bath. They are double checking the patient information and batch number. Because it is clean. Yeah, of course you know how to close the bath, yeah. So Farena is a blood transfusion doctor. Yes, she knows everything. Everything. The bag, she's professional. And now we are going to actually administer CD19 CAR T cells to the patient. Yeah. And
Sometimes the patient will immediately after administration. So sometimes the patient has infusion reaction. So we need to check the vital very carefully. Even though we use contact histamine drugs to prevent allergy and second infusion, but sometimes patients have fever. It depends on the patient, not always. You correctly. It's in Japanese, frost and infuse. So we check. We always record the patient vital, blood pressure, temperature, saturation, O2 saturation, etc. Yeah. The infusion speed. Yeah. That is saline. So wash by saline and to a certain ml. But we always use 100 ml. After administration of CAR-Ts, we flush the root with saline to wash out the cells in order to avoid wasting CAR-T cells as much as we can. We are asking the patient, is there any changes? Yeah. And flushing the root many times. Because we don't want to waste the CAR-T cells. The saline is filled maybe 10 to 30 ml and we infuse again. But almost is finished and this one is clear. Yeah, we can check the color of the bag. When the cells are in the bag, the color is white, but the cells are not resting, so the color is very clear. He's now explaining to the patient, we are washing the root because we don't want to waste the cells. In Japanese, so it says mottainai. Mottainai means we don't want to waste the important things. Then we start defrosting the second bag. Dr. Orena Netrensko actually double-checked the patient information and batch number with us. No broken, no hit. Yeah, we need to check.
Sometimes the frozen bag has hole or broken, so we always use plastic bags and told. We defrost the bags gently, sometimes a little shake. Yeah. And we need to check the water bath annually because the temperature is very important for defrosting. From here, I will show you two cases of pediatric ALL patients who were actually administered CD19 CAR T cells. 8-year-old boy was diagnosed with BCP-ALL in January 2017. Relapsed in December 2020. And regular follow-up blood test revealed ALL relapse. He was given intensive chemotherapy and remission consolidation therapy, but due to positive MRD, he decided to receive Tisa-cel. Since then, the patient has successfully in remission for long term, up to now. 5-year-old boy was diagnosed with BCP-ALL in February 2016 and maintained CR for 5 years, but was diagnosed with ALL relapse at regular follow-up blood test. He was treated with intense chemotherapy, but his PCR MRD became positive and did not improve. He was not indicated for transplantation due to poor disease control. 2 months after CAR T-cell infusion, he relapsed again and underwent bone marrow transplantation and now continues to be in remission. In this way, we have experienced some cases of children who were initially not eligible for transplantation due to very poor tumor control. But with CAR T therapy, they were able to go into remission, and even if they subsequently relapse, were able to bridge to transplantation and remain in remission for a long term. Next, I will show you some slides of PET-CT of CAR T administered patients with relapsed and refractory lymphomas. This is an actual case at our facility with relapsed diffuse large B-cell lymphoma. 3 months after CAR T therapy, the patient is tumor-free. This relapsed transformed diffuse large B-cell lymphoma case also exhibits total regression of the tumor. This patient with a bulky mass on the neck was a refractory diffuse large B-cell case. No treatment was effective, but after CAR T therapy, the mass diminished after 3 months and was able to return home for the first time in a long while. Unfortunately, soon after that,
PET-CT showed a small uptake as shown here and was diagnosed with a relapse. This is the result of analysis of CAR copy number in the peripheral blood of those treated with CD19 CAR at our facility. Those for CR or PR patients are shown in red, and the SD and progressive disease patients in blue. The longest surviving case still maintaining CAR T-cells after 2 years of treatment. Surprisingly, one of the long surviving PD patients once showed CAR in the peripheral blood even 15 months after starting polar BR regimen, salvage regimen. T-cell exhaustion marker analysis on peripheral blood of the long surviving CR and PD patients showed that 1 month after CAR T therapy, PD-1, TIM3, and TIGIT was strongly expressed in PD patients, and this continued even after 12 months since treatment. On the other hand, in the CR patient, the expression of these markers remained low. This analysis shows that in patients with high CAR T exhaustion, new lesions could not be eradicated, even though CAR T remains in vivo. To overcome these drawbacks, there are a number of challenges and difficulties that limit and impede expanding application of CAR T therapy. Apart from the high cost of treatment and limited facilities that can carry out the treatment, there are problems of not good enough qualification of the patient due to effects from pretreatment such that apheresis is not possible with too few CD3 lymphocytes in the peripheral blood. The CAR T cells may not proliferate enough, and they may not persist well after infusion. Antigen modulation or loss on the surface of the tumor cells makes them incapable of being recognized by CAR T cells, leading to relapse. (30 to 60% of the patients relapse after treatment, probably due to persistence of CAR T cells and escape or downregulation of CD19 antigen. And among those, 10 to 20% are CD19 negative relapse. Also, the infused CAR T cell proliferation may be poor and cell persistence diminished, leading to relapse. To overcome these drawbacks, the CAR design has been further developed over several generations since its introduction. Second-generation CAR Ts were developed in order to achieve long-term persistence and expansion. The far-reaching change consists in the integration of a co-stimulatory domain, such as CD28 and 4-1BB.
This modification improved the in vivo persistence of CAR T cells, and now second generation CAR is clinically used in patients. Several innovative engineering strategies have been used to enhance the efficacy of CAR T cells. CAR T products designed to target multiple different tumor-associated antigens can overcome antigen escape or heterogeneity. Tandem CAR Ts and dual CAR Ts are being engineered. We also developed novel CAR T therapy by using iPS cell technology. To enhance the efficacy of CAR T cells, we at Juntendo have engineered dual antigen receptor T cells from iPS cells. Tandem CAR or dual CAR engineering have already been developed as I shown, but with these CAR constructions, T-cell exhaustion may increase. We hypothesized that CAR and CTLs in combination could overcome the drawbacks of conventional CTLs as well as those of CAR T therapy with regard to prevention of antigen escape, persistence in vivo, and unlimited cell source. We generated dual antigen receptor rejuvenated CTLs, we call DRREGT, that recognize CD19 antigen via CAR and LMP2 antigen via native TCR and confirm that these rejuvenated T cells act powerfully and sustainedly against EB virus-driven tumors. Furthermore, the biggest advantage of this therapy is unlimited availability, and so by establishing a banking system, they would be generated infinitely. To examine whether DRREGT with another combination of target antigens also efficiently suppress tumor proliferation, we generated DRREGTs directed against CD19 CAR and LMP2 antigen, EB virus antigen. Single antigen targeted LMP2 CTLs or CD19 CAR T cells suppressed tumor proliferation, but dual antigen targeted CTLs, DRREGTs, further suppressed proliferation of EB virus-associated tumors. These T cells targeting CD19 and LMP2 robustly suppress tumor growth and conferred survival advantage, and efficiently expanded in vivo with high CD19 CAR copy number. At our cell processing center, we have already generated healthy donor-derived CTLs and established iPSCs from these. We validated these iPSCs and managed successfully to establish master cell bank. We are currently actively generating clinical-grade rejuvenated CTLs. At Juntendo, 27 bioclean rooms have been renewed at our ward, and we are fully facilitated for transplants and cell therapy. With our wonderful staff at bioclean rooms at our ward, we are doing many
hematological stem cell transplantation and CAR-T therapy for patients with hematological malignancies. Since October 2021, our department has renewed, but we will keep on as a team with our conquest to eradicate refractory tumors. We aim to treat and research for further breakthrough in the field of cell therapy. And lastly, thank you very much to Olena for inviting me to this meeting at Ukraine Pediatric meeting. Halfway across the world from Japan, but we are very happy to have Dr. Olena visit our hematology department at Juntendo. We hope that peace and normal life will soon return to your country and look forward to seeing your colleagues come visit us again soon. Thank you very much all for listening. Дякуємо дуже Мікі Андо за таку доповідь стосовно інноваційних молекулярних технологій в лікуванні. І у нас є коментар від завідувача відділенням ТК МНД Охмадит від Олександра Лисиці. Я хочу додати, що не встигли вчухнути події після впровадження алогенної неродинної трансплантації, і ми, розуміючи, як швидко рухається світ, розуміли, що треба переходити для нові виклики переймати, бо ми чудово усвідомлювали свій ресурс. Але війна, але незважаючи на це, ще не встигли відійти від Києва російські війська. Навесні 22-го року ми зробили робочу групу по КАР-Т, первинний аудит, мапу, зрозуміли проблему, яка випадає, це безпосередньо мануфактуринг, який недоступний в Україні, і почали шукати шляхи вирішення. Крім того, що у нас в державі відсутня державна якась наукова програма і фінансова підтримка, так само було і з трансплантацією, нас це не зупинило. Я так думаю, в цьому випадку нас не зупинить, бо ви чудово могли побачити, що в Японії тільки FDA approved в 17-й рік, в 19-му році вже держава взяла цю програму і сплачує пацієнтам. Тобто вони отримують клітини, вже відсилають в Сполучені Штати і на аутсорс віддавали безпосередньо Новартісу. Ми контактували з Новартісом. Новартіс подивився на нас як на трошки хворих людей, сказавши, що в нас війна. Я відповів, дякую, що ви сказали, я і так знаю. Цей варіант ми розглядали, паралельно працюємо над двома варіантами. Це аутсорс і лабораторний департамент включився дуже сильно, і вони горять синтезом. Ми запустили паралельно інший шлях реалізації. Над ним ми зараз працюємо, бо, щоб ви розуміли, робоча група – це молекулярна генетика, лабораторія, референс-лабораторія, це клінічна трансфузіологія. От Олена була на стажуванні. Це безпосередньо департамент трансплантації кісткового мозку, бо до цього ми маємо досвід і лікування синдрому вивільнення цитокінів у пацієнтів при застосуванні імунотерапії та гаплотрансплантації, розроблений СОП стосовно гайдлайн по КАР-Т за допомогою партнерів. Фонду таблеточки ми переклали. Але ще є ряд проблем, крім всього того, що я сказав, ще законодавчі. Є проблеми, з якими ми зустрінемось на шляху реалізації. З фінансовою, я ж кажу, ми будемо шукати, бо аутсорс – це дуже дорого. І всі, хто, і компанії, наприклад, вони монополісти, ціна не зменшується, і вони не дуже зацікавлені рухатись далі, бо отримують шалені прибутки і не дуже цікаво. Але я так думаю, що все-таки, незважаючи ні на що, ми маємо досвід подолання шаленого супротиву, ми все ж таки доведемо цю історію.
Так, нам це буде потребувати часу, бо треба отримати ще ліцензію на проведення даного методу лікування, бо ніхто не буде співпрацювати. Але у нас молода команда, їм точно вистачить віку впровадити цей метод лікування, і він буде в Україні. Дякую. Дякую. Ми впевнені, що це обов'язково відбудеться. Без цього рухатись неможливо далі. Як ми бачимо, молекулярні технології, вони переважають, починають переважати в лікуванні, але і останні СІОП, вони вказують все ж таки, що після CAR-T-терапії, CAR-T-клітини, вони не можуть персистувати нескінченно в організмі. Все ж таки потрібно іноді є свої критерії, повернутись до алогенної трансплантації кісткового мозку, щоб закріпити той досягнутий результат. Тому що, знову ж таки, персистенція Т-клітин, CAR-T-клітин, вона не є вічною. І до алогенної трансплантації кісткового мозку, як до шляху закріплення, досягнутою такими складними молекулярними механізмами ремісії, ми зараз і перейдемо. І я радий представити вам наступного доповідача стосовно порівняння треосульфану і бусульфану в кондиціонуванні у пацієнтів з гострою мієлоїдною лейкемією. Це досвід України, який вже перебільшує 47 виконаних алогенних трансплантацій від неродинного донора. Звісно, дані є, і їх нам надасть Істомін Олександр, лікар відділення ТКМ НДСЛ «Охмадит». Всім добрий день. Дуже радий всіх бачити сьогодні на нашій конференції. Велика честь для мене представляти досвід роботи нашого відділення і наші клінічні напрацювання в сфері трансплантації кісткового мозку. Дуже багато було сказано таких цікавих слів і, я б сказав, представлені інноваційні методи на попередній доповіді від Мікі Андо. Але сьогодні хочу звернути вашу увагу більше, скажімо так, в трансплантацію і більше в кондиціонування. Тема треосульфан versus бусульфан в кондиціонуванні пацієнтів з ГМЛ. І тут ми хочемо показати, чим відрізняються ці методи кондиціонування і взагалі, які вони бувають, і чому кондиціонування важливе, і чому сама трансплантація дуже важлива в об'ємі лікування, і, як сказав Михайло, саме консолідація отриманих ефектів. Отже, давайте подивимося на так званий таймлайн взагалі в сфері трансплантації кісткового мозку. Ми бачимо, що шлях починається ще з 1956 року, коли був відкритий так званий Вейстін-синдром, і доходить вже до цього сторіччя з усіма інноваційними методиками генної терапії, в тому числі CAR-T-клітинної терапії. Тобто цей слайд більше для того, щоб вам продемонструвати, що цій царині вже дуже багато років, і з кожним десятиріччям відкриваються якісь нові методики, нам важко уявити, де ми будемо через 20 років. Можливо, CAR-T-терапія через 20 років вже буде чимось таким, що буде здаватися досить застарілим. Але все почалося, як ми знаємо, з наших братів менших і з їх найменших, тобто з тварин. І в 55-му році Барнс і Луті відкрили, що у мишей з карциномою, яким було проведено опромінення ісенгенною трансплантацією клітин селезінки, відмічався тривалий протипухлинний ефект. Втім, 50% цих мишей, яким була проведена трансплантація, померли до 100-го дня, не маючи ознак прогресії захворювання. Тобто, таким чином вони відкрили ефект графт проти пухлини і графт проти господаря. І в 58-му році Сантос довів, що Т-клітини викликають реакцію трансплантат проти господаря, а органами-мішенями є лімфоїдні органи, шкіра, кишечник і печінка. Тобто ті органи, які мають найбільшу антиген-репрезентацію в нашому організмі. Це все було поштовхом для розвитку ТКМ і така загадка, я не знаю, що спільного у цих трьох картинках. На перший погляд нічого. Ядерний вибух, лабрадор і якийсь чоловік більше схожий на Санта-Клауса. Але ці всі три картинки дуже з собою пов'язані. Чому? Тому що поштовхом для розвитку трансплантації кісткового мозку сталася трагедія Хіросіми і Нагасакі в 45-му році. Тобто лікарі побачили, який вплив має радіація на гемопоез людини і на ГМПС тварин в тому числі. В
55-57 році були ось цим паном Доналом Томасом були проведені експериментальні моделі з трансплантації кісткового мозку на мишах і на собаках. І вже в 57-му році вони успішно провели першу трансплантацію кісткового мозку від близнюка. Тому, здавалось би, мало спільного, але така от історія. Повертаючись до режиму кондиціонування, ми маємо зрозуміти, що кондиціонування, воно з самого початку було засновано на методі тотального опромінення тіла. І це був ключовим методом проведення кондиціонування. Вже потім почали додаватись бусульфан, циклофосфамід і так далі. Основні методи, основні цілі, які ми хочемо досягнути, це ми хочемо збільшити токсичність, тобто ми хочемо досягнути ефекту кондиціонування проти пухлини. Втім, ми все ж таки хочемо, щоб наш пацієнт вижив після трансплантації, щоб імунологічні ефекти не впливали на його виживаність, а саме ефекти трансплантат проти господаря. Тобто це така гойдалка між реакцією трансплантат проти господаря і реакцією трансплантат проти пухлини, з одним нюансом, що також сама хіміотерапія має значний вплив на пухлинний клон. Тут ви можете побачити те, як розділяються режими кондиціонування. Тут ми бачимо genetic disparity, тобто чим більш споріднений донор, тим менше нам потрібно імуносупресії. І чим більш агресивна хвороба, тим більше нам потрібно мієлосупресії. І між оцими, як то кажуть, двома вісями і, в принципі, точаться ці всі питання, а який режим кондиціонування краще, а чи треба нам додавати АТГ, а чи це бусульфан, а чи це треосульфан, а чи це TBI і так далі. CBMTR, тобто американська Асоціація трансплантації кісткового мозку, вони визначили певні такі критерії для мієлоаблятивних режимів кондиціонування, і з самого початку мієлоаблятивні режими кондиціонування вони були якби основними. Але в них є декілька ключових мінусів, такі як їх досить погано переносять пацієнти з важким соматичним статусом і досить важко переносять в тому числі діти та люди похилого віку. Але на даному слайді ви можете побачити такі cut-off values для мієлоаблятивного кондиціонування. Якщо так, то можна їх зараз розподілити на три основні види. Це мієлоаблятивне кондиціонування, кондиціонування зниженої інтенсивності, або його ще називають RIC, Reduced Intensity Conditioning, і немієлоаблятивний, Non-Myeloablative Conditioning. Тут ви можете побачити якби їх основні відмінності. Ми можемо сказати, що токсичність найменша у немієлоаблативного режиму, найбільше у мієлоаблативного. Тобто, чим більше токсичність, тим більше час до пришивлення, тим більше ми бачимо все ж таки таких і інфекцій, і ускладнень по типу вено-оклюзивної хвороби і так далі. Про гойдалки я вже сказав. Є фактори, які безпосередньо пов'язані з імуносупресією, яку отримує пацієнт кондиціонуванням, основним захворюванням та попередньою сенсибілізацією, є фактори, які пов'язані з графтом. Все це по-своєму відіграє на приживленні у пацієнта. Особливо фактори ризику пацієнта ми можемо віднести на вік, супутні захворювання, соматичний статус, статус СМВ-інфекції та супутні інфекції безпосередньо. Основний концепт рік дуже цікавий, тому що вираженість ефекту GVL при АЛТ-ГЗК є основним протипухлинним фактором. Чутливість пухлини до хіміопрепаратів не завжди прямо пропорційна дозуванню. Тобто ми можемо сказати, що пухлина може бути за час лікування виробити певні механізми хіміорезистентності, таким чином ескалація дози не завжди означає, що ми отримаємо якийсь позитивний ефект від цієї ескальованої хіміотерапії. Нижчі дози алкілуючих агентів, якими є, наприклад, тресульфан і бусульфан, не означає, що у нас є вищі ризики відторгнення. І зменшення токсичних проявів кондиціонування часу аплазії дозволить пройти етап до переживлення пацієнтами із значно гіршим соматичним статусом та коморбідністю. Менше пошкодження ендотелію, менша частота виникнення вено-оклюзивної хвороби печінки, менша частота виникнення гострого РТПХ. Бусульфан, я його назвав універсальний солдат, в Америці його називають liquid TBI, тобто рідке опромінення тіла. Препарат вперше був застосований в якості кондиціонування в 1959 році, 2 роки після першого успішного кондиціонування за допомогою TBI, і його внутрішньовенна форма вийшла в 1999 році. В Україні є проблема з бусульфаном, довгий час у нас не було зареєстровано внутрішньовенної форми, а пероральна форма – це, звичайно,
ті, хто, можливо, з тим стикався, при автотрансплантації або при алотрансплантації, це великий виклик, тому що пацієнтам треба пити багато пероральних таблеток, як дозувати цей препарат у дітей. Тому з бусульфаном у нас в Україні історично склались такі, скажімо так, ускладнені відносини, тому що в основному у нас не було нормального доступу до внутрішньовенних форм цього препарату. Переваги: він досить активний при різних захворюваннях, МЛ, ГМЛ, лімфоми. Застосування високодозового бусульфану протягом всієї історії з 59-го року доказало свою ефективність. І при внутрішньовенному введенні зменшуються показники індивідуальної концентрації препарату в сироватці. Але у нього є певні недоліки, такі як обмежений вплив на зрілі лімфоцити, часта варіабельність концентрації при застосуванні пероральної форми і високі рівні бусульфану доведено асоційовані з більшими ризиками розвитку ВОД та РТПХ. Це дослідження таке мультицентрове, ретроспективне дослідження порівняння 3 режимів кондиціонування. Один ми бачимо заснований на TBI, другий на бусульфані з циклофосфамідами і третій на бусульфані з циклофосфамідами і мелфоланом. Останній вважається якби золотим стандартом кондиціонування у дітей з гострою амілоїдною лейкемією, втім це якби мієлабілятивні режими. Ми можемо побачити тут, в принципі, результати порівняння вже 5-річної виживаності і частоти виникнення РТПХ, і ми бачимо, що найкращі показники по виживаності все ж таки у режимі бусульфан циклофосфамід мелфолан. Але і найбільші все ж таки показники по виникненню гострої РТПХ. Тому в даному випадку я можу сказати, що цей режим він довів свою ефективність, але ті, хто проводив це кондиціонування, вони всі знають, що це дуже важкий режим, пацієнти його дуже погано переносять, тривала аплазія, в деяких випадках може досягати 28 діб, 30 днів, тому і, як ми бачимо, він асоційований з більшими ускладненнями, тобто graft rejection, венно-оклюзивна хвороба, інфекції 4,5%. Ми можемо подивитися, що в інших, в принципі, менший профіль ускладнень. 9,8% проти 7,7 і 7,3. Але глобально кажучи, якщо дивитися на всі показники, то режим з бусульфаном він себе виправдовує на всі 100, і його можна назвати абсолютним переможцем в цьому контесті. Дуже велика вибірка пацієнтів, тому це дослідження можна вважати таким ключовим дослідженням бусульфану, його ефективності, тому що було перевірено багато пацієнтів протягом останніх 35-40 років з різних країн, тому якщо хочете, можете його окремо подивитись, дуже цікаво. Але в 2004 році все змінилося, коли Каспер та його колеги, вони продемонстрували новий режим кондиціонування, який вони назвали Toxicity Reduced Conditioning Regimen, і заснований він був на використанні алкилуючого агента триасульфан, який, по суті, то був з самого початку винайдений компанією Меддак для лікування раку яєчників. Тобто, але тим не менш, це одна група препаратів. І цей препарат показав свою досить непогану ефективність разом з флюдорабіном, overall survival 73%, event-free survival 49%, що на той час було досить таки непоганим результатом. І transplant-related mortality становив 27%. В цьому дослідженні прийняло участь 30 пацієнтів з різними діагнозами, різного віку, але це було перше дослідження, де хтось наважився відійти або від TBI і бусульфану і представити світу якби кондиціонування, засновані на новому алкилуючому агенті. Тут ви можете побачити таку зведену таблицю по результатам кондиціонування з треосульфаном більш нові, це 2011, 2018, 2019 рік. Як ми бачимо, загальні показники виживаності для пацієнтів дитячого віку з ГМЛ та МДС, overall survival десь приблизно 80-86%, event-free survival 73-79%. Причому, що ці результати досить такі конкурентно спроможні з бусульфаном, да? І ми можемо бачити, що пацієнти, в принципі, мають дуже непогані результати, в тому числі і без рецидивної виживаності. Я б хотів, бо вже час, перейти ближче до нашого досвіду. Як я вже сказав, історично склалось таким чином, що TBI у нас з'явився тільки в цьому році. З бусульфаном були певні проблеми з його формою препарату, тому ми
в своїй практиці використовували досить часто тріасульфан. Тріасульфан, він гарний препарат, безумовно, тим, що в нього менші токсичні прояви, в нього краща переносимість пацієнтів, в нього є можливість індивідуального дозування в залежності від соматичного статусу, в залежності від площі тіла пацієнта. Тому зараз би хотів продемонструвати нашу когорту. Це було 19 пацієнтів з 21 по 23 рік, 18 пацієнтів з первинною мієлоїдною лейкемією, 1 пацієнт з вторинною мієлоїдною лейкемією. Медіана віку 11 років. Тут ви можете побачити характеристики когорти пацієнтів. Було проведено 5 трансплантацій від абсолютно сумісного родинного донора, від 8 неродинних сумісних донорів і 6 гаплотрансплантацій. Ми використовували препарат тріасульфан, і якщо раніше у тріасульфана ми використовували його off-label, то тепер з 2023 року цей препарат є зареєстрованим вже з показами до кондиціонування. Тобто ми бачимо, що з 2004 року по 2023 рік у препарату не було чітких показів інструкції до кондиціонування. Але це все змінилось, і тепер цей препарат під назвою, якщо не помиляюсь, Триконді, то він доступний і в Україні. Тож, режим кондиціонування. Тріасульфан від 12 до 14 мг на метр квадратний з дня мінус 5 до дня мінус 3, флюдерабін 30 мг на метр квадратний, мельфалан на день мінус 2. І для різних типів трансплантації у нас були ось такі методи профілактики РТПХ. Не буду на цьому загостряти увагу, але це для такого більш загального розуміння, що ми використовували. І ми можемо з впевненістю заключити, що two-year overall survival у нас знаходиться на рівні 86,8%, і two-year event-free survival, тобто виживаність поза рецидивом, 72,3%. Частота рецидивів 5,2% один пацієнт і non-relapse mortality, тобто смертність не пов'язана з рецидивом, 2 пацієнти. Тобто таким чином можемо сказати, що у нас 2 пацієнти з цієї когорти померло від проблем не пов'язаних з рецидивом, в принципі, і 1 пацієнт мав пізній ізольований кістково-мозковий рецидив. Медіана спостереження не дуже велика через те, що 11 пацієнтів з цієї когорти були, як то кажуть, lost to follow-up через війну, бо вони були евакуйовані. Втім, якщо порівняти ці результати з результатами всіх тих досліджень, які я вже показував, в тому числі з бусульфаном, ми маємо абсолютно конкурентноспроможні результати по порівнянні з тріасульфаном, і, як на мене, досить непогані такі, навіть кращі результати у порівнянні з використанням бусульфану. Це все приводить до того, що глобально ми можемо сказати, що так, бусульфан – це опція, TBI – це опція, тріасульфан – це опція. Ми маємо обирати ту опцію, яка найбільше підходить пацієнту і найбільше підходить нам, як клініцистам, для застосування в нашій практиці. Тому що є, звичайно, протоколи, а є наші реалії, які ми не можемо, як то кажуть, змінити, і ми маємо адаптовуватись до них. Використання нами тріасульфану – це певний шлях адаптації з акцентом на те, що ми все ж таки хочемо зменшувати токсичність у пацієнтів, зберігаючи необхідні нам ефекти. Дискутивним залишається питання довготривалих показників безрецидивної виживаності пацієнтів при застосуванні режимів редукованої інтенсивності. Але, як на мене, тріасульфан може вважатись безпечною та ефективною альтернативою бусульфану або TBI в об'ємі кондиціонування саме у пацієнтів когорти ГМЛ у дітей. І враховуючи велику різноманітність у підходах до кондиціонування, необхідно зважувати індивідуальні фактори ризику, ризики відторгнення і так далі. Подальші мультицентрові дослідження з акцентом на молекулярну відповідь будуть корисними для створення точних та доведених критеріїв вибору тих чи інших препаратів для мієлоабляції. Дуже дякую вам і готовий до ваших питань. Дякую дуже за таку чудову змістовну доповідь стосовно продвинутих режимів лікування гострої мієлоїдної лейкемії. Дякую. І мені здається, зниження токсичності при тих самих не гірших абсолютно, а в деяких випадках ми побачили кращих показниках виживаності, воно є для дітей особливо актуальним. Тому наразі дуже дякую. Дуже дякую. Питання, можливо, у когось?
Дякую. Я б, маючи нагоду, оскільки я тут ще за мікрофоном, хотів би оголосити наступного доповідача. Це наш товариш, наш друг, видатний, як на мене, лікар і спеціаліст, завідувач відділення дитячої онкогематології ТМО номер 1 міста Львів Михайло Адиров зі своєю лекцією «Огляд сучасних рекомендацій з лікування ГЛЛ у світі. Чи можлива імплементація в Україні?» Дуже цікава доповідь, тому запрошую. Прошу. Дякую дуже. Ну, звісно, ця доповідь народилась виключно з того приводу, що ми продовжуємо, наша група продовжує роботу над створенням, нарешті, сучасного національного протоколу з лікування гострої лімфобласної лейкемії. І присутня тут Наталя Олександрівна з НДСЛ «ОХМАТДИТ». І ця робота, ми вже бачимо, ніби добігає фінішної прямої, ніби вже затверджена буде національна настанова. А з протоколом нам допомогла дуже європейська спільнота, оскільки з'явились, я продемонструю, з'явився портал, де є опубліковані протоколи лікування зі всіх онкологічних захворювань. І насправді дуже важливим є розуміння того, що ті протоколи, до яких ми звикли, вони все ж таки є протоколом клінічних досліджень. Тобто те, що ми знаємо, як 2000 АІО БФМ, 2009 АЛІК, БФМ з АІО 2017 року, це є протоколи клінічних досліджень. Тут ми стикнулися з Державним експертним центром, який має затверджувати все. І він нам сказав, що ми не можемо просто взяти, затвердити протокол клінічного дослідження в якості протоколу лікування. Хоча дуже багато речей нам звідти дуже потрібні, ми їх вже розуміємо, особливо, що стосується стратифікацій. І ще таким фактом є те, що в світі насправді дуже багато кооперативних дослідницьких груп, які мають свої, це далеко не всі з них, це основні, які мають свої розроблені протоколи лікування. Здебільшого це все ж таки дослідницькі протоколи лікування. Але зараз тенденція в світі виглядає таким чином, що якщо раніше ці кооперативні дослідницькі групи конкурували між собою, тобто фактично кожен мав свій якийсь протокол лікування і суворо його дотримувався, зараз я побачив, особливо на останньому СІОПі, що кооперативні групи почали обмінюватись між собою елементами лікування. Тобто, наприклад, Сен-Джуд, їх класичний Тоталь 15, Тотал 16 для лікування гострої лімфобласної лейкемії. Там індукція абсолютно БФМівська. Тобто, БФМівська група стосовно інтерфантних лейкемій запозичила лайфхаки у японської групи. Тобто, фактично ми переходимо вже до глобалізації лікування. І здебільшого я продемонструю деякі режими, які з'являються. І ви бачите цей портал, на ньому затверджені стандарти лікування, вони є сугубо стандартними, тобто це результати, які вже відомі, це затверджені гілки лікування, тобто не рандомізаційні, відносно до яких є опубліковані дані щодо їх ефективності. Ви бачите перелік нозології, які там є. Але щодо лікування гострої лімфобласної лейкемії, ніби все чудово. Тобто ми маємо там наш стандартний БФМівський backbone therapy, тобто стандартний план лікування, до якого ми звикли, він нам всім дуже знайомий і фактично зрозумілий. Але зараз з'являється ще дуже багато цікавих даних, які би я думаю, ми могли би туди включити, оскільки, ось ви бачите, генетичний ландшафт гострої лімфобласної лейкемії, він дуже різноманітний. Взагалі-то гостру лімфобласну лейкемію взагалі вже не розглядають як одне захворювання, це сукупність генетично різних захворювань. Ви бачите всі ці, як то звані ф'южени, це стратифікуючі молекулярно-генетичні аномалії, і ми бачимо, що лабораторія НДСЛ «ОХМАТДИТ», вони взагалі, для них немає нічого неможливого. Для них це все є вже в роботі. І таким чином, по-перше, не враховувати все це, мені здається, трошки неправильно у 2023 році, а враховувати виключно в стратифікації на 3 групи ризику це вже неможливо. Тобто ось це все перенести в 3 групи ризику неможливо.
Звісно, ми орієнтуємося на відповідь в лікуванні МРД-статус і молекулярно-генетичні стратифікуючі аномалії, але все більше і більше все ж таки з'являється даних, що ми маємо враховувати їх іноді при прийнятті клінічних рішень. Якщо так побачите, ми всі знаємо АЕО-БФМ 2000 року, ми всі знаємо цей протокол, але мені здається, не часто заглядали, чим же він завершився і що в ньому вивчали. Бо результати його були опубліковані лише в 2020 році. І що ж там вивчали? Вивчали, здебільшого багато речей, але основні. Це заміна преднізолону на дексаметазон в індукції. І чи можна редукувати, знов-таки, всі намагаються редукувати інтенсивність лікування там, де це можливо для дітей. Особливо, якщо ми маємо таку гарну молекулярно-генетичну карту дітей. Вивчали це і вивчали ще додатково, як там з другим, з третім протоколом, скільки їх в кінці має бути і що ж там з ефективністю. І фактично, що нам дали ці результати? Що дексаметазон можна замінити, але преднізолон на дексаметазон можна замінити, але у дітей з Б-клітинною ГЛЛ це не дає жодного профіту в виживаності, але суттєво підвищує ризик інфекційних ускладнень в індукції, там смертність доходила до 10%. А от для Т-клітинної гострої лімфобластної лейкемії це дуже обґрунтовано, особливо у пацієнтів з гарною відповіддю на преднізолон. Тобто, і це вилилось вже в 2009 році. Я вам далі продемонструю. Тобто, фактично, ви бачите показники 5-річної загальної виживаності 91% і 83% в групі преднізолону для ТГЛЛ. Далі, що вивчали? Можливість редукції терапії, тобто замінити другий протокол. Всі ми знаємо його, всі ми його не дуже любимо, бо він дуже іноді інтенсивний. Замінити на третій протокол. Один. Що визначили? Його можна замінити, але виключно в одній когорті пацієнтів. Тобто, от вся ця лекція, мають всі зрозуміти, це не керівництво до дії, це те, що може з'явитись в протоколі затвердженому, щоб ви розуміли, звідки ноги ростуть, якщо ми це затвердимо. Але ви бачите показник виживаності 94,5% без другого протоколу третій. Коли це можливо? Це можливо виключно, якщо у пацієнта ETV6 RANX, тобто телемель позитивних пацієнтів від 1 до 6 років. Тобто, і, звісно, з нормальними, абсолютно задовільними показниками відповіді на терапію в плані МРД-статусу. Чи можливо це імплементувати? Я думаю, що можливо. Далі з МРД на 8-й день, ви бачите МРД периферичної крові на 8-й день. Насправді, в БФМ 2017 року відповідь на преднізолон для Б-клітинної лейкемії вже не враховується як стратифікуючий критерій, а от додатково пропонується визначати МРД периферичної крові на 8-й день, і це дуже гарна стратифікуючий шлях для пацієнтів. А що стосовно протоколу 2 і протоколу 3, ви бачите, іноді такі результати теж не дуже хочеться отримувати. Протокол 2, звичайно, але хлопчик 5 років, common варіант, ETV6 RANX positive, МРД-контролі дуже цікаві, але ви бачите, що в нього трапилось. І це не від того, що хтось помилився або хтось щось не так зробив. Звісно, профілактика антимікотична має бути, але у пацієнта, ви бачите, яке ураження аспергільозне центральної нервової системи. Це трапилось і в Німеччині, тобто це незалежно від того, хто що робить, але фактично стандартна група ризику, гарний хлопчик, але тепер його статус доволі визначається невизначеним і його мікоз прогресує, на жаль. АЕО-БФМ 2009 рік. Взагалі дані ще не опубліковані, тобто конкретних даних, чим він завершився, немає, бо є тільки одна публікація стосовно саме інвазивних мікозів, більше жодних даних немає, але є якісь уривчасті дані, наприклад, вони досліджували, чи, наприклад, інтенсифікувати перший Б-протокол додатковими видами пегельованої аспарагінази. На жаль, це не завершилось насправді нічим гарним. Тому ми маємо такі дані постійно аналізувати і отримувати, оскільки
стратифікація, яка є в 2017 році, яка буде, вона, бачите, включає дуже багато, там нижче є молекулярно-генетичних підпунктів, які треба враховувати, і навіть комбінація між ними буде визначати групу ризику пацієнта. Тобто стратифікація стає все більш складною, треба до цього як-то звикати і приходити. Ви бачите, така класна група ІКЗФ-1 плюс мутації з'являється з дуже поганим прогнозом. І теж там було визначено, бачите, ІКЗФ-1 плюс мутації, це абсолютно несприятливий прогноз, 50% безрецидивна виживаність. Тобто, і ми бачимо, що референс-лабораторія НДСЛ Охмадит нам присилає вже ці дані молекулярно-генетичні. Треба пам'ятати, що якщо вам прийшов ІКЗФ-1 плюс мутація, це дуже потрібно розуміти, що це таке і що це абсолютно мутація несприятливого прогнозу. І отак вони виявляються, але ви бачите, при негативному ЕРГ-делеції. Тобто, якщо ЕРГ-делеція є, вона ніби як-то нівелює ІКЗФ-1 плюс мутацію. Тобто таких речей буде з'являтися все більше і більше, потрібно бути до них готовими і не забувати, що в тих протоколах, які ми мали, в них все ж таки щось досліджували і потрібно бачити кінцеві результати, що ж виявилось. І кінцевим результатом, наприклад, для ТГЛЛ, бачите червоним, що у пацієнтів з Т-гострою лімфобласною лейкемією і гарною відповіддю на преднізолон, бажаним є перехід в індукції з преднізолону на дексаметазон, і він визначений такий протокол 1АД, тобто з дексаметазоном. А ви бачите, тут немає циклофосфаміду в індукції для ТГЛЛ, а він залишений для пацієнтів з поганою відповіддю на преднізолон. У них ми залишаємо преднізолон, бо зміна глюкокортикостероїду не додасть їм нічого, але враховуючи, що погана відповідь на преднізолон є, отут є додача циклофосфаміду, до якої ми звикли. Тобто фактично такі речі, вони вже застосовуються і бажано до цього доходити. Якщо казати про інші кооперативні групи, як я вже казав, не тільки БФМ є, а є і Children Oncology Group. Мені дуже подобаються іноді їх підходи, вони публікуються на всіх СІОПах. Ви бачите, виживаність пацієнтів з Т-гострою лімфобласною лейкемією, вона на рівні, загальна на рівні 90%, безрецидивна 83-84%. Активно вивчали, чи можна покращити ще її. Мені здається, для нас, для ТГЛЛ взагалі, такі показники були б дуже гарними. Неларабіном вони намагаються її покращити і фактично отримали дуже гарні показники щодо додавання неларабіну з високодозовим метотрексатом. Ви бачите показник disease-free survival, тобто це безрецидивна виживаність, майже 95%, але це у пацієнтів з ЦНС-3 статусом. Але дуже цікавим є застосування взагалі іноді відмова від високодозового метотрексату у пацієнтів з ТГЛЛ. Для нас це звучить взагалі якось дуже цікавим, але ви бачите, що є такий режим, називається капіці-метотрексат. Це застосування метотрексату без кальцію-фолінату в поступово наростаючій дозі, тобто 50 мг даємо, 100 мг внутрішньовенно, 150, поки у пацієнта не виникає токсичність, і на цій дозі його тримаємо. Це окремий режим терапії, але так для розширення світогляду в гострій лімфобласній лейкемії цей режим дає 95% безрецидивної виживаності, ви бачите, 8-9-річної при ТГЛЛ. Для нас це звучить іноді трошки дивним, але ці дані публікуються майже на всіх СІОПах, і бачите, когорта пацієнтів, майже 1900 пацієнтів. Тобто це не один якийсь центр вирішив собі так лікувати пацієнтів. І при тому, ви бачите, при застосуванні капіци метотрексат, CMTX, частота ізольованих ЦНС-рецидивів є 2. В противагу 15 при застосуванні високодозового метотрексату. Звісно, ми не будемо це намагатись навіть включити в наші стандарти лікування одразу, але пам'ятати про такі режими терапії, мені здається, іноді потрібно, бо іноді є пацієнти, які вимагають якоїсь індивідуалізації терапії. Або, наприклад, я не знаю, може статись таке, що у нас логістично може бути проблема з визначенням метотрексату по всій країні. Бачите, може, а може і ні. Що стосовно інфантів, тобто в них теж є багато цікавого
2006 року інтерфанд, результати опубліковані в 2021-му. End of induction MRD статус, бачите, ділиться на негативний, проміжний і червоний, поганий. І дуже цікавим є те, що стратифікація на лікування тепер мала б визначатись, бажано б, щоб визначалась саме по MRD статусу в End of induction. І ви бачите, якщо лікувати пацієнтів з поганим MRD статусом в End of induction за лімфоїдним типом, тобто 1Б, ми маємо взагалі погані показники 23,2 disease-free survival. Але якщо показник MRD в кінці індукції гарний, то ви бачите, застосовуючи Б-лімфоїд скеровану терапію, у нас є 78%, дуже гарні показники для інфантів. Але якщо відповідь на терапію погано, тобто MRD статус після завершення індукції не дуже гарний, то перевагою буде застосування режиму АДЕ, тобто мієлоїд спрямованої терапії. І фактично це зараз передано в наступний протокол, тобто в інтерфанд 2021 року, і там подальша терапія залежить від MRD-статусу в кінці індукції, тобто ми обираємо або протокол 1Б далі і лімфоїд спрямовану терапію, якщо гарна відповідь досягнута MRD в кінці індукції, і якщо вона погана, то ми йдемо по мієлоїдній лінії, оскільки лікування по лімфоїд спрямованій лінії буде супроводжуватись сугубо меншими показниками виживаності. Ви бачите, 23% проти 45%. Звісно, це все одно є проблемою лікування інфантів. Тобто ви бачите новий протокол Інтерфанд 2021, це все ж таки протокол клінічного дослідження, але ті напрацювання, які з 2006 року опубліковані, вони тут взяті до уваги рандомізаційними, тут же є застосування блінатомумабу. І дуже цікавою ще такою лайфхаком стало запозичення у японської групи MLL-10. Взагалі вони не зрозуміли, вони побачили результати японців при лікуванні інфантів і взагалі не зрозуміли, як вони досягли таких показників. Ви бачите, KMT2A MLL без реаранжування там 95%, з реаранжуванням MLL 63%. А японці їм сказали, а ми застосовуємо інші режими редукції доз у дітей першого року життя. Ви бачите, вони їх порівняли, і група Інтерфанд в 2021 році вже візьме редукцію доз з японського дослідження. Тобто, ви бачите, у пацієнтів старше 4 місяців перерахунок доз не відбувається. Тобто, навіть такі речі вже кооперативні групи між собою діляться. І це дуже іноді суттєво впливає на кінцеву виживаність дітей. Ви бачите, група All Together, тобто деякі кооперативні групи, UKOLOL, DCOG, їх дуже багато, до речі, вони об'єднуються між собою, оскільки стратифікація стає все більш складною і досліджувати ефекти, результати лікування стає складніше і складніше в якихось маленьких когортах, визначених з молекулярно-генетичної точки зору. І от такі стратифікаційні карти стануть нашою буденністю, тому тільки вони дозволяють якось індивідуалізувати більш-менш терапію в когортах пацієнтів з іноді унікальними молекулярно-генетичними аномаліями. Ви бачите, вже в цих групах нерандомізаційно застосовується блінатомумаб, наприклад, у пацієнтів з синдромом Дауна і проміжним високим ризиком. Тобто проміжний ризик ділиться на низький і високий. Що цікавого, наприклад, в групі Сен-Жуд, їх тотал 16, новий протокол, вони публікують дані, що іноді бажано інтенсифікувати ЦНС-керовану терапію в індукції, і це дає зниження 5-річної частоти кумулятивної ЦНС-рецидивів з 5,7% до 1,8%. Мені здається, це клінічно значуще, але це додатково вимагає, ви бачите, виконання 1, 8, 15, у нас на 8 не виконуються зазвичай, 1, 8, 15 і 22, у них протокол на 29 завершується.
А у деяких пацієнтів, особливо ТЦФ3, ПБХ1, це взагалі дуже негативна сприятлива група стосовно ЦНС рецидивів. Ви бачите, наскільки інтенсивна ЦНС-керована терапія, 1, 4, 8, 11, 15, 22, ще й при тому триплетами. Тобто, взагалі, в дуже багатьох протоколах, це UK-OLOL, КОГ, профілактика ЦНС, ураження проводиться первинно триплетами. І ви бачите, групи зайнялись її ще й інтенсифікацією. Мені здається, це доволі цікаві дані, які можуть бути враховані, можуть не враховані в національному стандарті лікування, але вони є, вони з'являються, тому все ж таки бажаним є ознайомлення з результатами все ж таки тих клінічних досліджень, які проводяться, і я всім дякую за увагу. Дякую, Михайло, за чудовий огляд, бо, по суті, це треба витратити декілька днів, щоб осягнути таку кількість інформації, але в такому короткому режимі. Дійсно, я можу сказати з свого боку, що з квітня 22-го ми почали лікувати дорослих, і ми маємо супрові інструменти у вигляді лабораторії. Це від того, по-перше, це доступ пацієнта, бо це безкоштовно, і спектр досліджень, і якість досліджень, яка вона робить. Наприклад, ми в минулому році, і це дає додаткові інструменти лікарю зробити індивідуальний підхід для лікування, і з тієї когорти своїх пацієнтів, там, наприклад, у нього 20 пацієнтів чи 30 лейкемій, ще там 1, 2, 3 на індивідуальному режимі витягнути і завести в групу, які будуть в групі Event-Free Survival пацієнтів. Ми, наприклад, минулого року одному молодому дорослому встановили філайк-позитивну лейкемію і розуміємо, чому він МРД так і в нас і не досягнув негативного статусу, і ми додали йому інгібітори тірозінкінази у зв'язку з тим, зробили трансплантацію. Після трансплантації вперше досягнена ремісія, є ще важкі імунологічні проблеми. Він такий молодий дорослий, але доволі інноваційний пацієнт, бо він і новий підхід в лікуванні важкої кишкової форми РТПХ отримує. Це дослідження 21-22 року. Тобто маємо надію, що все буде добре, але знов-таки ж лабораторні інструменти дозволили вивести його на трансплантацію. Маємо надію, що він виживе. Хоча, так, це група поганого прогнозу, але тим не менш. І те, що мають дорослі, не знаю, хто стикався, хто ні, це в рази менше. Це не каже, що нам треба бути там, продовжувати генерувати пиху і сказати, що ми все досягли максимально. Ми маємо рухатися далі. Маємо надію, що дорослі теж будуть рухатися вперед, бо ми бачимо, що є нові інновації. Знов-таки ж, декілька разів пропонували участь в групі по створенню протоколів. Хотілося б теж більш активну участь, бо ніхто долучились всі ті і продовжують працювати всі ті, хто і починав. Бо це цікаво, і знов-таки ж ми готові дослухатися до думок, бо ми чудово розуміємо, що там, наприклад, можливості Охмадиту одні, можливості там якогось регіону трошки інші, і треба розробляти логістику, які пацієнти будуть їхати, наприклад, в Охмадит чи там у Львів, які будуть лишатися пацієнти, тобто, щоб розуміти цю кількість пацієнтів, спрогнозувати, а не в авральному режимі там вирішувати моменти госпіталізації і так далі, бо це в банальній дискусії можна вирішити, і все, пацієнт в нормальні строки потрапить і отримає всі елементи терапії. Дякую. Дякую дуже за коментар. І продовжуємо з гострою мієлоїдною лейкемією, а саме лікування рефрактерних і рецидивуючих форм. Мені здається, серед пацієнтів з гострою мієлоїдною лейкемією це іноді і до половини пацієнтів, вони або первинно рефрактерні, або згодом стають. І рецидиви при ГМЛ – це, звісно, проблема актуальна дуже. І наступна доповідь буде від лікаря-гематолога НДСЛ Охмадит Волкової Аліни Вікторівни.
Вітання, колеги. Тема сьогоднішньої презентації – лікування рецидивів та рефрактерних форм ГМЛ, досвід ОХМАДИТ. Дитячий гострий мієлоїдний лейкоз становить незначну частину всіх захворювань злоякісних новоутворень. Захворюваність на ГМЛ у дітей старше 15 років становить 7 на 1 мільйон. На захворювання припадає чверть випадків дитячого гострого лейкозу. ГМЛ – це гетерогенна група захворювань, класифікованих за морфологією, імунофенотипом і генетичними аномаліями. Приблизно 25% дітей з гострим мієлоїдним лейкозом страждають на рецидив свого захворювання і, незважаючи на агресивну хіміотерапію та трансплантацію, лише близько 40% цих пацієнтів довгостроково виживають. Результат у дітей з рецидивом ГМЛ лише трохи покращився за останні 20 років, що, ймовірно, пов'язано з поліпшенням супровідної терапії та кращими результатами після трансплантації. До недавнього часу мало що було відомо про геноміку рецидивуючого дитячого ГМЛ. У рамках дослідження Target ініціативи Національного інституту раку та групи дитячої онкології було проведено повне секвенування екзому у 20 педіатричних пацієнтів на момент діагнозу рецидиву та ремісії захворювання, за винятком тих, хто має цитогенетичний високий ризик. Ця робота підкреслює гетерогенність та еволюцію геномного профілю дитячого ГМЛ при рецидиві. Що стосується біології рецидиву. У 70-х роках минулого століття вперше за допомогою методів рутинної цитогенетики на парних зразках з діагнозу та рецидиву було продемонстровано, що каріотипічна еволюція відбулася приблизно у 30% пацієнтів з ГМЛ, у яких стався рецидив. Приблизно через 30 років за допомогою іншого методу секвенування цілого геному, 8 дорослих пацієнтів з ГМЛ при діагностиці та рецидиві було підтверджено наявну клональну еволюцію у всіх випадках. Серед дітей з рецидивами ГМЛ каріотипова еволюція спостерігається приблизно в 50% випадків. Стовбурові клітини лейкемії є ключовим фактором біології рецидиву ГМЛ і фокусом підвищеної уваги дослідників, спрямованої на пошук нових критеріїв, стратифікації груп ризику та нових методів лікування. Стовбурові клітини лейкемії зберігають властивості самовідновлення, можуть ухилятися від стандартних хіміотерапевтичних засобів, що забезпечує персистенцію захворювання і виникнення рецидиву. Епігенетична дисрегуляція була залучена до патофізіології дитячого ГМЛ. Патологічна модифікація ДНК, гістонів та хроматину сприяє проліферації аберантних клітин, самооновленню та блоку диференціації. Ці механізми мають важливе значення для резистентності до хіміотерапії і можуть лежати в основі рецидиву ГМЛ. Терапевтичне епігенетичне перепрограмування має потенціал для відновлення генетичної експресії заглушених генів супресорів пухлини та підвищення хіміочутливості областів ГМЛ. І ще одним механізмом, з допомогою якого клональна еволюція сприяє рецидиву, є втрата гаплотипу лейкоцитарного антигену людини після трансплантації. Важливим моментом у спостереженні за пацієнтами на етапах терапії та після ТКМ є можливість визначення мінімальної залишкової хвороби і встановлення діагнозу МРД-рецидиву, який за останнім оновленням називається МРД-рецидив конверсія негативної мінімальної залишкової хвороби на позитивну, незалежно від методики визначення мінімальної залишкової хвороби, або збільшення мінімальної залишкової хвороби більше, ніж на 1/1000 логарифм між будь-якими двома позитивними зразками. Конверсія негативної на позитивну мінімальну залишкову хворобу має бути підтверджено протягом 4 тижнів у другому послідовному зразку. Бажано, щоб це був зразок кісткового мозку. Довгострокові показники виживаності при ГМЛ в даний час становлять близько 70%, порівняння з 50% в 1990 році. Протягом цього періоду більшість міжнародних кооперативних дослідницьких груп об'єдналися, щоб отримати стратегію лікування, яка включає
інтенсивну мілосупресивну терапію, переважно на основі цитарабіну та антрациклінів, з або без алогенної трансплантації у першій комплексній ремісії. Також значущу роль в даному прогресі відіграє поліпшення якості супровідної терапії. Звернемо увагу на еволюцію показань до трансплантації. Використання трансплантації як стратегії консолідації для педіатричних пацієнтів з ГМЛ в першій комплексній ремісії було предметом багатьох дебатів. Історично склалося, що трансплантація в комплексній ремісії в першій була зарезервована для дітей, які мали ідентичного донора. Ранні дослідження, що прийняли цю стратегію рандомізації, повідомили про зниження частоти рецидивів лейкемії у пацієнтів, які отримували трансплантацію, що врівноважувалося виникненням смертності, пов'язаної з трансплантацією. Наявність відповідного донора, як показання до трансплантації, була змінена в більшості сучасних протоколів оцінкою критеріїв ризику на основі характеристик захворювання та факторів, пов'язаних з відповіддю. Тож звернемо увагу на актуальні показання до трансплантації в першій комплексній ремісії. Показання можна розділити на 3 умовні групи. Це генетичні фактори ризику, які виявляються вже при діагностиці. Це фактори ризику на основі типу відповіді на індукційну фазу терапії і наявність вторинного ГМЛ вже саме по собі є показом до трансплантації в першій комплексній ремісії. Які бувають сприятливі прогностичні фактори в цій клінічній складній ситуації? Для пацієнтів з рецидивом найбільш значущими прогностичними факторами, пов'язаними зі сприятливим результатом, є досягнення другої комплексної ремісії, швидка відповідь на сальвадж-терапію, пізній рецидив, відсутність алогенної трансплантації в анамнезі і початкова сприятлива цитогенетика. В даному слайді наведені результати нещодавних досліджень ефективності деяких препаратів в лікуванні рецидивів та рефрактерних форм, що підкреслює факти відсутності стандартів для терапії рецидиву ГМЛ, враховуючи біологічну гетерогенність та рідкісність патології. На цьому слайді зазначені дослідження, які тільки розпочинаються або тільки плануються. Наведені комбінації препаратів, дія яких буде досліджуватися. На цьому слайді ті ж самі препарати, але вони розподілені за терапевтичними таргетами. Це все мета майбутніх досліджень. Кількість препаратів, які є ефективними для досягнення другої ремісії, обмежена. Важливим питанням, з яким стикаються дитячі гематологи сьогодні при виборі терапевтичних стратегій, є збалансування активності певних агентів з їх потенційними токсичними ефектами. Одним з препаратів, який вже тривалий час знаходиться у центрі прискіпливої уваги дослідників, є гемтозумаб позагаміцин. Він являє собою гуманізований анти-СЕСІІ-33 каліхаміцин-конюгат, розроблений для цільового лікування ГМЛ. Він був схвалений для використання FDA в 2000 році, але в 2010 році був виведений з ринку через повідомлення про підвищену гепатотоксичність та мілосупресію. З часом гемтозумаб позагаміцин був включений в перспективні випробування для дорослих і дітей з ГМЛ. В результаті препарат повторно був зареєстрований FDA в 2017 році за підтримки додаткових клінічних результатів. Виходячи з результатів наведеного дослідження, препарат знизив ризик рецидиву і продемонстровано було, що застосування цього препарату призводить до кращих показників без подієвої виживаності. За результатами дослідження FDA схвалило гемтозумаб позагаміцин для лікування педіатричних пацієнтів з нещодавно встановленим CD33 позитивним ГМЛ у червні 2020 року. В цьому дослідженні препарат був пов'язаний з поліпшенням event-free survival з 47% до 53%, але не вплинув на загальну виживаність за винятком деяких підгруп. Гемтозумаб позагаміцин був особливо корисним для більшості пацієнтів з високою експресією CD33, з FLT3 ITD мутацією
та наявним КМТ2А реаранжуванням. Застосування гемтозумабу може бути ефективним для редукції мінімальної залишкової хвороби перед процедурою алогенної трансплантації. Зазначу також, що у дорослих з ГМЛ гемтозумаб озагеміцин пов'язаний з поліпшенням результату серед пацієнтів з core-binding фактору лейкемії або мутацією NPM1, що складають приблизно 2/3 дорослих пацієнтів з ГМЛ. А тепер я хочу вас познайомити з результатами роботи нашого відділення саме з пацієнтами, які отримали трансплантацію з діагнозом гострої мілоїдної лейкемії з 2019 року по теперішній час. На таблиці представлені 28 пацієнтів, які були трансплантовані в нашому відділенні. Режим кондиціювання у всіх пацієнтів був однаковий. Це триасульфан, флюдарабін та мельфалан. І з різною імуносупресією в залежності від типу трансплантації. З 28 протрансплантованих пацієнтів 2 пацієнти розвинули рецидив і померли. Серед всіх пацієнтів, наведених в попередньому слайді, ми вибрали 2 групи пацієнтів. Звісно, що всі вони не змогли війти в цю доповідь. Вибрали їх за критерієм наявності або відсутності гемтозумабу озагеміцину в індукційній терапії перед трансплантацією, в індукції другої ремісії. І от на цьому слайді самим цікавим є випадок пацієнта першого. Це пацієнт з ГМЛ високої групи ризику ініціально. Він лікувався ініціально в Росії, на жаль, отримав індукцію першу АДЕ, розвинув інфекційні ускладнення і отримав замість другої індукції, отримав блоконсолідаційний мініхам, повернувся до України і надалі лікувався у відділенні нашої лікарні, де отримав ще одну індукцію і консолідаційний блок. Характерною особливістю цього пацієнта є те, що він на момент трансплантації був МРД-позитивним. Через брак часу він отримав трансплантацію від рідного брата. Це була трансплантація від гаплоідентичного донора з стандартним кондиціонуванням. І пацієнт, на жаль, на день плюс 30 мав позитивну МРД, яка зростала. Через що було прийнято рішення про передчасну поступову відміну імуносупресивної терапії, оскільки у пацієнта не було ніяких проявів РТПХ, внаслідок чого у пацієнта розвинулася лімітована шкірна форма РТПХ, яка вдало була прокурована, і наразі пацієнт має лімітовану хронічну форму РТПХ, залишається на даний час в комплексній ремісії, МРД-негативний, продовжує відміняти імуносупресивну терапію, спостерігається в амбулаторному відділенні ТКМ і зараз перебуває на етапі дня плюс 895. Наступний пацієнт – це хлопчик 12 років, який мав пізній рецидив. Отримав трансплантацію також від батька через брак часу на пошук неродинного донора. Трансплантацію отримав в другій комплексній ремісії в МРД-негативному статусі з типовим кондиціонуванням. З особливості можна зазначити, що пацієнт мав ранні ускладнення у вигляді синдрому вивільнення цитокінів, пре-енграфт-енграфт синдромів і розвинув, на жаль, 4-й ступінь РТПХ з залученням шкіри та кишківнику, отримав комбіновану багатосходинкову імуносупресивну терапію і наразі має екстенсивну хронічну форму РТПХ, але перебуває в комплексній ремісії, продовжує поступову відміну імуносупресивної терапії. Зараз у нього день плюс 644. І недавно трансплантована пацієнтка з раннім рецидивом ГМЛ
отримала трансплантацію від повністю сумісного неродинного донора в другій комплексній ремісії після стандартного кондиціонування. З особливостей було відсутність гострої РТПХ, що пацієнтки з високою групою ризику ми вважаємо за потрібне в таких випадках проводити більш ранню відміну імуносупресивної терапії з метою стимуляції ефекту графт versus лейкемії, що було у цієї пацієнтки проведено. Через поступову відміну імуносупресивної терапії пацієнтка після відміни розвинула лімітовану форму шкірну, гостре РТПХ. Зараз має підтверджену морфологічно лімітовану хронічну форму по шкірі, продовжує отримати імуносупресивну терапію, перебуває в комплексній ремісії, МРД-негативній, день 160. І друга група пацієнтів, які отримали в об'ємі індукційної терапії для індукції другої ремісії імтузумаб озагаміцин. Це пацієнт перший, про якого доповідала минулого року. Він, на жаль, через війну вибув з-під нагляду, але ми знаємо, що він є живим і перебуває в комплексній ремісії. Пацієнт з вторинним ГМЛ після попередньої ПХТ з приводу малігноми, він з особливості має наявну FLT3-ITD мутацію, отримав в першій комплексній МРД-негативній ремісії гаплоідентичну трансплантацію від батька 6 з 10 після стандартного кондиціонування. З особливості також ранній розвиток ускладнень pre-engraft синдром і лімітована форма РТПХ по шкірі та системними проявами, яка зараз перейшла в хронічну РТПХ, також лімітовану. Пацієнт продовжує отримувати імуносупресивну терапію під наглядом амбулаторним, знаходиться в комплексній ремісії, і з особливості також пацієнт отримує підтримуючу терапію інгібітором тирозинкінази. І останній пацієнт, який був нещодавно трансплантований, маленький пацієнт 4 років, розвинувши пізній рецидив, він в першому гострому періоді мав М7 ФАБ-варіант лейкемії, але, на жаль, не мав сумісного родинного донора, тому не отримав трансплантацію в першій комплексній ремісії. Отримав терапію стандартну 2 флага, один з яких з імтузумаб озагаміцином. Отримав після стандартного кондиціонування трансплантацію від повністю сумісного неродинного донора. Наразі перебуває в ранньому післятрансплантаційному періоді без всяких ускладнень і особливостей, продовжує спостереження, зберігає МРД-негативний статус. Що ж можна підсумувати стосовно пацієнтів з рефрактерними та рецидивуючими формами лейкемії? Основу ризикоадаптованої терапії ГМЛ складає визначення мінімальної залишкової хвороби на етапах індукції і передалогенної трансплантації у випадку рецидиву. При виборі стратегії лікування необхідно враховувати результати сучасних студійних досліджень, втілюючи персоналізований підхід до пацієнта в умовах відсутності стандарту терапії. Можливо опційне застосування таргетних препаратів і індивідуалізований підхід з метою моделювання ефекту графт versus лейкемії у пацієнтів групи високого ризику за умови відсутності явищ гострої реакції трансплантат проти господаря. Дякую вам за увагу. Дуже дякуємо за чудову доповідь, і фактично вона дуже перекликається підтверджує і застосування триосульфану в кондиціонуванні, і такі є трансплантаційні лайфхаки чудові, як така обережна, але грамотна відміна імуносупресивної терапії. До речі, що ви звернули увагу, пацієнт перейшов в МРД-негативний статус виключно після цього. Це, мені здається, класно. І наступна доповідь від шановної Кубалі Наталії Олександрівни стосовно застосування ПЕГ-аспаргази в протоколах лікування у дітей з гострою лімфобласною лейкемією. Ми вже знаємо, що це стандарт застосування пегільованої аспаргінази в первинному лікуванні гострої лімфобласної лейкемії у дітей, і з радістю передаю слово.
Добрий день. Рада я вас всіх вітати, і не тільки вас, а ще тих наших колег, котрі в робочий день, я певна, знайшли можливість послухати всі ці доповіді, які безумовно вкрай цікаві. І я вважаю, все, що може бути імплементовано в Україні, воно має бути імплементовано. І не так зараз цьому є багато, я вважаю, перешкод. Кому дуже ярко, хочу сказати, що це наш такий маркетинговий до деякої міри, щоб трохи вас розбудити, тому що часом буває, що наука і все, що нас чекає попереду, воно часом важко вкладається в голові. Ну, зараз ви не почуєте нічого нового, мушу вас до деякої міри розочарувати, але принаймні. Так. Хочу сказати, що виключно моя задача нагадати вам про той препарат, який був відкритий ще в 1961 році, дуже давно, і який взагалі є частиною індукційної терапії майже у всіх відомих зараз протоколах, про які ви вже чули від Михайла Васильовича. І так, включення саме аспарагінази, вперше це сталося в 1970 році, воно дозволило підвищити рівень виживаності до 60-70%. І, можливо, комусь відома ця схема, якщо ні, я розкажу, я її знайшла і поставила спеціально. І тому що я вважаю, що саме ця індукційна терапія, вона стала підґрунтям для всіх тих протоколів BFM, яких ми маємо безліч в 81, 3, 86, 2017 роки, які і визначило, що є в індукції терапії АЛЛ, це вінкрістін, доксорубаміцин і аспарагіназа. Це дослідження Західно-Берлінського центру, яким керував професор Рім. Сюди було набрано 73 пацієнти за 7 років. І ви бачите, яка вкрай коротка індукційна фаза. Да? Це індукційна фаза лише, без метотрексату високодозного, і потім далі йшла підтримуюча терапія. І за результатами 7-річного безподійного виживаності вдалося досягти, я вважаю, видатних результатів. Це було 62% виживаності пацієнтів з гострою лімфобласною лейкемією. З того часу пройшло 50 років. Тим не менш, коли ми починаємо енергійно лікувати хворих, ми з вами стикаємось з іншими проблемами. Так? Це виникає проблема ускладнень, це проблема резистентності і, звичайно, це змушує шукати якісь інші шляхи. І зазвичай це зміна форми протипухлинного препарата, яка може покращити чи його профіль безпеки, чи його ефективність. І в тому сенсі в 91-му році з'явився препарат пегільованої аспарагінази. Це було в Штатах. І саме там він вперше був використаний, і FDA цей препарат був рекомендований до використання ще в 1994 році. І використання цього препарату дозволило ще отримати додаткові результати. Тому що, бачите, от 50 років і 50 років нам потребувалось часу, щоб від тих 62% дійти до 92%. Швидкий ефект, а потім довгий шлях. І, як ви вже бачили, Михайло Васильович демонстрував вам різні протоколи.
І, власне кажучи, в протоколах, які нам відомі як групи БФМ, пегільована аспарагіназа як препарат другої лінії використовувався з 2000 року, але, на щастя, для нас є такі групи, як НОФО, ЮКАЛ, які в першу лінію терапії пегільовану аспарагіназу використовували ще з 2006-2008 років. Доза там була 1000 одиниць на метр квадратний, і це дало змогу зробити дуже важливі висновки. До прикладу, один із суттєвих висновків – це те, що доза в 1000 одиниць на метр квадратний, на жаль, не профілактує ЦНС-рецидиви, хоч і покращує загальну виживаність. Тому я тут перерахувала всі ті протоколи, невелика така, які ми, власне кажучи, працювали під цей час. І в нас завжди було питання, чи ми можемо. Ну, ми могли, і тому зазвичай ми свою роботу орієнтували так, зроби так, щоб ти зміг. І, власне кажучи, ви всі знаєте ці схеми, і в протоколі 2009 року з'явився дійсно вже в протоколі першої лінії БФМ, це протокол онкоспар в дозі 2500 одиниць на метр квадратний, який вводиться на 12-16 день протоколу 1, 6-й день блоку ХР, в індукційній терапії це 8-й день протоколу 2, і в індукційній терапії ХРів це спочатку протоколів 3, яких є номером 3. І, звичайно, ми намагались користуватись протоколом IEO BFM 2017, і на той час головним для нас це було наявність чи відсутність препарату. Це, ну, якби головне, що нас чи стримувало, чи давало нам таку змогу. Але ще до того, як з'явився цей протокол, по протоколу 2009 року, в нас було дуже багато пацієнтів, які в нас отримали онкоспар першої лінії, а не препаратом другої лінії. І це була когорта тих дітей, які ми отримали з діагнозом гостра лейкемія і які мали пневмонію. Ми розуміли, що нам треба лікуватись і лейкемію, нам треба було лікувати і пневмонію, і ми вважали, що онкоспар – це є той препарат, який нам дає таку можливість. Це трохи теорії, нагадати, тому що ми досі застосовуємо, і я так думаю, що ми будемо багато років застосовувати препарати аспарагінази. І це ферментний препарат, який, власне кажучи, ми також маємо у фізіологічному стані. І головна його робота – це розщепляти амінокислоту аспаргін, яку в нас синтезують усі здорові клітини. Вона є одна із 20 амінокислот, які потрібні для білка, який є потім складом ДНК. І тому вкрай необхідна для проліферації, це для здорових клітин. На наше велике щастя, пухлинні клітини лейкемічні не мають можливості синтезувати аспарагін. І тому вони залежні від тих джерел, які ми маємо чи то в ретикулоендотеліальній системі, чи то в крові. І, власне, що ми маємо? Аспарагінази руйнують позаклітинне депо аспарагіну. Таким чином, лейкемічні клітини не мають чим себе живити, розмножуватись і, на наше щастя, гинуть. І, власне кажучи, всі знають, що є деякі джерела отримання препаратів аспарагінази, і зазвичай це Escherichia coli, тому що це легко виробляти, тому що це дешево. І коли ми маємо проблему з імунологією, це нативна аспарагіназа Erwinia хризантеми, це просто для нагадування. І це інформація про онкоспар, про який вже я
згадувала, але я хочу сказати, що взагалі дитяча онкогематологія – це така є царина, яка дуже залежна від всіх інновацій. І я навіть не хочу думати, де ми б зараз були, якби не генна інженерія з їх можливістю рекомбінантних препаратів, з можливістю пегелювання, з можливістю застосування ліпосом для доставки препаратів. Тому що ми маємо проблему і якось ми її маємо вирішити. Ми можемо вирішити це одним. Отримувати якийсь чи то інноваційний препарат, як ми бачимо, з цим є проблеми, або щось використати, що дозволить обійти механізми резистентності чи доставити той препарат туди, куди треба. Всі, сподіваюсь, пам'ятають про даунаробоміцин, ліпосомальні амфотерицини і хоч це якби може поки що немає відношення до гострої лімфобластної лейкемії, пегельовані вже рекомбінантні препарати – це є наше майбутнє. Що ми отримуємо в результаті пегелювання? Що таке пегелювання? Начебто це дуже просто. Це синтетична речовина поліетиленгліколь, ковалентно зв'язується з лікарським засобом. В нашому випадку це нативна L-аспарагіназа, і ми отримуємо пегельовану аспарагіназу або пег-аспаргазу, але в нашому випадку ми зазвичай кажемо пег-аспарагіназа. І за рахунок того, що наш кінцевий продукт має більший розмір часток, ми отримуємо ряд ефектів, які, по-перше, знижують імуногенність, а по-друге, подовжують період напіввиведення препарату з крові. І це, звичайно, ми маємо переваги. Це, для мене це, по-перше, зниження імуногенності, звичайно, і чисто практична складова – це те, що даний препарат ми можемо застосовувати один раз на 2 тижні, і при тому всьому, що ми маємо такий же самий ефективний ферментний препарат аспарагіназа, що для нас також важливо. Зручність застосування – це зрозуміло чому, і я хочу сказати, тут це все дуже добре продемонстроване. Хочу тільки нагадати, що якщо ми маємо змогу пег-аспарагіназу застосовувати один раз на 2 тижні, то зараз, що стосується дози нативної аспарагінази ервінії, то доза збільшена до 20 тисяч міжнародних одиниць на метр квадратний і кратність збільшена до 7. Таким чином, одне введення у нас пегельованої аспарагінази, якщо в нас стається реакція і ми переходимо на альтернативний препарат, ми мусимо вводити ервіназу в дозі 20 тисяч одиниць на метр квадратний номером 7. І це вже зовсім інші реалії та ще через день. Це треба було поставити перед попереднім слайдом, але це добре демонструє, чому це стається. Ви бачите, що ми маємо з ервінією, згідно того періоду напіввиведення, то тут його взагалі кожен день вводь. Не знаю, чи буде ефект. І, звичайно, коли ми працюємо з препаратом, і який такий важливий для лікування, ми маємо звертати завжди на профіль безпеки. І згідно протоколу 17-го року до профілю безпеки аспарагінази зараз відносять взагалі тільки дві речі. Це підвищена чутливість і панкреатити. Все інше взагалі не має відношення до профілю безпеки монопрепарата аспарагіназа чи пег-аспарагіназа. Таким чином, це легка реакція, транзиторне почервоніння та або висип, та або лихоманка менше 38, і це абсолютно не вимагає відміни препарату, і це важка реакція. Я думаю, хто працює, це знає, що це важка реакція, це набряк, це проблеми з диханням, це висока температура, це гіпотензія
найбільш неприємно, та анафілаксія. І це, звичайно, взагалі не може бути якось обговорювати, препарат має бути відмінений. Порушення згортання крові. Я це залишила, тому що вони є в інструкції, але хочу сказати, що це дуже-дуже суб'єктивно, тому що ми застосовуємо зазвичай ще інші препарати. Зазвичай в індукційній фазі ми маємо пацієнта з інфекційними проблемами. І я ось так не годна сказати, що все це ми маємо записати в недоліки аспарагінази чи пех аспарагінази. І також всі рекомендації, які є з приводу корекції, вони також дуже такі невизначені. І ми в себе у відділенні завжди якось більш орієнтуємось ще на те, що ми маємо в клінічному статусі пацієнта: інфекційні ускладнення, рівень тромбоцитів, багато інших речей. Так, звичайно, ми використовуємо і октаплас, і атенатив. До речі, антитромбін 3 – це єдиний доведений фактор, який достовірно знижує аспарагіназа. Але навіть інколи я собі ось не можу сказати, чи ми правильно робимо, чи ні. Ось так якось. Так, гіперліпідемія. Часом бувають такі дзвінки до нас, що робити, ліпоїдна сиворотка, вже все. І в нас таке буває. Ми не виключення. Нічого не робити, спостерігати за пацієнтом, може призначити якісь препарати. Але це ні в якому разі не є показ для відміни препарату. Ой, вибачте, а ось панкреатит. Але ще раз, будь ласка, панкреатит, але не підвищення рівню амілази. Також не путайте. Хто бачив панкреатит, той ніколи то ні з чим іншим не спутає. Це біль, це блювання, це підвищення ліпази, амілази, сиворотки. От ті випадки, що ми мали, де там 3 норми, там було 30 норм, 15 норм. І це мають бути доведено результатами додаткових обстежень. Тому що це друге вкрай важке ускладнення, яке поставить перед вами важке питання: відмовитись від препарату, ризикнути далі лікувати пацієнта. І зазвичай ті люди, які працюють, ми ж маємо розуміти, що ми відмовились, а що ж ми далі будемо робити? У нас індукційний пацієнт. Ми як його залишимо без профільного лікування? Ервіназа, так, це вперше ми отримали з МОЗу в цьому році. Але навіть при наявності ервінази завжди думаєш з приводу ефективності. Це той протокол, який ми намагались використовувати в індукційній терапії, принаймні декілька останніх років. Це до деякої міри ми хотіли його використовувати, але до деякої міри це було випадково. Нам в цьому якось так допомогла закупівельна організація в свій час Crown Energy, яка купила індійську аспарагіназу, яку ми категорично відмовились використовувати. І таким чином в нас зібралась така когорта пацієнтів, які в нас якось так отримали все ж таки, я б сказала, терапевтичну гілку протокола IEO-BFM 2017. Ось, і ми ось їх як зібрали, в нас таких пацієнтів було 63, пацієнти групи високого ризику 20, групи проміжного ризику 43. Весь перший протокол ми мали змогу аналізу. І що ми мали? Ми мали 2 панкреатити і мали 1 вкрай важку алергічну реакцію з гіпотензією, з проблемами з диханням. І, звичайно, в цьому випадку ніхто не думав, чи треба його далі продовжувати. На жаль, ні. Що стосується коагуляційних порушень, всі їх мали. Я не можу зробити коректної статистики, тому що внаслідок війни 13 пацієнтів у нас виїхали із відділення на різних етапах ГЛЛ.
Але позаяк 3 з цих дітей завершили терапію за кордоном і повернулися, і ми знаємо той катамнез, що в них було, то ми собі дозволили зробити аналіз на те, що завершено було. 8 пацієнтів в нас зараз продовжують лікуватись у відділенні, із них 5 пацієнтів – це пацієнти групи високого ризику. І в повному обсязі в нас отримали терапію, це 45 пацієнтів, і взагалі ось що ми мали наприкінці. Наприкінці додатково до того першого протоколу ми мали ще 3 важкі алергічні реакції. Це були абсолютно всі пацієнти групи високого ризику, і всі вони ось як близнюки видали на блоці ХР-2. І ще один пацієнт в нас мав на етапі протоколу 2 один панкреатит. Ну, препарат він вже отримав, ми полікували, і начебто нічого з ним такого поганого потім не було. Ось такий наш власний досвід. Ну і єдиний висновок, який я можу зробити, що пегільована аспарагіназа може бути цілком імплементована для лікування дітей хворих на ГЛЛ в індукційній терапії у всіх відділеннях нашої держави. Ну і, власне кажучи, на нашому ринку є тільки один такий продукт – це онкоспар фірми СЕСІІ. І я не вважаю, що це є якийсь конфлікт інтересів, але я вам хочу попередній слайд сказати, що власне більшість цих пацієнтів саме завдяки допомоги цій фірмі отримали цей препарат, тому що коли ми отримали цей чудовий онконазву і відмовились, власне кажучи, її використовувати, то генеральний директор ОХМАДИТу звернувся до посла Франції, чи може він нам допомогти, і фірма СЕСІІ тоді дійсно, я не пам'ятаю, скільки там було передано і закуплено препарату онкоспар, але от більша частина цих пацієнтів отримала саме завдяки їх допомоги. Я знаю, що деякі регіони також скористались цією можливістю. Якщо я вас затримала, вибачаюсь. Дякую. Дякую дуже, Наталія Олександрівна, за таку актуальну доповідь. Я думаю, що аспарагіназою нас затримати не можна, тому що, я думаю, можна присвятити цілий день. Взагалі без аспарагінази уявити лікування лімфобластної лейкемії неможливо. Вона базовим є препаратом, і в деяких протоколах її там продовжують півроку лікують аспарагіназою. І мені пригадується Скотт Говард, який на СІОПі запитав в аудиторії, Скотт Говард – це лейкемолог з США, він каже, що може бути поганим при лікуванні аспарагіназою? Ну, там всі панкреатит, алергічні реакції. До речі, алергічні реакції треба не плутати з синдромом вивільнення аміаку. Так, це також дуже важливо. Да. І всі там, коагулопатія, він каже, ні. Поганим може бути мало аспарагінази. Тобто рецидив, тому що тиха інактивація – це проблема. Взагалі багато протоколів передбачають визначення або концентрації, але поганим може бути тільки мало аспарагінази для наших пацієнтів. Тому дуже дякую ще раз. Будь ласка. На цьому ми завершуємо нашу актуальну секцію, але з ще одним коментарем. Я б хотів додати від себе, що один з найбільш ефективніших протоколів лікування ГЛЛ у дорослих, особливо у молодих дорослих, є велика різниця загальної виживаності пацієнтів, які отримують онкоспар і які не отримували до цього. І вони прийшли до заключення, що всі молоді дорослі обов'язково мають отримувати, вже більш старшого віку ні, і я ж кажу, там немає таких показників виживаності, там максимально до 60%, немає таких, як у дітей, але тим не менш до онкоспара було нижче, ніж 40%. І у нас спільне фото. Біля чого? Біля банера. Ну і обід. І обід. Дякую всім. What would you say if I were to ask, what is the greatest invention ever? Lipstick? Your favorite sandals? The camera? Some would say it must be the fire that started everything. Something worth waiting for? Or something worth staying for?
The plane. Not these planes. These planes. Or others would argue, it is the civil rights. We will not be satisfied until justice rolls down like water and righteousness like a mighty stream. 4, 3, 2, 1. Something that brought us to other further horizons. Roger, we'd like to get both of you in the field of view of the camera for a minute. Here at MSD, we believe it's all of these things. It's life. It's her, him, us. It's you. Life is the greatest invention ever. And we at MSD are here to protect it, nurture it, improve it, make it longer, make it easier, make it safer. By discovering, developing, and providing solutions for people for today and for tomorrow. To make a difference by inventing for life. We try to remember that medicine is for the patient. We try never to forget that medicine is for the people. It is not only for the prophets. The prophets follow, and if we have remembered that, they have never failed to appear. Наш світ є домом для багатьох невидимих мікробів, які постійно змінюються. 90 років тому несподіванка в лондонській лабораторії дала нам неймовірне медичне відкриття – пеніцилін – перший сучасний антибіотик. З тих пір антибіотики продовжують боротися з бактеріями та інфекціями. Надмірне та неправильне використання антибіотиків зробило небезпечні бактерії стійкими до ліків, призначених для їх знищення. Це ми називаємо антимікробною резистентністю або АМР. Але є надія, що спільнота інфекціоністів об'єднається і допоможе вирішити цю проблему. І Pfizer є лідером цього глобального руху, що бореться з резистентністю до антибіотиків за допомогою вакцин, боротьби з інфекціями та антимікробного контролю або АМК.
АМК сприяє правильному використанню антибіотиків, зменшуючи розвиток резистентних мікробів. Pfizer використовує багатогранний підхід – від онлайн-освіти до провідної в галузі незалежної програми грантів, яка допомагає лікарням та організаціям у всьому світі створювати та сприяти ефективному контролю АМР. Pfizer спонсорує одну з найбільших у світі платформ спостереження за АМР, що забезпечує безкоштовний публічний доступ до даних про протигрибкову та антибактеріальну стійкість. Якщо ми прагнемо перемогти в боротьбі з резистентними інфекціями, кожен з нас повинен зробити свій маленький внесок. Чи знаєте ви, що миття рук є одним із найефективніших способів запобігання поширенню інфекцій? Також важливо бути своєчасно вакцинованим. І нарешті, якщо ви захворіли, приймайте антибіотики тільки за призначенням. Приєднуйтесь до Pfizer у боротьбі з АМР. Прориви, що змінюють життя пацієнтів. Будуємо кон'югат антитіла з лікарським засобом. Конструкція кон'югату антитіла з лікарським засобом поєднує моноклональне антитіло з цитотоксичним агентом за допомогою хімічного лінкера. Ці три елементи працюють разом для досягнення пухлинно-селективної цитотоксичності. Кон'югат антитіла з лікарським засобом або Anti-Drug Conjugates ADC пропонує унікальний підхід до терапії раку шляхом цільової доставки цитотоксичних агентів до пухлинних клітин з метою мінімізації системного впливу та пов'язаної з цим токсичності. Унікальна молекулярна біологія гострих лейкозів забезпечує чіткі антигени клітинної поверхні, придатні до застосування ADC. Антиген є хорошою мішенню для ADC, якщо він переважно експресується на клітинах пухлини та легко інтерналізується після зв'язування з ADC. Моноклональне антитіло, яке є компонентом ADC, спеціально розроблено проти специфічних антигенів і діє як носій цитотоксину. Кожен елемент ADC розроблений для координованої взаємодії з антигеном клітинної поверхні для доставки цитотоксину безпосередньо до клітин гострого лейкозу. Зв'язування ADC з поверхнею клітин гострого лейкозу та інтерналізація ADC-антиген-комплексу є головними процесами, які дозволяють цитотоксину почати діяти всередині злоякісної клітини. Хімічний лінкер, що використовується для приєднання цитотоксину до антитіла, спеціально обрано для збалансованої циркуляції з безпосереднім вивільненням всередині злоякісної клітини на основі клітинної біології. ADC-антиген-комплекс розкладається під час інтерналізації, виділяючи цитотоксин, який здатний спричинити пошкодження ДНК злоякісної клітини. Це порушує критично важливі клітинні механізми і призводить до запрограмованої загибелі клітини або апоптозу. Цілеспрямований дизайн ADC пов'язує у собі технологію з біологією. ADC є важливою протираковою стратегією, що розвивається. Важливий розвиток у цьому напрямі дозволяє здійснювати селективне знищення злоякісних клітин з метою мінімізації загальної токсичності та зменшення тягаря терапії для пацієнтів. Це завод «Біофарма». Сучасний, технологічний, красень. Єдиний такий у Східній Європі. І ми ним дуже пишаємось. Чому? Все просто. Знайомтесь, це Михайлик. На перший погляд, Михайлик – звичайна дитина. Стрибає, бігає, катає на велику, але, на жаль, часто хворіє. Все тому, що у Михайла первинний імунодефіцит. Це дуже серйозне захворювання. Допомогти Михайлу можуть лише ліки, що виготовлені із крові, а точніше із плазми інших здорових людей. Плазму здають донори, звичайні люди. Хоча ні, це справжні герої, і ми їм дуже за це вдячні. Ми заготовляємо плазму у сучасних донорських центрах, таких як от у Черкасах. І невдовзі такі центри ми побудуємо у кожному регіоні країни.
Постійні донори вже добре знають, що в наших центрах процедура донації абсолютно безболісна, безпечна і триває не більше години. Ми перевіряємо здоров'я донорів за десятками параметрів, а також тестуємо їхню кров на наявність вірусів ВІЛ та гепатитів. Далі плазма заморожується на спеціальному обладнанні та зберігається у карантині декілька місяців, а вже тоді відправляється на завод. Наш завод знаходиться у місті Біла Церква. Тут ми переробляємо до 1 мільйона літрів плазми на рік. Найближчий за таким масштабом та рівнем технологій завод знаходиться на заході у Європі та далеко на сході у Китаї. Заморожену плазму на заводі знову тестують на наявність інфекцій та вірусів, а після розморожування знову тестують. Далі ми виділяємо із неї потрібні нам білки, альбуміни та імуноглобуліни. Наступний етап – це очистка. Далі – концентрування. А далі вся сировина проходить стадії вірусної інактивації і лише тоді розливається по флаконах. Але ж ви розумієте, що насправді все трішки складніше, ніж на картинці. Навіщо ми все це робимо? Все просто. Ми прагнемо, аби Михайлик та тисячі інших людей в Україні просто жили і жили повноцінно. Так, ви можете і не знати, що таке імунодефіцит чи онкогематологічна хвороба. Проте не застраховані, до прикладу, від аварії чи тяжкого опіку. Правда? Отже, це завод «Біофарма», наш красень. І ми ним дуже пишаємося. Дайте нам ще кілька секунд просто похвастати.
Гострий лімфобластний лейкоз – ГЛЛ є одним з найпоширеніших онкологічних захворювань у дітей і другим за поширеністю типом гострого лейкозу у дорослих. Симптоми включають високу температуру тіла, біль у кістках, ризик інфекцій. Виникаючи в кістковому мозку, лімфоїдні клітини-попередники зазвичай розвиваються у функціональні лімфоцити, що мають вирішальне значення для підтримки імунної функції та стану здоров'я. ГЛЛ виникає, коли диференціювання клітин-попередників порушується із супутнім утворенням незрілих лейкобластів, які безконтрольно проліферують, накопичуючись у кістковому мозку та периферичній крові. Аспарагін – це замінна амінокислота, необхідна для проліферації та виживання клітин. У той час, як завдяки активності аспарагін-синтетази здорові клітини синтезують власний аспарагін, деякі лейкобласти, які експресують невелику кількість аспарагін-синтетази, стають залежними від додаткових клітинних джерел, які забезпечують їх ріст та виживання. Аспарагінази – це ферменти, які каталізують розпад аспарагіну на аспарагінову кислоту та аміак. Лікування аспарагіназою виснажує запаси циркулюючого аспарагіну, у такий спосіб вибірково позбавляючи лейкобласти харчування та вбиваючи їх. Два препарати аспарагінази, отримані з Ешеріхія колі, включають немодифіковану L-аспарагіназу та пегельовану L-аспарагіназу онкаспар, пег-аспарагіназу. Їх поява значною мірою сприяла покращенню результатів лікування ГЛЛ і наразі, маючи чітко встановлений профіль безпеки, їх часто включають у педіатричні протоколи. Онкаспар – це модифікована форма L-аспарагінази з кон'югованими поліетиленгліколевими пег-частинками. Онкаспар показаний для лікування ГЛЛ у дітей та дорослих пацієнтів у складі багатокомпонентної або комбінованої хіміотерапії та має профіль безпеки та ефективності, подібний до нативної аспарагінази Ешеріхія колі. Як і нативна L-аспарагіназа, препарат онкаспар знижує рівень аспарагіну і позбавляє лейкобласти харчування на тлі низької експресії аспарагін-синтетази, їхнього джерела аспарагіну. Отже, ці лейкобласти не можуть виживати, при цьому здорові клітини залишаються в основному неураженими. Пегулювання онкаспару дозволяє збільшити його молекулярну масу та розмір, щоб запобігти поглинанню ретикулоендотеліальною системою, знижуючи нирковий кліренс та подовжуючи період напіввиведення ферментів. Це подовжує активність препарату онкаспар порівняно з нативною L-аспарагіназою, що призводить до підтримки виснаження аспарагіну в кровотоці. Пегулювання також може допомогти захистити фермент від імунної системи шляхом маскування імуногенних ділянок. Пегулювання може обмежити розпізнавання ферменту як чужорідного, потенційно знижуючи ризик розвитку реакцій гіперчутливості та вироблення антитіл, що нейтралізують дію препарату. Триваліший час циркуляція у кровотоці та знижена імуногенність допомагають підтримати виснаження аспарагіну, дозволяючи рідше вводити препарат онкаспар раз на 14 днів, як компонент схеми комбінованої терапії, порівняно зі схемою застосування нативних аспарагіназ кожні 2 дні. Це зумовлює збільшення комфорту і зменшення тривожності, пов'язаної з лікуванням, як для пацієнтів, так і для осіб, які здійснюють за ними догляд. Онкаспар також доступний у вдосконаленій ліофілізованій формі, яка забезпечує ті самі переваги, що і рідка лікарська форма, маючи при цьому довший термін придатності. Онкаспар широко використовується в педіатричних протоколах від народження до 18 років, а також все частіше у протоколах для лікування дорослих пацієнтів. Протоколи лікування, які включають аспарагінази, такі як препарат онкаспар, мають чітко визначений профіль безпеки і демонструють кращу виживаність порівняно з тими, які не включають аспарагінази, пропонуючи ефективне поєднання з хіміотерапією для пацієнтів, які страждають на ГЛЛ.
Вітаю учасників конференції. Дякую за можливість презентувати діяльність благодійного фонду «Запорука». Бути поруч попри все – це місія нашого фонду. Понад 15 років ми робимо все можливе заради того, аби сім'ї, у яких діти лікуються від онкозахворювань, не залишалися на самоті. 6414 дітей, пацієнтів онкологічних відділень, отримали від фонду «Запорука» допомогу медикаментами, витратними медичними матеріалами, реабілітацію, психологічну підтримку, безкоштовне житло під час лікування та багато іншого. 200 мільйонів гривень – це сума допомоги лікарням, в яких ми працюємо щоденно. Це Національний інститут раку, Інститут нейрохірургії, ОХМАТДИТ в Києві, а також Західноукраїнський спеціалізований медичний центр та перше медичне об'єднання у Львові. Психологічна підтримка онкохворих завжди була одним із пріоритетних напрямків роботи благодійного фонду «Запорука». У 2008 році ми стали першими, хто запровадив роботу психологічної служби у стаціонарі згідно міжнародних стандартів допомоги. Сьогодні психологічні кабінети «Запоруки» відкриті у Національному інституті раку, у Інституті нейрохірургії, у Західно-медичному спеціалізованому центрі, і уже зовсім скоро такий кабінет запрацює і в лікарні Святого Миколая першого медичного об'єднання. Крім формату офлайн, у стаціонарах наші спеціалісти також допомагають онлайн і на гарячій лінії 0800 4023. В команді «Запоруки» 30 психологів. Попри те, що у штатному розкладі Національного інституту раку 30 вакантних місць для медсестер, зайнятих вакансій лише половина. Тобто навантаження на одну медсестру в 2 рази понад норму. Низька зарплата, а також важкі психологічні умови праці призводять до того, що медсестри, як тільки отримують достатньо досвіду, шукають роботу у більш комфортних приватних клініках. Аби цього не сталося, аби вони залишалися допомагати нашим пацієнтам, фонд «Запорука» щомісячно виділяє фінансову допомогу для 6 медсестер Національного інституту раку, а також надає безкоштовне житло у квартирі, яку нам подарували. За підтримки фундації «Солітери» та Роза Прістіна ми реалізували один з найбільших і найдорожчих проєктів в охороні здоров'я. 15 лютого минулого року у Західноукраїнському спеціалізованому медичному центрі відкрилась клініка онкології та трансплантації кісткового мозку. Ми здійснили масштабне будівництво трансплантаційних боксів, придбали кріобанк, сепаратор стовбурових клітин, розморожувач плазми. Команда фонду спільно з лікарями створили навчальний план згідно європейських стандартів і пройшли навчання при Київському ОХМАТДИТі, а також при поліклініку Сан-Матео у Павії в Італії. Я дуже пишаюсь і дуже вдячна нашим лікарям, особливо Роману Кізиму, що цей проект не зупинився, і минулого року команда провела 4 трансплантації. В Україні дуже довго зберігалась стара радянська система, де реабілітація була прерогативою санітарно-курортних закладів. Туди пацієнти потрапляли в кращому випадку через 4 місяці після закінчення лікування, а це занадто довгий період. Реабілітація безпосередньо у лікарнях допомагає зберегти цей дорогоцінний час і ефективно відновити втрачені функції, повернути, по суті, пацієнта до нормального життя. З 2008 року у Національному інституті раку працює команда наших реабілітологів, яка щорічно надає підтримку для 50 пацієнтів дитячого відділення. Днями ми розпочали ще один дуже амбітний і надважливий проект – це створення центру реабілітації для онкохворих. Я говорю зараз не лише про дітей, але й про дорослих пацієнтів, а також для пацієнтів із воєнними травмами. На реалізацію цього проекту фонд «Запорука» виділив майже 3 мільйони гривень.
Уже у червні ми відкриємо просторий зал для фізичної терапії на 100 квадратних метрів, кабінет для підвісної терапії, кабінет для тренування ходи, тренажерний зал, кабінет для індивідуальних та групових занять, а також санвузли, які будуть доступні і людям з інвалідністю на візочках. Центр дасть доступ до професійної реабілітації 60 пацієнтам в день. Один з головних проєктів фонду, я б сказала, проєкт «Серце» фонду «Запорука» – це Центр для онкохворих дітей «Дача». Це єдиний в Україні будинок, в якому проживали безкоштовно сім'ї, які лікували дітей у інституті раку. На жаль, з початком повномасштабного вторгнення ми змушені були закрити нашу дачу, яка за 15 років існування стала домом для 1400 родин. Але вже цього року ми відкриємо наш власний будинок для 15 родин щодня. В нашому центрі «Дача» буде кабінет фізичної терапії, тобто це для тих дітей, які не встигнуть пройти повний курс реабілітації у лікарні, але вже будуть виписані, вони зможуть закінчити його у нас в будинку. Буде також кабінет психологічної допомоги, тому що зараз ця послуга надається тільки у стінах лікарні, але дуже часто вона потрібна і після того, як закінчилось основне лікування. Я маю надію, що у вересні нарешті відбудеться велике відкриття дачі. В перші дні березня минулого року Запорука здійснила першу евакуацію онкохворих дітей до клінік Італії. Паралельно з проєктом «Сейфер» ми евакуйовували дітей, яких чекали у клініках Італії, і за перші місяці повномасштабного вторгнення фонд вивіз 100 родин до Італії. Весь минулий рік ми підтримували фінансово 70 родин. І зараз, на даний момент, під опікою наших партнерів Фундації «Солітери» у Павії проживає 11 родин у будинку, який схожий на центр «Дача», який працював у Києві. Я ще раз хочу подякувати усім учасникам конференції за ваш відданий труд, за те, що ви, попри все, продовжуєте рятувати пацієнтів і пам'ятайте, що ми поруч з вами завжди. Благодійний фонд «Крила надії» був створений у Львові в 2007 році на базі волонтерської організації, такої невеличкої групи волонтерів, яка діяла 2 роки перед тим. І основною метою нашого створення була допомога, власне, онкохворим дітям. Ми спілкувалися з батьками, спілкувалися з лікарями. І насправді ми з лікарями почали спілкуватися до того, як почали спілкуватися з батьками. Оскільки я технар, математик, то я завжди перевіряю те, чим я займаюся. І з моєї точки зору, лікар завжди найкраще знає, що потрібно, тому що батьки в стресі, коли в них є хвора дитина, я як мама, в якої хворіла теж важко дитина, я знаю, що батьки не завжди адекватно реагують. І, власне, в нас комунікація почалася найперше з лікарів. Я приходила до лікарів, запитувала, що потрібно. Всім ще раз добрий день. Вітаємо вас на сесії з високодозової хіміотерапії та трансплантації кісткового мозку. Мене звати Олександр Істомін, зі мною поруч Христина Западочна. І ми раді вітати нашого поважного гостя, людину, яка насправді дуже сильно надихала нас в свій час на створення локальних стандартів у
веденні пацієнтів з інфекційними ускладненнями. Його книга з його редакції «Transplant Infections» – це свого роду для нас настільна біблія. І я хочу привітати і запросити до доповіді професора в Каролінській університеті Пер Лунгман. Пер, ми дуже раді вас бачити сьогодні. І особливо хочемо подякувати, що в Великодні свята ви сьогодні разом з нами і готові з нами ділитися своїм досвідом. Будемо дуже раді почути вашу доповідь. Very much. Добре. Для мене бути тут сьогодні з нами у цей важкий час. Насправді, у нас була кооперація на дистанції впродовж останнього року, десь так, оскільки ми виконали трансплантацію декільком українським пацієнтам. Кілька з них, вони з нами навіть час, або в стаціонарі, або виписуються. Отже, моя тема на сьогодні, як ви можете побачити на слайді, це де ми зараз, куди ми прямуємо. І я не тільки почну з загальними сферами трансплантації, і пізніше продовжу говорити про інфекції. Декілька слайдів про конфлікти інтересів, загальна інформація та правила, просто щоб ми почали з цього. Отже, це зміст моєї презентації. Ми трошки поговоримо про те, куди прямує сфера трансплантації з широкого погляду. Я, звісно, не планую вдаватися в подробиці. Ми поговоримо про вплив інфекційних ускладнень. І, як дуже добре сказали на вступі, це моя основна сфера інтересів і моєї експертизи. І пізніше я трошки часу поговорю про деякі приклади алотрансплантації, цитомірус, вивчаючи, які я провів останні декілька років, щоб зменшити вплив цих інфекцій. І також, що всі ми мусили боротися впродовж останніх декількох років, це COVID-19. Почнемо з іншої експертизи, оскільки я голова Європейської асоціації з трансплантації крові та кісткового мозку. Ми почнемо з алогенної трансплантації стовбурових клітин в Європі. І я хочу це шляхом використання опитувальника, який проводив Гелен Вальдемера та її колеги. І як ви побачите, є суттєві зміни в Європі, як і в багатьох інших країнах у світі, у використанні гаплотип ідентичних донорів. Ми трішки поговоримо про вплив пандемії на трансплантаційну в Європі. І також поговоримо про те, що ми помічаємо, що є суттєве зрушення в трансплантації у дітей від злоякісних до незлоякісних порушень. І так, це опитувальник активності 2021 року, зібраний Джей Еллен, 194 команди, більше 43 тисяч пацієнтів, майже 47 тисяч трансплантацій, 52 країни, не тільки в Європі, а також з коопераціями з партнерами в інших частинах світу. І це, власне, активність впродовж відслідковування даних з допомогою цього опитувальника з 1990 по 2021 рік, майже більше 30 років. І як ви бачите, є постійне збільшення і до сих пір більше аутологічних, ніж алогенних трансплантацій, і наприкінці бачите суттєве зменшення. Це, звісно, тоді, коли почалася пандемія COVID-19, особливо в 2020 році, але ці кількості повернулися до препандемічних показників в 2021 році. Що насправді трапилося в сфері алогенної трансплантації, це зрушення в використанні різних донорів. Донори давно
потім HLA-ідентичні донори, гаплотип-ідентичні донори, щось дуже швидко. Зараз ще йшло до рівня донорів-родичів, сумісних донорів-родичів, але до тих показників і значного підвищення використання поповинної крові 10 років тому. Зараз активність використання повинної крові зменшується. Це можна помітити на цьому слайді. Це активність трансплантації з клітин повинної крові. Досягнули піку у 2010 році, коли ми робили пересадки повинної крові у дорослих і подвійні трансплантації. Зараз в нашому центрі це що ми використовуємо як четверту опцію після родичів, неродичів, гаплотип-ідентичних донорів. І коли ми не можемо знайти донорів, таким чином ми переходимо до повинної крові. І це ексклюзивно у дітей. Що стосується показань, це захворювання, це найбільш поширене показання, і воно таким було вже впродовж довгого часу. Лімфоїдні злоякісні утворення, вони дещо збалансувалися, і моє очікування, що ми почнемо, що будемо помічати зменшення використання трансплантації при цьому через підвищення використання КАР-Т-терапії і незлоякісні порушення, які постійно, але повільно підвищуються впродовж часу. Але ці порушення достатньо рідкісні, і через те цифри також невеликі. Отже, це що стосується активності. Які є ще інші важливі новини та зрушення в останні роки? Що ж, широке використання посттрансплантаційно-циклофосфамідних платформ не тільки у гаплотип-ідентичних трансплантаціях, але й неспоріднених трансплантаціях. Це стає очевидно можливо, очевидно, в Америці, в Європі. Ми також бачимо варіанти попередження та лікування гострої та хронічної хвороби проти хазяїна. І трошки дискусії про вибір. Якщо ви маєте вибір, чи це до сих пір очевидно, якого донора використовувати в першому випадку, чи потрібно зважувати і інші фактори. Ми чули на консорціумі стосовно основного багато років зараз, і схоже на те, що неспоріднені родичі можуть бути HLA споріднені, неспоріднені донори можуть бути кращим вибором, ніж споріднені донори. І в другій половині цієї презентації ми побачимо нові можливості попередження та лікування вірусних інфекцій. Отже, це хороший показ з дослідження, яке було опубліковано декілька місяців тому. Дослідник тут Джозеф Ріман. Ви знаєте, що вони піонери трансплантаційно-циклофосфамідної платформи. І цей графік чітко показує, коли були нові покращення в попередженні гострого хвороби трансплантат проти хазяїна, що дозволяє зараз використовувати значну кількість ідентичних трансплантацій. Це настільки довго, тож я пам'ятаю, коли я робив постдок в Сіетлі в кінці 80-х років, що ми тоді почали антигенами, тепер ми знаємо, що це гаплотип ідентичні, і ми мали жахливі хвороби трансплантації, і у нас були складнощі, з якими ми мусили боротися у таких після трансплантації. І, звісно, це повністю змінилося впродовж останніх декількох років. АТГ, антитимоцитарний, до сих пір основна платформа для використання в профілактиці хвороби трансплантат проти хазяїна. І я кажу не про гаплотип, а про інші такі трансплантації для посттрансплантаційного циклофосфаміда, бета-деплет і абатацепт та інші види трансплантації. На останній зустрічі було багато про абатацепт і костимуляторну блокаду як новий цікавий спосіб попередження хвороби трансплантаційна, особливо
у неспоріднених, несумісних трансплантацій. Це дослідження у другій фазі, однак нам там потрібно більше даних, щоб зробити чіткі висновки. Але ми не завжди маємо успіх в попередженні хвороб трансплантат проти хазяїна, і тоді у нас є проблеми з рефрактерністю до глюкортикоїдів. І в випадках гострої хвороби багато років було нічого нового. У нас було багато різних опцій, і що означає, що жодна з них не була дуже добра. І тепер зараз 4 найбільш оптимістичні варіанти лікування гострої хвороби трансплантат проти хазяїна. І відповідно до даних, опублікованих в New England Journal of Medicine. І у нас один з моїх знайомих, один з ключових коавторів, екстракорпоральний фотоферез. Вже зараз ми маємо впродовж декількох років, і хоч немає формальних рандомізованих досліджень, було достатньо досліджень, які показують, що це один з ефективних мезенхімальні стовбурові клітини. Близько 15 років тому це була велика штука і заліцензовані для використання у дітей. Однак складно це ввести в рутинну клінічну практику. І дуже нещодавній виток – це ведулізумаб. Це особливо актуально для шлунково-кишкової форми хвороби трансплантат проти хазяїна. В попередженні хронічної хвороби трансплантат проти хазяїна знову-таки маємо антитимоцитарний глобулін. І зараз ми маємо більше даних про циклофосфамід. Для лікування хронічної хвороби трансплантат проти хазяїна ми маємо знову екстракорпоральний фотоферез, ролітініб, відповідно до даних, опублікованих в New England Journal of Medicine моїми колегами, і брутініб, який був ліцензійований в Сполучених Штатах Америки впродовж останніх декількох років на основі невеликих досліджень другої фази. Ми його особливо не використовуємо, тому що я не вважаю, що він є суттєвою можливістю, принаймні основним агентом для використання в Європі. І тут у нас також є нові агенти, можливо, найбільш оптимістично налаштовані стосовно білумсаділу, але він не заліцензований Європейським агентством з лікарських засобів, але він заліцензійований FDA в Америці. Отже, у нас є прогрес стосовно лікування і попередження трансплантат проти хазяїна, але питання в тому, чи ми не платимо за це у відновленні імунної системи. І як виглядає кінцевий результат, коли ми говоримо про інфекції, чи є підвищений ризик патогенності інфекцій для інфекцій як таких. І є деякі дані, які підтримують твердження, що використання платформ посттрансплантаційного циклофосфаміду містить в собі ціну, яку ми мусимо заплатити, хоч вони і можуть попереджувати хворобу трансплантат проти хазяїна. І це великий аналіз від CIMBTR, Центру міжнародних досліджень трансплантації крові, де вони використовували посттрансплантаційний фосфамід у сіблінців з кальциневрину, і вони виявили приблизно схожі показники, але був підвищений ризик інфекції, цитомегаловірусної інфекції. Якщо ви мали посттрансплантаційну циклофосфамідну платформу порівняно з інгібіторами кальциневрину, і також підвищений ризик безрецидивної летальності, в основному рахунок інфекції. Тож так, як завжди, коли ми говоримо про трансплантацію стовбурових клітин і попередження хвороб трансплантат проти хазяїна та відновлення імунної системи, це завжди дві сторони медалі. Можна попередити і ви платите за ціну у відновленні імунної системи і потребує про те, як ви будете попереджати відновлення, які викликані сповільненням імунної системи. В цій презентації я буду давати приклади. Що ж стосується інфекцій у пацієнтів, яких лікують руксолітінібом для хвороби трансплантат проти хазяїна, мушу визнати, що був дуже турбований про це, почали використовувати. І я очікував, що ми будемо бачити багато більше інфекцій при використанні разом з глюкокортикоїдами. І так ми бачили
Але в домізованому дослідженні не так вже й багато ризику для інфекції. Вони були достатньо агресивними. І при використанні протигрибкової анальної профілактики, тож, може, це сприяло позитивним результатам. І знову хвороба трансплантація проти хазяїна сама по собі є значним фактором ризику для інфекцій. І якщо ми можемо більш ефективно лікувати хворобу трансплантації проти хазяїна, якщо можемо стероїди, можливо, це може вагою для додаткового ефекту руксолітінібу. Тепер я переключуся в темах і перейду до однієї з моїх улюблених тем, саме цитомегаловірус. І ми точно впродовж багатьох років мали клінічні виклики, які викликають мегаловірус. І ці клінічні виклики можна розділити на прямі ефекти цитомегаловірусу, такі як цитомегаловірусна хвороба, прямий впливовий мозок, а також знижена виживаність. Але є також багато розмов про непрямі ефекти цитомегаловірусу, що стосується трансплантації стовбурових клітин, але також трансплантації органів. Коли ми говоримо про знижену виживаність через інші причини, в тому числі підвищений ризик опортуністичних інфекцій, можливо, підвищений ризик хвороби трансплантації проти хазяїна, і дуже контроверсійне питання до сих пір, чи є у нас знижений ризик рецидиву лейкемії через реактивацію цитомегаловірусу. І це одне з декількох досліджень, яке демонструє статус реципієнтів. Це досліджували в Сіетлі, в Сполучених Штатах. Вони порівнювали цитомегаловірусну серопозитивність у реципієнтів, позитивних та негативних. І когорта показала знижену загальну виживаність. І схожий аналіз проводили в Центрі клінічних досліджень трансплантації кісткового мозку та в інших дослідженнях, які я продемонструю пізніше. Тож, чому серостатус цитомегаловірусу має негативний вплив на виживаність? Я не є один єдиний фактор цього. Мені здається, ми маємо справу з багатьма факторами. Ефект на реплікацію вірусу, є ймовірність цитомегаловірусної хвороби, хоч це і не дуже поширено зараз, як я вам покажу. І ми маємо активні ефекти вірусних препаратів, які нам потрібно використовувати для контролю вірусу. Але це можуть бути ефекти, які не є напряму пов'язані з цитомегаловірусом, але вони існують паралельно, вони є паралельними ускладненнями. І ми дуже сильно маємо думати про хворобу трансплантації та хазяїна. І цитомегаловірус може бути щось на кшталт епіфеномену, і не зовсім зв'язок. Цьому дослідженню вже 6 років, чи майже років, від групи Сіетлу знову, де вони подивилися на ранню та пізню цитомегаловірусну хворобу. І це з використанням терапії термовіром. Як бачите, що цитомегаловірусної хвороби після періоду має більше підвищення, а ті має повільне, але плавне підвищення десь до року. І закінчується на показнику 11%. І половина трапилась до 100 днів. Тож, коли ми думаємо про менеджмент вірусу, ви можете подивитися на цей слайд. І цей слайд був розроблений Мартенсом з Бельгії і опублікований вже 5 років тому. І кожне з кіл показує кількість пацієнтів, яких потрібно лікувати цими різними стратегіями. І, звісно, терапія цитомегаловірусної хвороби – це незначний внизу найменша кількість пацієнтів, але ми до цього доходити, перейдемо активну терапію, коли ми лейкемію, є риск-адаптована профілактика, а логічно було б використовувати серостатус, або можна надавати загальну профілактику усім, хто мають ризик. І в залежності від того, ви оберете,
це буде впливати на вашу стратегію у кількості пацієнтів. Тож, почнемо з лікування встановленої цитомегаловірусної хвороби. Я бачу провал стратегії. Так, і ми маємо цитомегаловірусну хворобу. Але, по ідеї, ми не мали б, якщо ми можемо цього уникнути. Тому результат все одно зліва бачите. І ту летальність при пневмонії, це до сих пір між 40 та 50%. Справа ви бачите ретиніт, достатньо рідко, але може призводити до сліпоти і дуже значного впливу на наших пацієнтів, на якість життя наших пацієнтів. Тож цього уникати не за будь-яку ціну, але переважно, наскільки це можливо. Залишаються 3 інші опції. 2 профілактичні і 1 преемптивна терапія. І ми можемо трошки подумати про те, як ми хочемо з цим працювати. І мені здається, що ці речі не виключають одна одну, тому що їх можна комбінувати як в стратегії когортній, так і на індивідуальному рівні з індивідуальними пацієнтами. Ми тривалий час вживаємо профілактику у пацієнтів, які мають сольних органів і трансплантацію добрових клітин. Не дуже часто ми це використовуємо, але зараз ми маємо вже ефективні та безпечні препарати, і ми до цього повернемося. І, звісно, іншою стороною цієї медалі є спостереження та преемптивна терапія, яка є стандартом лікування у трансплантації добрових клітин вже впродовж 20 років, але не так поширено використовується у трансплантації солідних органів і у таких пацієнтів. Щоб про те, яку стратегію нам варто використовувати, ми повертаємося до того, що викликає знижену виживаність у серопозитивних пацієнтів. І я покажу вам, що одна з опцій – це точно сама серопозитивність сама по собі, і ця стаття з групи в Сіетлі показує, що будь-який рівень віремії має вплив на виживаність, як на смертність від усіх причин, так і на рецидивну смертність. Тож тоді є сенс попереджати реактивацію і попереджати реплікацію цитомегаловірусу. І, як я вже зазначав, у нас вже є інструмент, допомогою якого ми можемо це робити. Ключове дослідження для противірусного препарату латермовіру, на жаль, вже покійним професором Франческо Марті, який помер приблизно 2 роки тому в аварії, і його робота на цю форму профілактики, інші види профілактики була ключовою в отриманні тих знань, які ми зараз маємо, і препарат маємо на ринку. Цікава річ з цим дослідженням – це нова первинна кінцева точка, яка була прийнята як FDA в Сполучених Штатах та Європейським засобів. Клінічна значущість інфекції, що означає цитомегаловірусну хворобу, або терапії з певними настановами стосовно того, коли потрібно вводити преемптивну терапію. І, як ви бачите, з кривих справа препарат давали впродовж 14 тижнів, і була суттєва різниця між групою плацебо та групою латермовіру, і ми мали деякі півації, але різниця все одно залишалася аж до 24 місяців. Формальна частина цього дослідження закінчилася. Більш важливих факторів латермовіру – це його профіль безпеки, що це безпечний препарат. І толерантність. Ви можете бачити, що у нього абсолютно немає токсичності для кісткового мозку. Ви бачите, що крива латермовір проти плацебо накладається. Якщо ми дивимося на несприятливі ефекти для латермовіру і плацебо, дуже схожі. І більшість пацієнтів у групі латермовіру продовжували терапію впродовж усього лікування, в той час як пацієнти в групі
плацебо мусили покидати дослідження через реактивацію цитомегаловірусу. Принаймні, я не очікував такого результату. Звісно, коли ви щось звичайно навести, і в більшості ви маєте або схожу виживаність, але в цьому дослідженні ми отримали значне покращення результату або смертності з усіх причин, використовуючи латермовір в межах 24 тижнів, коли це дослідження формально завершилося. І це одне з дуже небагатьох втручань, якщо говорити про профілактику, яке має вплив на загальну виживаність. З моїх знань їх таких немає. І інше дослідження – це флюконазол, коли його ввели в ключовому дослідженні Монікою Слейв, і це вже було багато років тому. І як ефект значущість цитомегаловірусу, так і на виживаність призвели до того, Європейський конгрес з інфекцій та дали латермовіру 1 рекомендацію. Це найкращий рейтинг. Але варто пам'ятати, латермовір лише ефективний проти людського цитомегаловірусу, не має впливу на жодний інший герпес-вірус, тож потрібно давати комплементарну профілактику з цикловіром або іншими препаратами. Це було ключове. З тих пір ми багато дізналися про введення пацієнтів, які вживають латермовір, і одна з речей, які потрібно знати, якщо використовуєте цей препарат, це так звані латермовірні мітки, бліпи. І вони достатньо часто зустрічаються у пацієнтів, які приймають латермовір. І це, мабуть, напряму пов'язано з механізмом латермовіру, тому що він впливає на другу фазу циклу реплікації вірусу, а саме терміназний комплекс. І це означає, що є певний синтезу ДНК цитомегаловірусу, але немає синтезу повних віріонів. Це вже розглядали наші колеги з Італії під лідерством Бальтанці, і вони показали, що це не призводить до інфекцій цим вірусом. Як ви бачите на графік дуже типовий. Ви бачите трошки синтезу вірусної ДНК, і потім вона припиняється. І пацієнт проти нове лікування віром. Без. Тож, як ми це робимо в нашому інституті, в Каролінському інституті, ми показали, наші італійські колеги в дослідженні показали, що чим раніше ви почнете, тим менше ви побачите таких от міток. Тож ми починаємо в день трансплантації. І зазвичай ми нічого не робимо, як ми бачимо дуже низькі ДНК, ми просимо отримати новий зразок і не припиняємо латермовір, якщо ми тільки не маємо дуже високоризикові факти, такі як трансплантація пуповинної крові, але ми робимо це лише дітей, не ліцензійований для дітей, тож трапляються, або у пацієнта гострий робить трансплантат проти хазяїна. Є дуже багато реального клінічного досвіду, групами Сіетлу, які показують, що є певна депресія, погіршення імунітету після вживання латермовіру, також дослідження в Ендерсона, що не тільки зменшується ризик клінічної інфекції, але так зменшується резистентно-рефрактерної форми цитомегаловірусної хвороби, і мені здається, це найцікавіший з клінічних досвідів, і це з групи Memorial Sloan Kettering, де їм вдалося показати, що негативний вплив на серологічний статус цитомегаловірусу, на серопозитивність, насправді повністю збалансований латермовіром. Тож ризик смертності такий самий, як у пацієнтів, які приймають вір, незалежності від статусу цитомегаловірусу. Порівняно з
цитомегаловірус негативними реципієнтами. Тож, що відбувається в цій сфері від часів до ключового дослідження? Одна річ, тому що ми побачили реактивацію в ключовому дослідженні, чи не було б краще давати альтермовір впродовж довшого часу. І це дослідження проводила Санджі Атвал навчально-дослідницькою групою, яка публікувала свої результати близько місяцю. В результатах рандомізованого дослідження вони порівняли декілька сотень випадків використання альтермовіру. Ви бачите дизайн дослідження. Всі приймали альтермовір 100-го дня. Потім у пацієнтів вищого ризику була рація 2:1 між продовженням приймання альтермовіру та плацебо. І це первинна кінцева точка, і тут очевидно, що до 14-го тижня зменшується клінічна значущість цитомегаловірусної набагато суттєвіше. Якщо продовжити лікування, то це висока статистична значуща різниця. І ви бачите, що впродовж перших 100 днів в ключовому дослідженні і знову тут це був дуже безпечний препарат, дуже мало було зафіксованих ефектів у подовженого вживання альтермовіру. Але знову-таки, якщо пинити альтермовір, вірус все має здатність до реактивації. Тож, коли ви доходите до 48 тижнів, різниця зникає. І це трохи є негативним результатом. З іншої сторони, знаємо, що сероспецифічний імунітет вимагає контролю. Чим довше часу проходить після трансплантації, тим менше буде достатньо сил для імунної відповіді. Це все одно означає, що повинні бути моніторингові стратегії та профілактичні стратегії, преемптивні тактики. Стандартом є кількісна полімеразно-ланцюгова реакція. І це просто, щоб нагадати вам, що не всі полімеразно-ланцюгові реакції створені однаково, тому потрібно думати про те, як працює ваша ПЛР у вашому центрі. І це дуже важко порівнювати рівні ДНК між різними центрами, особливо якщо пацієнти багато подорожують, змінюють місце проживання. Є певний стандарт від Всесвітньої організації охорони здоров'я стосовно ПЛР, але все одно є варіативність з використанням цього стандарту. Перекладач не чує спікера. Може бути багато причин для цього. Звісно, популяція пацієнтів є іншою причиною, кому тип пацієнтів виконується трансплантація. І немає добрих досліджень, які підтримали конкретну стратегію. Це означає, що нам потрібно надавати преемптивну терапію. Це настанови СЕСІІ вже з 2017 року, 6 років тому, де говориться, що варто використовувати кількісну ПЛР, можна використовувати або ганцикловір, або фоскарнет, і, скоріше все, можна використовувати вальганцикловір, хоч немає опублікованих рандомізованих, порівнювали внутрішньовенний ганцикловір або фоскарнет з віром, і вибір препарату залежати від пацієнта і індивідуально. Тож, поки що все добре, і це має, в принципі, допомогти нам впоратися з більшістю пацієнтів з стандартним ризиком. Але що ми робимо, якщо це не працює? Ми бачимо повторювані реактивації цитомегаловірусу, хоч я маю зазначити, що ми тепер бачимо це рідше при використанні альтермовіру. Це найчастіше відбувається у пацієнтів високого ризику, особливо найвищого ризику. Це може бути пов'язано з низькою активністю або толерантністю до існуючих противірусних препаратів. Імовірно, це зустрічається при підвищеному ризику зустрітися з резистентним штамом, хоч це не завжди, що ви маєте справу саме із цим. І, ймовірно, пов'язано з пізньою летальністю, з пізньою смертністю. Тож, хто є ці пацієнти високого ризику? Думаю, вас не дивує, що це пацієнти
які мають дефіцити в відновленні Т-клітин. Є багато факторів, які можуть призводити до цієї пізньої сповільненої відновлення імунної системи. Зазначте саме друге, ви маєте негативного донора і позитивного пацієнта. Складна комбінація, тому що для цього потрібен первинний імунна відповідь у донора, який бере участь в трансплантації. Це може зайняти час. Декілька досліджень розглядали відновлення імунної системи. Це одне в Італії. Вони використовували Oxford Immunotherapy. Вони дивилися на низькі або високу імунну відповідь до цитомегаловірусу з або без клінічно значущої цитомегаловірусної інфекції. Є суттєве зниження виживаності, як бачите, сіра крива, у пацієнтів з низькою специфічністю імунною відповіддю та високою клінічно значущою цитовірусною інфекцією. І це підкреслює важливість того, щоб у пацієнтів була висока специфічна відповідь до цитомегаловірусу. Для противірусних препаратів, резистентності до них, найважливіша причина тут, я вважаю, це подовжене контакт препаратом, звичайно, довше 6 тижнів, але й інші причини, які зустрічаються в наших клінічних умовах. Це може означати, що вам використовувати другу дні, і це класичний шлях мислення про це, таки відповідно з настановами ЕСІЛ. Можна використовувати цикловір або вальганциклофір, або фоскарнет. Кілька різних опцій. Я просто хочу підкреслити останню лінію жовтим, що немає даних користь використання або внутрішньовенного глобуліну, або примітивної терапії. Знову таки, у нас є препарат новий противірус, на ринку, і це ключове дослідження для резистентної рефракції солідної трансплантації. Показали, що підвищилась ефективність і було менше токсичності в порівнянні зі стандартним лікуванням, але як видно до графіків, все одно пацієнти мають ризик рецидиву, вірусної інфекції та реактивації вірусу, і це важливо. Марібавір це в Штатах і в Європейському Союзі для цього конкретного показання. Ми вирішили з цитомегаловірусом. Мої висновки нашого досвіду, що нам вдалося зменшити кількість реактивації цитомегаловірусу суттєво. Ми зменшили кількість пацієнтів, які вимагають повторюваної терапії. Ми зменшили кількість пацієнтів, яким потрібно вживати фоскарнет. У нас все одно є проблемні пацієнти, так би мовити, особливо ті, які вже погано відновлені імунної системи після трансплантації, аплотиб-ідентичні трансплантації, особливо, якщо у них є серонегативні донори. І це буде вимагати додаткових стратегій ведення таких пацієнтів, які нам потрібно розвинути. Тож, тепер переключаємо віруси на основну тему нашої розмови впродовж останніх декількох років, а конкретно пандемії, викликаної SARS-CoV-2 вірусом, або хворобою, яку ми називаємо COVID-19. І тепер я буду використовувати багато даних з реєстру Європейської асоціації трансплантації крові та кісткового мозку, де була створена робоча група по COVID-19 всередині цієї асоціації, і де ми почали збирати дані вже в лютому 2020 року, коли Янош Сташинський, який був головою робочої групи в ЄАТКК, він зрозумів, що це буде дуже важливо, і на це потрібно дивитися ближче в межах цієї асоціації. І як ми знаємо, що пандемія суттєво вплинула на трансплантацію пацієнтів не тільки в Європі, а в усьому світі. І на початку це було пов'язано з високою смертністю у пацієнтів з трансплантацією та картоклітинної терапії. І це перший звіт, який
надійшов з реєстру, стосувався і аутологічних, і алогенних трансплантацій. Тут було 382 пацієнти, і це було перші 4 місяці пандемії, аж до липня 2020 року. І ми бачимо результати. Така сама смертність в аутологічній алогенній трансплантації, близько 30% смертності на момент 6 тижнів після контакту або діагнозу COVID-19. Це, мабуть, вже не новини ні для кого, що це суттєво вплинуло на трансплантаційну активність в багатьох центрах, в багатьох країнах. І це дослідження Рафаель де ла Камара, який є зараз головою цієї робочої групи, і презентував на минулорічному EHA, і ви чітко можете бачити суттєвий вплив навесні 2020 року, але насправді ми зрозуміли, що наші пацієнти вимагають трансплантації. І за винятком незлоякісних порушень, активність трансплантацій повернулася до норми достатньо швидко, майже до препандемічних показників. Перепрошую. Ми тепер вже оновили результати з реєстру. Це було опубліковано лише, мені здається, місяць тому. І ми опублікували це в фронтирах імунології. Ми маємо вже 1000 пацієнтів, які підлягають алогенній трансплантації і мають COVID-19. І ми повертаємося до 2020 року, порівнюємо це з даними з 2020 року, вона є в обох статтях, і ви можете бачити різні хвилі COVID-19 в Європі аж до кінця 2021 року, але знову-таки потім у нас була ще хвиля штаму Омікрон на початку 2022 року. І ці дані включають пацієнтів до липня минулого року, 2022 року, тобто достатньо багато пацієнтів, які мали Омікрон. Це ми маємо виживані в залежності від вікової групи, ми показували це вже раніше. Конкретно тут ми маємо педіатричних пацієнтів, діти набагато краще, тому що вік є суттєвим фактором ризику, який впливає на результат. Тут ми розглядаємо 4 періоди, починаючи з першим, який вже був на попередніх кривих виживаності в перших місяцях 2020-го, а потім маємо перші місяці 2021 року, потім період, коли ми навчилися боротися з ковідом трохи краще, і ми почали використовувати антитіла, у нас з'явився рептицивір. Це був серпень 2020 до січня 2021 року. Потім у нас є зона вакцин з лютого 21 до листопада 21, але знову-таки ми мали також дельта-штам, і потім період штам ера Омікрону. І, як ви бачите, є постійне покращення в результатах. І мені здається, справжнє покращення, мабуть, навіть сильніше, ніж те, що ми бачимо тут, тому що ми знаємо, що коли ви робите звіт в реєстр, тоді ви маєте схильність робити звіт про пацієнтів з дуже значними вираженими симптомами, і не включаєте пацієнтів, які мають незначні симптоми, то тут є певна похибка на те, що ми обираємо пацієнтів лише з тяжкими симптомами. Ще одним сюрпризом було, якщо повернутися до інфекцій, щоб ми бачили вплив цитомегаловірусного статусу на виживаність у випадку COVID-19 та Омікрону. І можна спекулювати, чому так відбувається. Але цитомегаловірус сам по собі є імуносупресивним. І це щось, що ми не тільки бачили в уніваріативному аналізі, але також помітили і в мультиваріантному аналізі. Це фактори ризику летальності впродовж цього всього періоду, час трансплантації, цитомегаловірусний серостатус, функціональний статус, поточна імуносупресивна терапія, рік, коли трапилася інфекція, та наявність попередньої патології легень на момент захворювання Омікрону. Вибачте, не тільки Омікрону, взагалі COVID-19.
Тож, чому результати покращилися? Що ж, я прихильник вакцинації, і я вважаю, що щеплення є абсолютно найважливішим фактором, і летальність насправді була лише 1% у повністю вакцинованих пацієнтів. Де багато розмов про патогенність різних штамів вірусу. Так, ймовірно, омікрон менш патогенний, особливо через те, що він впливає переважно на верхні дихальні шляхи, а не нижні дихальні шляхи. Хоч про це багато ведеться дискусій, і, наскільки ви знаєте, є багато штамів всередині омікрону, і постійно з'являються нові. І питання в тому, чи вони переносяться простіше, чи вони також більш чи менш патогенні. Моноклональні антитіла не суттєво, тому що це нові інфекції, і ми знаємо, що вони отримують профілактику, противірусні препарати, певний ефект ремдесивіру, але цей аналіз припинився в липні 2022 року, тобто до того, як препарат став широко доступним, але точно краще загальне ведення пацієнтів, тому що тепер ми краще знаємо, як працювати з такими пацієнтами. Ми також провели окреме дослідження у дітей. Це було опубліковано Діною Авербух, секретарем робочої групи з дитячих інфекцій в Bone Marrow Transplant. Це було опубліковано декілька тижнів тому. 89 дітей, середній вік 9 років. Більшість з них отримували алогенну трансплантацію, 4 аутологічну трансплантацію і приблизно 7 місяців від трансплантації, час, коли вони захворювали на ковід. Цікаво тут те, що суттєва частка дітей були асимптоматичними впродовж інфекції. І їх діагностували шляхом скринінгу, на шляху до лікарні або під час різноманітних процедур. А в інших дітей найсуттєвішими проявами хвороби були класичні. Це гарячка, кашель. 24% дітей мали докази коінфекцій, 55% дітей були госпіталізовані, 9 дітей вимагали інтенсивної терапії і 7 дітей загинули. І тут ми бачимо фактори ризику для уніваріантного аналізу. Було неможливо це зробити, можливо було виконати мультиваріантний аналіз, незлоякісна хвороба, нижчий результат за шкалою Ланські, хронічна хвороба проти хазяїну, імуносупресія і вищий рівень С-реактивного білку. Це те, що ми маємо зараз. Нам, звісно, треба буде подивитися розглянути те, що буде відбуватися з ситуацією з ковід впродовж наступного року. Є багато досліджень про вакцинації, які склали докупи як частиною СЕСІЛ, окремої СЕСІЛ зустрічі 2022, що пацієнти краще відповідають, якщо пройшло більше часу після трансплантації, чи як впливають ці результати на відновлення імунної системи та на хронічну хворобу трансплантатора хазяїну. І ось які ми маємо рекомендації з цього року. І це дослідження вже надіслали в журнал Лейкемії, що ті, хто отримує трансплантацію стовбуру клітин, мають отримувати COVID-19 вакцину, яку варто виконувати в ідеалі принаймні після 6 місяців після трансплантації. Якщо рівень трансмісії ковіду в громаді низький, варто також пам'ятати, що багато говорять, що є нижчий ризик хвороби трансплантатора проти хазяїна при вакцинації, але цього не розглядав в дослідженні, але це теоретично можлива ситуація. Нам потрібно давати повторювані дози. Ми тепер знаємо, що шляхом трансплантації ми знищуємо преіснуючий імунітет, тому ж треба починати первинний графік повторно після трансплантації. Але що відбувається, особливо з платформи на основі МРНК, що ви починаєте давати пацієнтам значну кількість доз. І треба бути трохи обережним, тому що безпеку не дуже детально оцінювали у пацієнтів, які
отримували 5, 6, 7 доз вакцини. Тож на тому я завершую свою презентацію. І я хочу подякувати вам за вашу увагу. Я з радістю відповім на ваші питання, і я сподіваюся, що ми скоро побачимося вживу в кращі часи, ніж ті, які ми маємо зараз, і особливо враховуючи те, що ви переживаєте наразі. Тож дуже вам дякую за вашу увагу, і я з радістю відповім на ваші питання. Дуже дякую, професор Лундман, за цю інформативну і корисну для всіх нас лекцію, за цю доповідь, тому що багато інформації, про яку ви розповіли, особливо і про профілактику ЦМВ, і про новітні методики профілактики виникнення РТПХ. Все це дуже для нас актуально, і, думаю, всі наші колеги з цим погодяться. Починаємо Q&A-сешн. Хто, можливо, має питання? Хто б хотів задати певні питання? На українській. Що ж, доброго дня. Дуже дякую за вашу підтримку та таку чудову презентацію. Перше запитання буде стосуватися першої частини вашої доповіді з приводу мезенхімальних клітин. Яке джерело ви використовуєте для вироблення мезенхімальних клітин? В нашому центрі ми часто використовуємо кістковий мозок. Але, наскільки ми знаємо, в даний момент в світі є проблема з китами для забору кісткового мозку, та в майбутньому це джерело графту може бути взагалі виключене в вигляді трансплантації. Отже, хочеться дізнатися, що ви використовуєте в якості мезенхімальних клітин. Ми також традиційно використовуємо кістковий мозок. Моя колега була одним з піонерів у розвитку терапії мезенхімальними клітинами, і ми публікували декілька досліджень разом спільно в Ланцеті, в журналі Ланцет, між нашими центрами. Там є повний звіт, тож ми до сих пір використовуємо цю саму техніку. Однак, якщо чесно, в реальності ми використовуємо це дуже рідко в нашій програмі трансплантації наразі через нещодавні зміни. Ми мали багато складнощів з продукцією, з постачанням, і ми маємо також правові акти, які регулюють це зі сторони Європейського Союзу, яким нам потрібно відповідати. Тож, принаймні, мені здається, вже 2-2,5 роки був останній раз, коли ми використовували цю терапію у наших пацієнтів. Тож, я її згадав, просто щоб включити її в нашу презентацію, але не тому, що це наш стандарт надання допомоги. Дякую за відповідь. Друге запитання буде стосуватися другої частини вашої доповіді. Отже, це тимоглобулін. В 2022 році на СІОПі була представлена результати трайлу «Парашут» з приводу індивідуального дозування тимоглобуліну та його ранішого дозування, тобто ведення не на день -3, -2 та -1, а на день -9, -8, -7. Хочеться дізнатися ваша точка зору з приводу цього і дозування індивідуального, і ранішого ведення тимоглобуліну. Ми зазвичай даємо глобулін ближче до трансплантації, перша з опцій, яку ви зазначили. Однак ми використовуємо ранній АТГ у деяких пацієнтів, особливо де виконується повторна трансплантація, або якщо є якісь конкретні фактори ризику. Але наш стандарт – це початок глобуліну, зазвичай -5 впродовж 4 днів. Це наш стандарт. Доброго дня. В першу чергу я хочу висловити велику подяку за прекрасну і змістовну презентацію. Моє питання буде стосуватися питання пацієнтів із коронавірусною інфекцією. На жаль, ми все більш часто стикаємося з даною проблемою в останній період часу, коли ми виписуємо пацієнтів після алогенної трансплантації, і в них в силу певних обставин в багатьох випадках зберігається тривала персистенція, вони є ПЦР-позитивні.
Моє питання буде наступним. Яка ваша тактика у випадку тривалої персистенції ПЦР-тесту у пацієнтів із коронавірусною інфекцією? Чи ви продовжуєте за ними тривало спостерігати, враховуючи, що в них немає клінічної симптоматики, просто робите тести? Чи, можливо, у вас якісь інші підходи в вашому амбулаторному режимі? Дякую. Дякую за питання. Так, я погоджуюсь з вами. Це є достатньо поширеним головним болем для нас впродовж останнього сезону. В першу чергу ми дуже строго ставимося до інфекційного контролю. Це означає, що всі, хто приходять або в амбулаторію, або в стаціонар, їх тестують. І ми хочемо, щоб вони мали негативний результат тесту. І якщо нам дуже потрібно їх привести в лікарню, то тоді ми застосовуємо додаткові міри захисту і заводимо їх в окрему частину амбулаторії, щоб не змішувати пацієнтів з інфекцією, пацієнтів без інфекції. Але ми намагаємося, наскільки ми можемо. У нас є дуже добре функціонуюча система допомоги в Стокгольмі. У нас є конкретні теми, групи, які ходять додому до пацієнтів і виконують тести, і нам тоді не потрібно їх заводити в лікарню. Тобто це означає, що якщо пацієнти асимптоматичні, то ми, в принципі, нічого не робили, окрім того, щоб перевіряти їхній статус. Однак є субпопуляція пацієнтів, їх не дуже багато, я б сказав, менше 10%, принаймні, впродовж останнього сезону, яка має більше симптомів і не можуть позбавитися інфекції, і мають прогресію. Стратегія ведення таких пацієнтів була розвинена нашими колегами в відділі інфекційних хвороб. Це комбінувати ремдесивір та паксловіл у таких пацієнтів. Нещодавно були опубліковані Бленов та колеги. Це конкретно стосується наших пацієнтів, а також пацієнтів з хронічним лейкоцитарним лейкозом або пацієнтів після трансплантації солідних органів. І схоже, що ця комбінація працює, але це, звісно, без контролю, і це дослідження з малою кількістю пацієнтів. Дякую. Ще, будь ласка, одне запитання. Воно буде стосуватися інфекційного контролю. В нас був випадок, доволі цікавий клінічний кейс, і пацієнт в післятрансплантаційному періоді, вже після досягнення всіх генграфтів, у нього було виявлено активний туберкульоз внутрішньогрудних лімфатичних вузлів. Питання буде полягати в тому, чи розроблено в вашій країні якісь алгоритми передтрансплантаційного обстеження, які б включали скринінг на туберкульозну інфекцію, бо ми стикнулися з даним випадком вперше. Дякую. Ні, ми не виконуємо рутинного скринінгу для всіх, хто надходить до лікарні, тому що туберкульоз достатньо рідко зустрічається в Швеції. Але у нас не було жодних нещодавних випадків. Я намагаюся згадати, може 5 років тому у нас був випадок з пацієнта, який приїхав з Монголії на трансплантацію, виявилося, що у пацієнта активна форма туберкульозу, а не під трансплантації. Це був достатньо цікавий досвід для нас, але все в результаті завершилось добре, як для пацієнта, так і для нас. Йому не вдалося передати туберкульоз нікому з персоналу або іншим пацієнтам. Тож, але інколи таке трапляється, і нам варто було б щось зробити з цим. Може змінити скринінг, але ми цього не робимо. Наразі ні. Дякую. Професор Лунгман, дуже дякую вам за відповіді на запитання. Я маю одне запитання до вас. Воно може
складається із декількох, але тим не менш. Стосовно профілактики цитомегаловірусної інфекції, ми, Асоціація дитячих онкологів і гематологів, можливо, ваш коментар або ваш експериментальний досвід застосування цього препарату в профілактиці у дітей, чи, можливо, ви знаєте інші центри, які пробували застосовувати літрамівір для профілактики у дітей. Які взагалі перспективи цього напряму? Дуже дякую за запитання. Це питання достатньо часто підіймається, і я гематолог дорослих, але ми маємо спільну програму між дитячими пацієнтами та дорослими, тож я дуже тісно співпрацюю з колегами з педіатричного відділу. І, звісно, є програма розвитку термовіру у пацієнтів педіатричного профілю. Нещодавно презентували дані для підлітків, і це дослідження продовжується для дітей молодшого віку. Тож я впевнений, що скоро будуть дані, достатньо скоро. Сподіваюся, тих даних буде достатньо для того, щоб зареєструвати цей препарат для пацієнтів педіатричного профілю. Тому поки що ми говоримо off-label, коли ми говоримо про термовір у дітей. І я б сказав, що дуже коротко, що якщо ви маєте пубертатних дітей, я не бачу причин, чому не можна було використовувати термовір, тому що дані, які презентували нещодавно, чітко показали, що це б суттєво не вплинуло на фармакокінетику і так далі, якщо пацієнт пройшов та пубертату. Є протокол у Європі від Рія Гінзбург, конкретно про пацієнтів з сеповидноклітинною анемією. І в тому протоколі є певний алгоритм дозування для пацієнтів педіатричного профілю з вищим ризиком. Можна використовувати термовір, але це протокол клінічного дослідження. І мені відомо, що мої колеги з педіатричного профіля, коли у їхніх пацієнтів була активна цитомегаловірусна інфекція напередодні трансплантату, і вони не хотіли переносити трансплантацію з медичних причин, а ми використовували цей препарат у декількох дітей. І є звіт від Остросташинський педіатр з П'ятгорш з Польщі в трансплантації кісткового мозку в його досвіді, і там вони демонструють європейський досвід використання препарату у дітей. Тож я сподіваюся, що дані скоро стануть доступні, особливо що стосуватиметься дозування препарату, але наразі ми маємо чітко зазначити, що це все використання off-label. Дякую. І останнє питання від мене – це стосовно внутрішньовенного застосування летермовіру. Тобто ми знаємо, що препарати в двох формах – внутрішньовенній і пероральній. Ви починаєте застосування з дня +1. Коли ви переходите з внутрішньовенної форми на пероральну, чи є мукозит фактором вибору в даному випадку, і чи у вас є стратегія з приводу летермовіру внутрішньовенного при гострій РТПХ по кишечнику? Так, відповідь на це питання так. Ми починаємо на перший день з летермовіру, ми намагаємося його давати перорально. Якщо пацієнта розвивається мукоцит або наполеглива блювота, ми переключаємося на внутрішньовенне введення і, як можемо, переключаємося назад на перорально. Вони стосовно фармакокінетики дуже схожі, тому це дуже практичне питання для пацієнта. Летермовір може бути важко проковтнути, але і ми завжди маємо обидві форми препарату в стаціонарі. Але дуже рідко, насправді, нам доводиться змінювати форму препарату. Це було як в дослідженнях, так і в нашій клінічній практиці. Тож для мене вони абсолютно схожі, взаємозамінні, вони ефективні в обох формах, і це просто питання того, що є більш практичним для пацієнта. Але я б сказав, що так, спонтанно, що 99% усіх доз, які ми даємо, вони всі пероральні. Дуже дякую вам за ваші відповіді і за вашу доповідь. Це була честь для нас вас заслухати сьогодні. І, можливо, у когось ще є питання стосовно
даної доповіді до професора Лундмана. В такому випадку ми хочемо ще раз виразити вам нашу вдячність, і ми переходимо. Дуже дякую. Я також дякую вам за прекрасну дискусію, і я бажаю вам всього найкращого. Добре проведіть залишок тижня. Дуже дякую. Гарних свят вам, професор Лундман. Ну і оскільки ми трошечки відхилились на 5 хвилин від нашого графіку, будемо переходити до наступного доповідача. Доповідати буде Куць Роман Ігорович. Це директор благодійного фонду «Український реєстр донорів кісткового мозку». Темою доповіді Романа Ігоровича буде «Нові підходи та стандарти у неродинній ТКМ в Україні. Цифри та факти». Запрошуємо. Вже вдруге приймати участь. І хочу поділитись з вами тим, чим ми займалися у 2022 році. Він був досить складний для всіх нас і для нашої організації в тому числі. Тим не менше, є чим поділитись. Якщо ми візьмемо кількість неродинних трансплантацій, яка була виконана за весь час до сьогодні, це 65 неродинних трансплантацій, більшість з яких проведена в НДСЛ Охмадит дітям і менша частина дорослим. Але тим не менше ми бачили і бачимо стійке зростання кількості цих трансплантацій і надіємося, що ми будемо досягати ще більшого рівня, як в збільшення самих кількості трансплантацій, так і збільшення центрів, які будуть виконувати ці трансплантації. Що можна сказати по цифрах за 2022 рік? Попри те, що з 24 лютого нами було скасовано близько 22 неродинних трансплантацій внаслідок збройної агресії війни з Російською Федерацією, ми отримали за 2022 рік клітини з 5 країн. Ми отримували їх 32 рази. 23 рази джерелом була периферична кров і 9 разів кістковий мозок. Тобто, в принципі, ми бачимо, що оця кореляція 80-20, 80% здебільшого це є донація з периферичної крові, 20% це кістковий мозок, вона, в принципі, зберігається і прослідковується. Попри те, що літаки перестали прилітати в Україну, ми перебудували логістику таким чином, що клітини прилітають в один з аеропортів Кракова, кур'єр іноземної компанії, яка займається транспортуванням, доставляє їх до пішого переходу, де забирає наш кур'єр і далі транспортує до центру трансплантації. Жодного разу не було перевищено термін в 72 години, який був рекомендований, який є рекомендований для зберігання максимальної вітальності гемопатичних стовбурових клітин. Тому, в принципі, ми зрозуміли, що окей, всі процеси зберігаються, вони стають дещо довшими, тому десь, можливо, нам потрібно їх скорочувати. Чуть-чуть пізніше розкажу. Також, коли ми зрозуміли, що роботи в нас по пошуках і доставці клітин зменшуються, ми можемо використати цей час для інших речей. І ми приділили досить багато зусиль для створення перших в Україні стандартів, які будуть які регулюють діяльність нашого реєстру як організації, які регулюють наші взаємовідносини з іншими учасниками нашої діяльності. Це є центр трансплантації, центр колекції, який з'явився вперше в цих стандартах. І ми зрозуміли, що, в принципі, ці стандарти можна розробити і затвердити як рішення консенсусної групи, оскільки над їхнім створенням приймали участь представники Національного інституту раку, Охмадит, Черкаського обласного онкологічного диспансеру, Українського центру трансплант-координації, МОЗ.
і всі в кінці погодились, що окей, вони нормальні і вони повинні виконуватись, і на них можна опиратись. В стандартах також з'явились завдяки роботі Олександра Володимировича мінімальні вимоги до забезпечення центрів трансплантації кісткового мозку. І це дуже важливо, оскільки в центрі нашої роботи стоїть пацієнт, і мають бути все-таки збережені мінімальний набір обладнання, навичок і вміння для того, щоб він отримав все-таки гарантовану якісну допомогу. Тому, якщо вам цікаво, ви можете звернутися або до нас, або до Олександра Володимировича і отримати цей документ і ознайомитись з ним. Декілька фактів з цих стандартів. Для того, щоб заклад охорони здоров'я, або назвемо його центром трансплантації, почав співпрацювати з реєстром в рамках пошуків неродинних донорів і проведення неродинних алогенних трансплантацій, він повинен виконувати як мінімум 5 алогенних трансплантацій в рік до початку співпраці з нами. Це буде гарантувати те, що він вже буде мати певний досвід в алогенних трансплантаціях. І далі підтримувати свою з певною виживаємостю, і далі підтримувати свою активність в рамках 10 алогенних трансплантацій в рік. Пункт номер 6. Заклад охорони здоров'я обов'язково в письмовому форматі повинен інформувати пацієнта, що в разі неродинної трансплантації існують випадки, які ніхто не може передбачити і гарантувати наперед. Так в нас було в жовтні з Охмадит, коли на Кіпрі в день донації донора блокують і відводять по певних медичних показах. І це є дуже стресова ситуація абсолютно для усіх. Блокуються, зупиняються всі процеси, і найбільш травматично це є, звісно, для пацієнта і для його лікарів, оскільки їм в терміновому порядку потрібно застосовувати альтернативний варіант, оскільки фаза кондиціонування вже пройшла, він готовий до отримання клітин, яких немає, в принципі. І, слава Богу, лікарі проробили досить специфічний варіант, вони зробили гаплотрансплантацію від дядька, що, мені здається, взагалі досить рідко буває. Ми визначили, що може бути центр донації, тобто цей заклад, з яким ми можемо працювати в рамках обстеження неродинного донора, якщо таки буде збіг в українському реєстрі, обстеження донора і забір клітин. І цей центр повинен, знову ж таки, відповідати певним критеріям. Він повинен виконувати загалом близько 20 донацій в рік, 10 з яких це є забір з периферичної крові і 10 забір з кісткового мозку. І це повинно гарантувати якість самої процедури, колекції клітин і безпечність для донора. І також 15-й пункт – це те, що при відсутності донора гемопоетичних стовбурових клітин на запит лікарні, ми, як реєстр, можемо провести пошук зразка пуповинної крові. У нас є абсолютно всі доступи до банків пуповинної крові у світі, це близько 800 тисяч зразків. Декілька разів ми аналогічні такі пошуки проводили, але до трансплантації пуповинної крові ми ще не дійшли. Але така опція відома усім 3 центрам, з якими ми співпрацюємо, і всі до цього готові, що якщо потрібно, окей, з цим немає проблем. Тому для України зараз фактично абсолютно ніяких перепон в плані неродинних трансплантацій, доступів до трансплантатів пуповинної крові, транспортування, отримання абсолютно не існує. Невеликий скрін якраз цих мінімальних стандартів, це невеличка табличка, але в самому документі додатком вони розписані більш детально. Деякі вимоги є перманентні, тобто вони повинні бути, деякі можуть бути на аутсорсі, тобто надаватись
іншими закладами по договору, але тим не менше такі опції повинні бути в відділенні трансплантації, якщо воно хоче виконувати і проводити алогенні неродинні трансплантації. Це ще один скрін. І те, про що я говорив, ми почали думати, що десь ми сповільнюємося, але десь ми можемо і пришвидшити. І дійсно, якщо традиційно, ще хочу вам показати оцю табличку, синім – це кількість запитів, які ми отримуємо на пошук донора, а червоний – це кількість трансплантацій, які були проведені з цих запитів. Тобто ми бачимо, що тільки третина цих запитів перетворюється у неродинні трансплантації. Ще частина з них перетворюється у родинні трансплантації, скоріш за все. І, мабуть, частина з них не перетворюється в трансплантації абсолютно. Да? Тому ми протягом року опрацьовуємо досить велику кількість запитів, проводимо пошуки, надаємо відповіді, і ті запити, які переходять далі в реальні пошуки, завершуються доставкою клітин в заклад трансплантації. Значить, що ми з лікарями подумали, і ми подивилися, що закордонні колеги аналогічно працюють. Якщо традиційно ми завжди працювали по першій схемі, це є спочатку пошук донора, потім запит на його зразки крові для виконання підтверджуючого типування, VT, Verification Typing. І далі, коли ми отримуємо його результати, дійсно все окей, там підтвердження поступило, ми тоді ініціюємо так званий воркап процес, це процес обстеження донора і самої донації синхронно з датою трансплантації. Загалом, і це дійсно так є, ми можемо говорити, що в середньому і лікарі, які співпрацюють з центрами трансплантації, повинні це чітко зрозуміти. В середньому не на пошук донора, а на момент, коли ініціюється пошук донора до отримання клітин, коли буде проведена трансплантація, в нормальних умовах 2-3 місяці. Це без форс-мажорів, там, що донор захворів, донор був відведений по медичних показах, до нього перестали він контактувати і ще інші причини. Звісно, ми намагаємося робити всі процеси якомога швидше, але тим не менше є деякі нюанси, на які ми можемо вплинути. Наприклад, якщо брати Німеччину, в якій досить великий реєстр донорів, близько 9 мільйонів, і кількість колекцій, які вони виконують в своїй країні, надзвичайно велика. Їхні центри колекції просто забиті, і отримати місце, слот на твою колекцію досить складно. Як правило, коли ми в Німеччину звертаємося, що ми хочемо, наприклад, дуже швидко, через 3 тижні обстежити донора і зробити колекцію. Як правило, в 95% випадків нам це не вдається, а місця вже зайняті. І ми отримуємо через 4, через 5 тижнів тільки перше можливе місце. Да? Це також залежить від того, де проживає донор і де найближчий центр колекції. Да? Тому що логіка в тому, що він не повинен їхати через всю країну, якщо там є місце. Да? Він повинен якомога менше витрачати часу і зусиль. Тому специфіки країн, з якими ми працюємо, також впливають. Тому ми дуже часто цього року почали працювати по другій схемі. Це так зване підтверджуюче типування одразу з ініціюванням воркап-процесу. Ми замовляємо і підтверджуюче типування, ми віримо, що там все окей, да? Якщо ні, тоді ми розуміємо, що ми йдемо на ці ризики свідомо усі. І одразу планування обстеження донора і колекції. Це економить нам в середньому десь місяць часу. Да? Нижня шкала – це в днях. І найшвидше ми мали можливість в Польщі минулого року від ініціації процесу до донації мали можливість вийти на 14 днів, але по певних причинах це не спрацювало. Тому теоретично в ургентних випадках ми можемо пришвидшуватись
І це спрацьовує, і не то, що спрацьовує, це працює нормально, якщо команда, яка працює над цим кейсом, все розуміє і має досвід. На жаль, ми зіштовхуємося все далі з незрозумілими речима, коли чомусь нас знаходять пацієнти, які хочуть шукати донора, і ти розумієш, що лікарі, які їх лікують, а не говорять їм, що в Україні виконується трансплантація. Їх направляють в Анадолу. Сьогодні, наприклад, дзвонив пацієнт з Одеси. Їм не говорять, що є медична евакуація, і там можливо безкоштовно отримати трансплантацію. І це наводить на сумні думки, які не дуже хочеться озвучувати. Тому в ідеальних умовах, і так і повинно бути, пацієнт в цій всій історії повинен залишатися пацієнтом, а лікарі повинні залишатися лікарями. Лікуючі лікарі повинні контактувати з центрами трансплантації, і вся комунікація повинна йти виключно по лікарській лінії. Пацієнт не експерт у своєму захворюванні. І не потрібно перекладати на нього ці зобов'язання. Втрачається надзвичайно багато часу. Люди шукають відповіді у Фейсбуках, у незрозуміло яких людей, втрачають час, і потім, як би ми не пришвидшувались, на жаль, рецидиви, да, і не те, що час втрачається, а й можливість взагалі одужати. Що ми ще зрозуміли, якщо до війни ми відправляли, як правило, пацієнтські зразки на підтверджуючі типування, оскільки постанова Кабінету міністрів нам чітко говорить, що підтверджуючі типування що донора, що пацієнта повинно відбуватись в лабораторії, яка акредитована стандартом ЕФІ, якої в Україні ще немає, але ми надіємося, що буде. Тому ми відправляли завжди зразки виділеного ДНК пацієнта. Можемо відправляти кров, але з кров'ю чуть більше проблеми. Це біологічна речовина класу Б, вона потребує додаткових, не то що пакування, з пакуванням проблем немає, додаткових ліцензій в транспортних компаніях. Якщо до війни це взагалі не було проблем, тобто ми пакували і відправляли, то зараз той же самий DHL, яким ми постійно користуємося, він мав великі проблеми взагалі, щоб мати змогу транспортувати наземно. Щоб ви розуміли, да? Вони транспортували завжди літаками, а тут захотіли транспортувати, коли війна почалась, наземно. Вони близько 4 місяців тільки намагались отримати усі дозволи і ліцензії на це транспортування. Тому, в принципі, зараз проблем немає, щоб відправити виділене ДНК, але, знову ж таки, ми втрачаємо час, оскільки пацієнт повинен приїхати, або його зразки повинні бути надіслані в лабораторію НДСЛ Охмадит, там повинно бути виділене ДНК, далі його повинні там запакувати, забрати. Набагато швидше ми зрозуміли, що працює букальний епітелій, ми надали центрам трансплантації необхідну кількість тест-наборів, або ми відправляємо прямо пацієнту в те місто, де він проживає. 10 хвилин він набрав клітин, написав інформовану згоду, і ми на другий день одразу відправили його за кордон. Тому ми зараз бачимо, що від моменту отримання нами тест-набору до підтверджуючого типування 1,5 тижні. І це досить швидко. Також ми досить багато часу приділили розробці власного софту, власної CRM-системи для ведення донорів і пошуку. Ми розробили свій алгоритм пошуку і співставлення пари донор-пацієнт-донор, над яким ми ще працюємо, є ідеї. І над цією системою ми працюємо безперервно уже декілька років. Тому логіка є в цьому, що ми готуємося до завантаження файлу українських донорів в світову базу, для того, щоб українські донори стали автоматично доступними реєстрам усіх країн при пошуку донора для пацієнта. Для цього ми також, тобто ми для себе і для цього також розробили стандарти. Ми розробили програму для пошуку українського донора і для формування файлу.
Ми могли би купити інший готовий софт, який є на ринку, да, який держава купила 5 років тому, але, на жаль, він нам не підходить через те, що це закрита система, яку ми не можемо змінювати. Виробник заборонив її змінювати. Да. Вона є комерційною, коштує досить багато грошей, да, і вона потребує щорічного також фінансування. Да. Виробник зобов'язує 3-4-5 тисяч євро, в залежності від того, який у вас контракт, оплачувати. Оскільки ми не володіємо такими великими коштами, нам приходиться розробляти софт самим. Хоча це не є погане насправді рішення. Да. Вже років 3 ми являємося членами організації, яка впроваджує стандарти SBT-128 для тих, хто займається донацією, транспортуванням і збором крові і гематичних стовбурових клітин. Ми маємо свій унікальний номер, це 6933. І, власне, логічним продовженням цього всього стало впровадження нашим донорам унікального донорського номера, який використовується усіма реєстрами світу. Це так званий номер GRID, да? Global Registration Identifier for Donors. І наступним кроком, що ми зробили в 2022 році, це є подача заявки у вересні на інтеграцію, на отримання Provisional Membership і інтеграцію української бази в світову. І основним аргументом для нас стало те, що ми вже готові, оскільки ми дуже плідно попрацювали з Центром служби крові НДСЛ ОХМАДИТ, з відділенням НДСЛ ОХМАДИТ ТКМ в плані обстеження донора, вибудування цих алгоритмів всіх і опису, і фіксації цих всіх процесів в стандартах. Ми були впевнені, що якщо буде перший збіг, ми зробимо все так, як повинно бути. І це було ключовим моментом до поштовху інтеграції. Другим моментом до поштовху інтеграції українського реєстру в світовий це стало те, що декілька мільйонів українських громадян покинуло Україну. І тимчасово або постійно залишиться проживати за кордоном. Тут логіка дуже проста. На жаль, частина з них захворіє, і, на жаль, частині з них потрібна буде трансплантація кісткового мозку. І навіть якщо комусь дуже цікаво, можна, в принципі, є певні дані, і можна вирахувати, скільки на мільйон таких людей буде. Тому їм будуть шукати донора, і українська база для деяких буде рятівною. І це стало другим поштовхом для її інтеграції. Тому ми надіємося, що в найближчий місяць ми проведемо тестове завантаження, і з червня місяця, скоріш за все, наші донори вже будуть під своїми унікальними номерами, да, знаходитись в автоматичному пошуку світової бази VMDA. Також те, до чого ми знову ж таки готувалися весь цей час, всі 5 років, для чого ми наповнили базу, це є перший збіг в нашому реєстрі на запит НДСЛ ОХМАДИТ, а протокольно ми завжди виконуємо, всі ці роки ми виконували пошук в українському реєстрі, збігу нема, пошук в світовому реєстрі. І за весь цей час було 3 збіги, насправді, які, на жаль, не завершились донацією. По різних причинах. 2 таких запити були від НДСЛ ОХМАДИТ, 1 запит був від Київського центру трансплантації кісткового мозку у 2022 році. Але цього року ми отримали запит, і відбувся збіг, який завершився 5 квітня донацією, донор, який зареєструвався в 2018 році. Один з перших, хто став в реєстр, 5 років чекав, і йому випала ця щаслива можливість врятувати українського пацієнта. Да? Тому у нас відбулася позавчора прекрасна подія. Український донор з українського реєстру здав клітини для порятунку українського пацієнта. І ми дякуємо донору за такий вчинок, і ми надіємося на швидке одужання пацієнта. Тому цей збіг – це, в принципі, така квінтесенція діяльності реєстру за останні 5 років. Це те, для чого ми створювали цей реєстр,
І його перший приклад його результативної діяльності в напрямку пошука донора в своєму реєстрі. Бо, якщо ви бачите, реєстр займається не тільки популяризацією донорства, реєстр займається дуже багатьма напрямками діяльності, і пошук донора – це тільки одна з невеликих частин його діяльності. Ще рік був дуже важливий на популяризацію донорства. Ми зареєстрували першу леді завдяки нашим колегам з НДСЛ «Охмадит». Ми заручились хорошим партнерством з біофармою, яка задонатила 1 мільйон донорів на реєстрацію потенційних донорів. І, що саме важливіше, вони готові реєструвати цих донорів, вони будуть популяризувати донорство кісткового мозку серед донорів плазми в своїх плазмоцентрах. І ми подивимося, як це буде розвиватися, але попередньо є великі надії на хороше і довготривале партнерство. Ми популяризували донорства різними банерами, і саме головне, і що дуже важливо, цього року студенти проснулись самі першими. Ми отримали 3 запити від Київського вузу, від Львівського медичного вузу і від Івано-Франківського вузу на те, що студенти хочуть популяризувати донорство і проводити так звані донор-драйви. Перший, який пройшов у Львові, 131 донор, всі студенти. Другий пройшов у Києві, 25. І третій буде проходити наступного тижня у Івано-Франківську. Тому ми дуже маємо великі надії на таку співпрацю, адже ще донедавна можна було там подивитися якісь там коменти ректорів, які говорили, ну, не все так однозначно, треба почекати, не знаємо, що це за такий реєстр, там, і всі інші такі речі. Там, ну, ви ж розумієте, він там близько до кордону, можуть вивозити клітини, там, продавати. Да? І окей, да, ну, за 5 років не продали, ну, не знаю. Міняється, світ міняється, і міняється під впливом тих результатів, які ми показуємо разом з центрами трансплантації. І це дуже добре, тому що міняється розуміння і сприйняття цього всього у нашому суспільстві. Да? Я вам дуже дякую за увагу. Якщо в когось є запитання, задавайте. На наступний рік ми також запланували багато роботи. Не знаю, чи нам хватить наснаги і часу, і зусиль, але тим не менше ми збільшуємо свою команду. У нас вже 4 офіційно працевлаштованих людей, і при потребах ми дуже гнучкі, ми можемо дуже швидко масштабуватись. Тобто тут проблем немає. Дуже дякую, Романе. Всім вам дякую і гарного вам ще дня. Переходимо до наступної доповіді. Олександр Володимирович Лисиця, завідувач відділення трансплантації кісткового мозку НДСЛ «Охмадит», сьогодні поділиться свіжою актуальною інформацією стосовно цифр в ТКМ та можливостей, які нас чекають в майбутньому. Прошу до слова. Доброго дня, шановні колеги, ще раз. Я буду трошки поспішати, бо ми по графіку вже не встигаємо, але тим не менш, ситуація з ТКМ в цифрах та нові можливості. Суть моєї доповіді про те, що ми робимо зараз або не робимо, може вплинути на кінцевий результат, коли мене 3-5 років, і це гарно продемонструвала робота реєстру з совпадінням українського донора, так і певні наші кроки, які ми робимо в повсякденній своїй роботі. Так, нам всім не вистачає часу, ми кажемо, що це потім, це не на часі, тут пацієнт, але ми маємо періодично зупинятися і робити ті речі, які перспективні і які потім можуть, наприклад, на логарифм покращити наші результати або об'єм нашої діяльності. Історичні перспективи. Тут вже багато спікерів розповідали про це. Перша легенна трансплантація в світі, в Україні. Перша гаплотрансплантація в світі в Україні. Перша народинна в світі в Україні. Десь у нас завжди близько 40 років ми відставали від більш розвинутих країн. Створення реєстру
і в 1988 році створений VMDA, і український реєстр створений в 2018 році. І FDA Approved CAR-T 2017 рік. Ми бачили гарний, як швидко впровадили японці за 2 роки. І Україна. Так, ми вже менше стаємо мрійниками, але більше докладаємо зусиль, і будь-який план має кінцеву дату, і ми все-таки будемо докладати зусиль, щоб у 2025 році, так, якщо це трапиться в 2026-му, то ми не будемо посипати голову попелом, але працюємо над тим, щоб ця технологія була доступна в Україні і для наших пацієнтів, перш за все. Історичні перепони на шляху становлення. Була відсутня законодавча база донорів тканин та органів. Ми вчора ввечері, під час вечері це обговорювали. Ті формулювання, які були в законі, у мене таке враження, що ці люди мали освіту десь 5 класів. Мені важко коментувати, хто писав ці закони, хоча багато людей було і притомних в Верховній Раді з моменту незалежності України, але це про що? Про те, що ми знов-таки ж маємо пам'ятати, що наші певні дії можуть нас ще відсунути, ще додати 40 років до того, як ми відстаємо. І коли ми їх робимо, чи нам дали повноваження їх робити, ми маємо думати про сьогодні і обов'язково, що буде потім, а не жити сьогодні і зараз. Десятиріччя лобіювання медичного туризму, Роман сказав останній випадок, когорта товариші зупинилась в мене в 2018-му ще, я сказав, що ні. Шановні, трансплантація буде в Україні, більше не приходили. Ми так доволі інтенсивно поговорили. Відсутність економічної моделі. Так, ми чудово розуміємо, що ентузіазм, благодійні фонди, але якщо це не підкріплено системно, не працює система, то воно буде мати вигляд виключень, а не постійної роботи, і це теж треба зрозуміти, що це теж ніхто не зробить. Не Верховна Рада, не Кабінет міністрів, якщо не запрацює горизонталь, а це лікарі, медичні установи, то цього теж не буде. Якщо горизонталь не буде казати, нам це треба, про це говорити, давати розроблені плани, а не просто казати, ви нам дайте, ми зробимо, можливо, а можливо і ні. Неналежні умови, недостатня кількість професіоналів, так, бо не так багато людей взагалі в нашій сфері, по тим чи іншим причинам, там, заробітна платня і так далі, які володіють цими технологіями, і взагалі працюють. І відсутність чіткої та послідовної державної політики, яка б формувала, бо ми чудово знаємо калейдоскоп змін міністрів, замміністрів у сфері охорони здоров'я, а в орган, який формує політику, він має планування 10, 5, 3 роки. У нас приходять, один бачить так, інший так, тут ініціатива йде сюди, тут важливо те, тут ми вакцинуємо, і так далі, тому подібне, тут ми санстанцію прибираємо. Трошки є певний безлад, бо стратегічні моделі, вони мають підтримуватися одно. Вони можуть додаватися, коригуватися, але не прям стоп-машини розвертаємо корабель, але ж ми чудово знаємо, що корабель, якщо зупинить гвинти, то він буде продовжувати свій шлях інерційно. Тобто і ми не досягнемо швидких змін, коли ми там побачили, що це буде класно, бо він ще буде в іншому напрямку рухатись. Але ми це зробили. Є зліва в куточку, ви можете побачити фотографію, це ще ми тоді не переїхали, ще на етапах ремонту було, це тільки прийшов до влади пан Зеленський. Тут є фотографія, найголовніше не запуск, наприклад, якої технології в одному центрі, а поширення його за потреби по всій країні. Тут є фото наших колег зі Львову. Я можу вам більше сказати, я вчора мав чудову можливість відвідати перше територіальне медичне об'єднання. Я можу вам сказати, що Львів стає мекою трансплантації не тільки кісткового мозку, але й органної трансплантації. І спілкувався з чудовим завідуючим майбутнього відділення трансплантації кісткового мозку, яке на фазі вже завершення ремонту. Це буде міксоване відділення, в якому будуть допомогу надаватися здебільшого дорослим, але і дітям також. І це
чудово, і так, там формується повний спектр допомоги, люди підійшли з розумінням, тобто аудит, планування і впровадження, а не ми хочемо, бо є, там, наприклад, тариф, чи це зараз популярно, тобто з системним підходом. І це дуже тішить. Загальні цифри за 2022 рік – це рекордні цифри для України. Проведено 223 трансплантації, можете по розбивкам, по центрам. Всього акредитовано 9 центрів, які надають таку допомогу. Маю надію, що от цього року буде вже їх 10. 223 – багато чи мало? Ну, якщо ми повернемось, наприклад, в 2014 рік, то це біля 30-40 трансплантацій. Тобто це гарний результат. Але якщо ми будемо аналізувати популяційно, то це дуже низькі цифри, ви зараз побачите чому. Але попередньо хочу продемонструвати результати роботи нашого відділення з 2018 по 2022 рік. 2021 рік ми прогресивно з 2018 року збільшуємо трансплантаційну активність. 2021 рік поки що була найбільша активність. У 2022 році ми мали перевершити цей результат, але певні обставини. Але незважаючи ні на що, ми переформатували роботу і надаємо допомогу дорослим, бо з тих 36 пацієнтів, які отримали трансплантацію, 17 пацієнтів – це дорослі пацієнти. Доволі непоганий результат виживаності і гарно, що він сталий, він з роками не змінюється, що ми бачимо, що в 2018 році все-таки і overall survival, event-free survival тримаються. І як раніше доповідачі Олександр доповідав, що вони конкурентні, і це теж тішить. Нозології при алогенній трансплантації вони відповідають сучасним трендам нашого відділення. Ми максимально розширили нозології у відповідності до світових, тобто є і метаболічні захворювання, і активно співпрацюємо з нашими імунологами. Так само наші безпосередньо гематологічні, онкологічні пацієнти. В нас є мрія запустити ще проєкт з аутоімунних захворювань, але дуже важка комунікація. Ми вже читали лекції нашим неврологам, але багато центрів замкнуті на клінічні трайли, і їм трайл є, і все добре. Тобто, хоча дуже чудові результати, це безкоштовно пацієнту, тривала ремісія, пацієнт не приймає ліки. Намагаємось це теж просунути, але важка комунікація, можливо, я ж кажу, у когось буде колеги сучасні неврологи, то ми теж готові у нас чудові презентації, презентувати які результати в світі, і це є стандартним лікуванням, наприклад, деяких форм розсіяного склерозу. Типу, ми вже вирівнюємося теж з сучасними трендами, збільшується кількість неродинних трансплантацій, кількість трансплантацій від родинного донора буде десь сталою цифрою, бо генетику не зміниш. Єдине, що важко зараз якусь кореляцію проводити у дітей, бо ми надаємо допомогу повному пулу дітей, бо діти виїжджають, дорослі там теж великі проблеми, бо цифри вам краще це продемонструють на слайдах. Стосовно поділу по віку і трансплантації за типом донора, ви можете побачити, що основні цифри – це у дітей 18% – це трансплантація cord blood, у дорослих плюс 65, так, у світі роблять і таким пацієнтам трансплантацію, бо в нас вже 65, вже трошки інше роблять і кажуть людям, якщо дожив, тобто там 3%, і кореляція трансплантації від сумісних неродинних донорів 28 і 55, і зменшення родинних донорів, тут легко це пояснити тим, що коли ти досягнув 65 років, то твій брат чи сестра теж не дуже молоді і підходять в якості донора. Стосовно кількості трансплантацій в світі і в Європі, гарно ці всі графіки в нього були. Ви чудово можете побачити, де пересікаються графіки. Так, кров уходить на другий план з появою активного застосуванням гаплотрансплантації. Активно йде графік
догори при неродинній трансплантації. Ну і сталий графік від шлях ідентичного осіблення, бо він і буде залишатися сталим. Активність – дуже гарна модель, яку ми можемо відтворити з часом, якщо нам все дасться, це модель Польщі, бо ми схожі за розміром, схожі за населенням. Наприклад, населення станом на 2021 рік в Україні вимірювалося 37 мільйонів, точніше в Польщі. Кількість центрів, які роблять аутотрансплантацію, 26, кількість центрів, які надають алогенну трансплантацію, 18. Якщо ми кажемо про дитячі, це їх 5. Тобто, якщо ми кажемо про Україну, то наразі в нас Охмадит, НІР, буде 2 у Львові і Черкаси. Тобто ми вже 5. Але питання гарне в кількості. Ми дамо ту кількість трансплантацій, яку дають поляки, чи будемо множити відділення, але не множити кількість. Ну і, звісно, якість. Загальна кількість 1000 аутологічних трансплантацій, алогенних 747. Є перерахунок на 1 мільйон населення, від неродинного 484, родинного 177, гапло 86. Вони трошки, поляки були консервативні, вони не так швидко повірили в методику гаплотрансплантації, але побачимо, що теж кількість помалу збільшується, але все одно вони такий консервативний німецький підхід. Ну, є шалений центр, звісно, в Катовіці, 132 ало, 178 ауто, всього 310, це просто, це космічні цифри, навіть клінік, які в топ-10 світових входять і які роблять трансплантацію. Тобто 20% всіх трансплантацій в одному центрі робляться в Польщі. В наших реаліях 37,2 мільйона станом на 2020 рік, за даним комбінованого перепису згідно мобільних телефонів, орієнтовно 30 мільйонів населення зараз, по 8 мільйонів біженці. Кількість дітей в Україні наразі важко. Багато є даних, там ЮНІСЕФ і так далі, це можна довго дискутувати, але ніхто не знає відверто. Загальна кількість аутотрансплантацій, якщо ми беремо таку модель, це 27 ауто на 1 мільйон. Потребує популяція наша. І загальна кількість алогенних 19,7 на 1 мільйон. Тобто цифри, пам'ятаємо, 200 з копійками і реальна потреба, якщо ми беремо модель Польщі, 813 і 591. Багато 200 з копійками? Мені здається, всім очевидно, що не так багато, як того потребувало. Але є ще, беремо, наприклад, наші до уваги діагностика у дорослих, проблеми з діагностикою, з лікуванням і ділимо, грубо кажучи, на 2, але все одно навіть поділивши на 2, бо Польща – це не сама велика активність трансплантаційна, якщо її порівнювати з Ізраїлем і Німеччиною, то ще треба додати 30-40% плюс по кількості. Я із-за того їх і взяв, що немає такого розриву. Тобто, знов-таки ж, цифри, на жаль, невтішні. Але що цікаво, я вам можу сказати, коли ми почали лікувати дорослих, завжди кількість центрів в рази менше, ліжків менше, але є вільні ліжка трансплантаційні. Тобто ви всі чудово можете усвідомити, де ці пацієнти перебувають. Вони перебувають в небутті. Хто там, якого віросповідання, хто в рай, хто в Валгалу потрапив. Але, на жаль, проблема не в створенні трансплантаційних центрів, проблема в тому, щоб ці пацієнти ще дійшли до трансплантації. Це шалений провал, я ж кажу. І плюс ще, знов-таки, Роман казав про комунікацію, первинна аналітика звернень дорослих пацієнтів до нашого департаменту, 80% – це самозвернення. Пацієнт, який звертається за алоген сам. Це просто, якщо сказати, наприклад, Перу Люгману, я думаю, трошки він буде здивований, коли це почує. Тобто, дається виписка, вам треба алогенна трансплантація, до побачення. Все. Або надсилається смс-кою. Якось так буває. І чому важливо безпосередньо працювати з реєстрами. Ви бачите графіки по типу трансплантації по кількості і типу донора у Польщі. Ви можете подивитися 2006 рік і зрозуміти, що ми не досягли розвитку ще Польщі 2006 року.
Ось, і ще просто війна може ще нам додати, але ми маємо інтенсивно просто бігти з усіх сил, щоб не відстати ще більше. Я вже не кажу, щоб не здігнати. В 2012 році заходить німецький реєстр ДКМС до Польщі з гарною програмою стосовно донації, донорською програмою. Різко збільшується кількість донорів. Якщо я не помиляюсь, більше мільйона, Роман, да? В Польщі донорів-поляків. І збільшується кількість неродинних трансплантацій, вже з 15-го вже гаплотрансплантація впроваджується. Ну і сталий показник – це родинна трансплантація, ми про це говорили. І саме цікаве – тепер донації від донорів-поляків. Яскраве зростання донорів-поляків у 2012 році і кількість донацій від донорів-поляків в рази збільшується. Наразі в них 65% неродинних трансплантацій робляться від донорів-поляків. У нас, слава Богу, зробилась одна. Так, це перший крок. Їм треба пишатись, але треба пам'ятати про 65% поляків і куди треба прагнути. І 35% – це донори не поляки. Наразі в реєстрі 8840 донорів. Є донор. Я вдячний безмежно колегам з реєстру. Я мав можливість особисто подякувати донору. Я можу вам сказати тільки одне. Ми не можемо розголошувати персональні дані, але якщо наступить час і ми зможемо це зробити, я можу сказати, що це відома особа. Ось доволі в нашій країні. Але ми будемо чекати, дотримуватися всіх етичних норм і розголошувати це тільки з часом, як це заведено нашими стандартами. Це стосовно КАР-Т, багато було сказано, і скільки робиться на одиницю населення. Ну, бачите, чорно – це не завжди погано, це чорно розвинуті країни з розвинутими економіками, які мають більше 30 КАР-Т на 10 мільйонів населення. Бачите, колись так виглядала Україна і про неродинну трансплантацію. І я маю, все ж таки, у нас ще лишається трошки зеленої фарби, і ми будемо помало замальовувати з часом Україну зеленою фарбою. І висновки. Ми зрушили цей камінь з мертвої точки. Не дивлячись ні на що, ми рухаємось вперед, але бачимо, скільки ще роботи попереду. Вона нас не лякає. І маємо надію, що ми все ж таки цю прірву будемо зменшувати, а не збільшувати. Відкриття та розвиток нових центрів, але це має бути, я ж кажу, перший крок – це аудит, розуміння, що є, для чого є, куди ми рухаємося, є ці пацієнти. Бо, я ж кажу, можна побудувати зараз там суперцентр на 30 трансплантаційних ліжок для дорослих. І що? Якщо навіть при існуючих вони є вільні. Ну, будуть вони, добре. Національних реєстрів ви бачите дуже гарну кореляцію наявністю донорів в одній країні і донації цих донорів, тобто це доведений факт. І трансплантаційний пілот, він теж створювався важко впроваджувався, на цей рік його продовжили, але все має здатність закінчуватися, і він закінчиться. Буде час, коли він буде, можливо, навіть на наступний рік буде переданий. Це теж для спільноти, яка не тільки використовує наявне, створене там кимось, обставинами і так далі, але вона має долучатися на майбутнє і лобіювати ці інтереси, перераховувати тарифи, бо ми чудово розуміємо, що інфляція там більше 30%, що вони будуть нерелевантні, а більшість ліків вони ж не виготовлюються на, наприклад, там Дарниці, ось, ну і так далі, тому подібне. І КАР-Т, хто не рухається вперед, то він безнадійно відстає. І як не було б складно, ми маємо це рухатися, і ми чудово усвідомлюємо, наприклад, наш центр, що якщо ми не зробимо і не викатимо вже технологію, то держава не буде робити попит на неї. Тобто ми повинні викатити технологію, а вже потім диктувати умову. Або ви платите, або ви там
шукаєте, збираєте по Фейсбуку, чи фонд Юнайтед буде сплачувати за то, але ми маємо її зробити, щоб вона в нас була в руках, а потім вже вирішити, ну це моє таке бачення, вирішити механізм її реалізації фінансового підґрунтя, бо навпаки це, ну, в нашій державі це не працює. Бо ініціативи зверху не бувають, а коли бувають, то потім боляче всім, хто знизу, зазвичай. Дякую за увагу. Олександр Володимирович, я думаю, що питання вам зможуть задати на кавовій перерві. Ми рухаємось далі. Христина, прошу. Наступна доповідь на тему тандемна аутотрансплантація стоврових клітин в лікуванні солідних новоутворень у дітей. Спікер, лікар-онколог дитячий, відділення дитячої онкології Національний інститут раку, Булгаріна Ксенія. Добрий день, я сподіваюся, мене добре чуто. Ага, зараз. Так, ми вас чуємо. Добре. Тема моєї доповіді – тандемна аутологічна трансплантація стовбурових клітин. Актуальність полягає в тому, що серед пацієнтів, у яких ми діагностуємо злоякісні новоутворення, серед 190, вже 42% в нашому аналізі були пацієнти з нейробластомою групи високого ризику. І ми знаємо, що в протоколі лікування ми маємо проводити тандемну аутологічну трансплантацію, так як, наприклад, в протоколі лікування пухлин ЦНС і, можливо, атипової тератоїд-рhabdoїдної пухлини. Як ми обираємо, це буде моно або тандем. По-перше, є вимоги протоколу лікування, як я вже зазначила, але до вимог протоколу лікування завжди трапляється реальність. І ми знаємо, що біля 20% педіатричних пацієнтів, на жаль, відносяться до групи poor mobilizers, і в них ми не можемо отримати достатній кількісний, якісний склад отриманого лейкоконцентрату, аби проводити тандемну високодозну хіміотерапію, бо нам просто фізично може не вистачити стовбурових клітин для проведення другого елементу. Також ми маємо ускладнення після першого елементу високодозної хіміотерапії. Переважно при першому елементі використовується бусульфан-мелфалан, який є доволі токсичним режимом, і ми знаємо, що ми використовували таблетовані форми бусульфану. Це є не дуже добре, тому що ми не мали змоги отримувати результати концентрації цього препарату, аби коригувати дозування. З 2004 року в умовах дитячого відділення Національного інституту раку по сьогоднішній день було проведено 342 трансплантації, серед яких 59 тандемних, і ми сподіваємося, що в травні в нас буде ювілейне 60. Нозологічні форми, які були включені у це дослідження, нейробластома займає 64%, 17% – це саркома Ewing-Gapnep, 17% – це пухлини ЦНС. Режими кондиціонування переважно використовувалися для проведення другого елементу топотекан циклофосфан. Були певні проблеми з тіотепою. Ми бачимо, що 5% – це карбоплатін і топозит, 5% МЕК, 4% тіотепа циклофосфан і 3% треомел. Зазвичай треосульфан-мелфалан може використовуватися в першу лінію як перший елемент, тому що якщо в плані лікування у пацієнта зазначено, що буде опромінення легенів, ми змінюємо бусульфан на треосульфан. Досягнення лейкоцитарного енграфту. 50% пацієнтів у нас досягли лейкоцитарний енграфт до дня плюс 10-го. Таку картину ми не бачимо після першого елементу. І, в принципі, тут ми розуміємо, що за правилами енграфта у нас ріст лейкоцитів і нейтрофілів розпочався на плюс 7-й день. І це дуже легкий перебіг ускладнень після високодозної хіміотерапії. З тромбоцитарним енграфтом у нас завжди трошки все пізніше відбувається. Тут майже 81% у нас досягли від плюс 11 до плюс 20 дня.
Слід згадати причини, які являють причини виникнення ускладнень. По-перше, це пацієнт, який до того, як розпочати етап високодозної хіміотерапії, він може індукційну хіміотерапію отримувати в одному закладі, хірургічне лікування в іншому закладі, до нас приїжджати на забір стовбурових клітин, тому ми маємо певний вірусологічний, мікробіологічний профіль пацієнта. Це його стать, вік, це його супутні захворювання, це, як зазначалося, режим кондиціонування і обов'язково сам концентрат, який ми вводимо за кількісною і якісною характеристиками. Які ми бачили ускладнення після другого елементу? Це гематологічне ускладнення у 100% пацієнтів, анемія 3-4 ступеня майже 50%, тромбоцитопенія 4 ступеня майже 100%, лейкопенія 4 ступеня майже 100%. Але ці показники, вони краще, ніж після першого елементу високодозної хіміотерапії по кількості гемотрансфузії, по кількості трансфузій тромбоконцентрату і також по виникненню фебрильної нейтропенії. З боку шлунково-кишкового тракту майже 9% у нас були ускладнення, які проявлялися ерозивним гастроентероколітом, кишковою непрохідністю і ентеритом. З боку дихальної системи майже 7%. Бронхіт, пневмонія, дифузний альвеолярний крововилив. І смерть пов'язана з трансплантацією. Маємо 2 випадки. В одному випадку лейкоцитарний графт все ж таки було досягнуто на день плюс 21, але був васкулярний ендотеліальний синдром і поліорганна недостатність як наслідок. В іншому випадку лейкоцитарний графт не досягнуто. Причина смерті – сепсис, поліорганна недостатність. Загальна виживаність серед всіх цих пацієнтів вона складає більше 5 років у більше ніж у 50%. Серед пацієнтів з нейробластомою 50% пацієнтів спостерігаються до 60 місяців. Цей графік він не є показовим, тому що тут є один летальний випадок, який нам цю лінію не дозволив зробити правильною. І цей летальний випадок пов'язаний з трансплантацією і з ускладненнями після трансплантаційному періоді. Отже, серед висновків хотілося б зазначити, що достовірних даних за подовження терміну відновлення гематологічних показників після другого елементу ВДХТ ми не отримали. Загальна виживаність серед цих пацієнтів все ж таки вона переважає у порівнянні до пацієнтів, що отримали перший елемент. Але слід зауважити, що серед пацієнтів з нейробластомою, які після трансплантації заходили на імунотерапію, вже, в принципі, ще кращі показники. Тандемна високодозна хіміотерапія може мати місце і може використовуватись з метою інтенсифікації лікування серед пацієнтів з групи високого ризику і потребує подальшого дослідження. І 4-й пункт, він, в принципі, не сильно стосується моєї теми, але після спілкування з родичами пацієнтів ми розуміємо, що нам треба регулювати соціальний фактор ризику відмови від інтенсифікації лікування з моменту встановлення діагнозу, тому що інколи вони, коли приїжджають до нас на забір стовбурових клітин, вони навіть не знають, що в них можуть бути 2 елементи, і вони до цієї інформації просто не готові. І тому можуть бути відмови. Також можуть бути відмови через те, що перший елемент високодозної хіміотерапії, він є більш інтенсивний, і батьки просто не можуть погодитися на такий другий етап. Дякую вам за увагу і слава Україні! Можливо, є запитання до Ксенії? Немає. Ну, тоді ми будемо рухатись далі. Наступна і завершальна доповідь цієї сесії – це високодозова хіміотерапія з трансплантацією стовбурових клітин у лікуванні рефрактерних та рецидивних форм солідних новоутворень у дітей. Спікер Павлик Сергій, лікар-онколог дитячої, завідувач відділення дитячої онкології Національний інститут раку. Доброго дня, колеги. Чи мене чути? Так, чути. Доброго дня. Радий всіх вітати на 3-му нашому регулярному конгресі. Дуже приємно всіх бачити. Я традиційно сьогодні доповідаю використання високодозної хіміотерапії в лікуванні солідних новоутворень, але сьогодні хотів би звернутися
звернути увагу на такий аспект, як лікування таких пухлин рефрактерних та рецидивних форм солідних захворювань. Вибачте, слайди. Я не буду вже, дозвольте, звертатися на статистиці, її достатньо добре трансплантаційну активність попередні спікери висвітлили. Єдине, що хотів звернути увагу, що трансплантаційна активність посилюється в Європі і в світі, подолали вже кризу ковіду і кількість трансплантацій збільшується. Залишається, згідно з попередніми спікерами, приблизний розподіл по нозологічних формах. І що хотів би вам нагадати, це мене більше стосується лікування солідних новоутворень, автологічна трансплантація. В переважній більшості це нейробластоми, саркоми Юінга. Але сьогодні я хотів би зупинитись на третій по важливості групі, я вважаю, хоч другій по відсотках, це інші солідні захворювання. Так, це слайд, який показує збільшення активності, нашу активність в Європі. І оцей мій любимий слайд, на який я постійно звертаю увагу, постійно до нього повертаюся, що на даний час залишається стандартом у лікуванні солідних пухлин у дітей, саркоми Юінга та нейробластоми групи високого ризику є стандартною опцією для проведення автологічної трансплантації. Хоча звертайте увагу, будь ласка, що інші солідні пухлини також розглядаються як опція клінічна, і про них сьогодні дещо більше. Давно, близько 20 років тому, коли вже лікування солідних пухлин у дітей проводилось стандартними протоколами, але не була доступна трансплантація в принципі, вона проводилася спорадично, проводив тільки один центр, і переважно це були онкогематологічні пацієнти. Нас, звичайно, не задовольняли ці результати, які ми отримували на лікуванні стандартними протоколами. В першу чергу ми не могли виконати стандартний протокол, який передбачав високодозну хіміотерапію. Друге, як і ви, ми зустрічалися з рецидивами і рефрактерними формами. Навіть подолавши рефрактерність терапії другої лінії, ми не мали можливості, не мали елемента, не мали механізму закріпити таку ремісію. І тому, звичайно, при появі у нас такої можливості проведення високодозної хіміотерапії, частина пацієнтів, звичайно, виконувала протокол, і частина пацієнтів – це були пацієнти групи високого ризику, групи надвисокого ризику, пацієнти з рецидивними рефрактерними формами. От за весь період ми з наших 280 хворих виконали 76 трансплантацій для пацієнтів з рецидивами і рефрактерними формами. По нозологічних формах виглядало це приблизно так. Звичайно, більша частина – це нейробластоми 27, саркоми Юінга 20, дещо менше пухлини центральної нервової системи, нейробластоми, герміногенні пухлини. Що ж по нейробластомам? 27 пацієнтів. Першу лінію лікування ми використовували, ви пам'ятаєте, ви продовжуєте використовувати протокол НБ. Останніми роками, останні більше 5 років, ми використовуємо для групи пацієнтів високого ризику протокол СІОП. В другу лінію для досягнення не ремісії, а досягнення ефекту, для отримання відповіді, а чи хіміочутлива ця пухлина, для зменшення об'єму пухлини, для проведення її максимально радикального оперативного втручання використовували в другу лінію схеми. Колись давно такий був протокол КОДОГ, елементи якого зараз вже є в сучасних протоколах. Частіше всього в обласних центрах і у вас центрах використовували сальваж-терапію на основі іфосфамід, карбоплатін і топозит. Був етап, коли ми елементи схеми КОДЖЕК використовували як сальважну терапію. Тоді ще не було самостійного протоколу, і ми цю інформацію черпали з статей, з стажувань, з особистих контактів з нашими колегами. І так отримували відповідь частково або дуже хорошу, і це давало можливість провести в подальшому високодозну хіміотерапію. Зараз у другу лінію, ви пам'ятаєте, використовується схема ТДВ, топотекан, доксорубіцин, інкрістін і ірентикантимодал. Кондиціонування традиційно проводиться бусульфан-мелфалан. Мелфалан – це топозит карбоплатина як альтернативна схема, і вона частіше в нас в перших своїх трансплантаціях ми використовували. І як елемент тандемної терапії, як Ксенія говорила, це або циклофосфан-топотекан, циклофосфан-тіотефон.
І які ж результати в цієї групи ви можете побачити на схемі? До 30%. До 30% це багато чи мало? Це не надто багато. А бачите, що далі ця крива ще падає, вона тяжіє практично в віддалених результатах в зв'язку з пізніми повторними рецидивами і до 10, і до 0. Так виглядає виживаність пацієнтів, які проводять високодозну хіміотерапію в першу лінію. Тобто вони проходять протокол без затримок, отримують стандартну терапію, отримують оперативне втручання, проводиться, і заходять на високодозну хіміотерапію. Ви бачите їхні результати, вони значно кращі, вони більш оптимістичніші. І тривала виживаність, тривале спостереження підтверджує цей факт. Саркома Юінга. Небагато пацієнтів, 20 пацієнтів ми робили трансплантацію в зв'язку з рецидивами чи рефрактерними формами. В першу лінію використовували, як і продовжуємо використовувати протокол Євро-Юінг, його модифікації. В другу лінію, як елемент досягнення ремісії чи хорошого результату, була схема ММТ, колись такий був протокол, він не вийшов далі в широкий вжиток. І частіше використовуються елементи АЙС, СЕСІЄ, ірнтикантимодал крайні рідко, але ми таких пацієнтів теж проводили, отримували відповідь, і пацієнт заходить на високодозну хіміотерапію. Кондиціонування традиційно, бусульфан, мелфалан, етапозит карбоплатіна, декілька режимів ми робили з схемою МЕ, ну і триосульфан мелфалан – це пацієнтів, які вимагають опромінення легень там, чи осьового скелету. Виживаність таких пацієнтів, ви можете подивитися на графіку, вона достатньо погана. Ці результати вони не є задовільними, не можуть бути задовільними. Однак я нагадую, що це пацієнти, які вже з рецидивами і рефрактерними формами. Виживаність така. А яка виживаність у пацієнтів в першої лінії, які отримують трансплантацію згідно рекомендацій, згідно своєї стратифікаційної групи? Значно краще. Це не оптимальні результати, але вони значно кращі. Двохрічна виживаність 78%, п'ятирічна 48%. Це припустимі результати. Пухлини центральної нервової системи, всього було у нас 7 таких дітей. Перша лінія – це модифікації протоколу ХІТ-2000, променева терапія. В другу лінію ми використовували інколи елементи схеми СКК, якщо пацієнт її не отримав в першу лінію, або, як рекомендується, протоколом карбоплатіна, етапозит 96 годині. Досягнувши хіміочутливості, досягнувши ефекта, дитина заходить на високодозну хіміотерапію, кондиціонування. Частіше всього ми використовували мелфалан, етапозит карбоплатіну в перші свої режими, пізніше етапозит карбоплатіна, тільки декілька дітей і рецидивних ще не було з тіотепою. Ще поки що не було таких пацієнтів з рецидивами. Пухлинний ЦНС, вибачте, виживаність не показав. Виживаність, можна сказати, що низька. Крайне низька, і ви подивитесь чому. Тому що пухлини ЦНС при лікуванні в першу лінію дають набагато кращі результати, неспівставимо кращі, і це має значення, ми зараз будемо говорити про це у висновках. Герміногенні пухлини всього 12 дітей. Перша лінія використовувалася протокол Маккей, другу лінію різні комбінації, як правило, це таксани, цисплатіна, доксирубіцин, і декілька дітей отримали ірнтикантимодал. Кондиціонування – це теж режими на основі паклітаксела, інколи фосфамід етапозит, декілька дітей фосфамід карбоплатини. Результат лікування, прошу вас звернути увагу, він обнадійливий. Він показує більше 60% виживаності. Причому ви можете бачити, що спостереження достатньо тривале. Це стійкі ремісії. Нефробластома. В першу лінію всім відомий протокол СІОП 2001 в переважній більшості. В другу лінію елементи, верніше протоколи і схема АЙС і СЕСІЄ. Вони себе зарекомендували досить коректно, досить добре, співставимою токсичністю і з хорошим результатом. Кондиціонування, як правило, в перші
в своїй трансплантації ми пробували айс, а пізніше мелфалани та пазит карбоплатин. Результат ви можете бачити, він приємний. Я нагадую, це діти з рецидивами і рефрактерними формами. Такі результати вони надихають. Тепер до висновків. Саме основне і все, до чого зводилася ця доповідь. Знову до того мого слайду з приводу рекомендацій БІМТ щодо трансплантацій при солідних пухлинах автологічних трансплантацій. Високодозна хіміотерапія залишається стандартом у дітей з нейробластомою, саркомою юного групи високого ризику. Чому? Тому що в першу лінію використання стандартного протоколу високодозної хіміотерапії, а в послідуючому зараз при можливості імунотерапії дають максимальні і дуже хороші результати. І чому не при рецидиві? Тому що ви дивилися на попередніх слайдах. Трансплантація дітей з рефрактерними і рецидивними формами є крайне низькорезультативною. Саме тому трансплантацію треба максимально робити в першу лінію, щоб досягнути максимальних результатів. І другий висновок, що клінічною опцією залишається можливість проведення високодозної хіміотерапії у дітей з солідними пухлинами іншими, які зберігають хіміочутливість при лікуванні рецидивних і рефрактерних форм. Чому? Тому що в першу лінію трансплантації немає необхідності проходити стандартні протоколи, вони і так дають досить хороші результати. А навіть якщо виникає рецидив, на жаль, так це трапляється, то застосування високодозної хіміотерапії дає хороші, надзвичайно хороші результати у такої групи пацієнтів. От до чого я і хотів звернути вашу увагу. Коротенька доповідь. Дякую. Дякую за увагу. Дякую ЗСУ за те, що ми можемо з вами спілкуватися і проводити далі наше лікування. Всім дякую за увагу. Прошу питання. Пане Сергій, дуже дякуємо вам за вашу доповідь. Було цікаве, можливе питання у аудиторії до пана Сергія? Наразі без питань. Дуже вам дякуємо і бажаємо гарного вечора. І сподіваємося, що в майбутньому ви будете продовжувати до нас доєднуватись зі своїм досвідом, бо він досить таки цікавий. Дякую. Дякую. Щасливо. Ну, колеги, анонсуємо перерву. І у нас кава-брейк зараз 16:18. На 16:40 у нас зазначена вже наступна сесія, що стосуватиметься лабораторної діагностики, тому теж буде цікаво, доєднуйтесь. What would you say if I were to ask, what is the greatest invention ever? Lipstick? Your favorite sandals? The camera? Some would say it must be the fire that started everything. Something worth waiting for? Or something worth staying for? The plane. Not these planes. These planes. Or others would argue it is the civil rights. We will not be satisfied until justice rolls down like water and righteousness like a mighty stream. 5, 4, 3, 2, 1. Something that brought us to other further horizons. Roger, we'd like to get both of you in the field of view of the camera for a minute. Here at MSD, we believe it's all of these things. It's life. It's her, him, us. It's you. Life is the greatest invention ever. And we at MSD are here to protect it, nurture it, improve it, make it longer, make it easier, make it safer. By discovering, developing, and providing solutions for people for today and for tomorrow, to make a difference by inventing for life. We try to remember that medicine is for the patient. We try never to forget that medicine is for the people. It is not only for the profits. The profits follow,
And if we have remembered that, they have never failed to appear. Наш світ є домом для багатьох невидимих мікробів, які постійно змінюються. 90 років тому несподіванка в лондонській лабораторії дала нам неймовірне медичне відкриття – пеніцилін – перший сучасний антибіотик. З тих пір антибіотики продовжують боротися з бактеріями та інфекціями. Надмірне та неправильне використання антибіотиків зробило небезпечні бактерії стійкими до ліків, призначених для їх знищення. Це ми називаємо антимікробною резистентністю або АМР. Але є надія, що спільнота інфекціоністів об'єднається і допоможе вирішити цю проблему. І Pfizer є лідером цього глобального руху, що бореться з резистентністю до антибіотиків за допомогою вакцин, боротьби з інфекціями та антимікробного контролю або АМК. АМК сприяє правильному використанню антибіотиків, зменшуючи розвиток резистентних мікробів. Pfizer використовує багатогранний підхід – від онлайн-освіти до провідної в галузі незалежної програми грантів, яка допомагає лікарням та організаціям у всьому світі створювати та сприяти ефективному контролю АМР. Pfizer спонсорує одну з найбільших у світі платформ спостереження за АМР, що забезпечує безкоштовний публічний доступ до даних про протигрибкову та антибактеріальну стійкість. Якщо ми прагнемо перемогти в боротьбі з резистентними інфекціями, кожен з нас повинен зробити свій маленький внесок. Чи знаєте ви, що миття рук є одним із найефективніших способів запобігання поширенню інфекцій? Також важливо бути своєчасно вакцинованим. І нарешті, якщо ви захворіли, приймайте антибіотики тільки за призначенням. Приєднуйтесь до Pfizer у боротьбі з АМР. Прориви, що змінюють життя пацієнтів. What would you say if I were to ask, what is the greatest invention ever? Lipstick? Your favorite sandals? The camera? Some would say it must be the fire that started everything. Something worth waiting for? Or something worth staying for? The plane. Not these planes.
these bodies. Or others would argue it is the civil rights. We will not be satisfied until justice rolls down like water and righteousness like a mighty stream. 4, 3, 2, 1. Something that brought us to other further horizons. Roger, we'd like to get both of you on the field of view of the camera from there. Here at MSD, we believe it's all of these things. It's life. It's her, him, us. It's you. Life is the greatest invention ever. And we at MSD are here to protect it, nurture it, improve it, make it longer, make it easier, make it safer. By discovering, developing, and providing solutions for people for today and for tomorrow, to make a difference by inventing for life. We try to remember that medicine is for the patient. We try never to forget that medicine is for the people. It is not only for the profits. The profits follow. And if we have remembered that, they have never failed to appear. Наш світ є домом для багатьох невидимих мікробів, які постійно змінюються. 90 років тому несподіванка в лондонській лабораторії дала нам неймовірне медичне відкриття – пеніцилін – перший сучасний антибіотик. З тих пір антибіотики продовжують боротися з бактеріями та інфекціями. Надмірне та неправильне використання антибіотиків зробило небезпечні бактерії стійкими до ліків, призначених для їх знищення. Це ми називаємо антимікробною резистентністю або АМР. Але є надія, що спільнота інфекціоністів об'єднається і допоможе вирішити цю проблему. І Pfizer є лідером цього глобального руху, що бореться з резистентністю до антибіотиків за допомогою вакцин, боротьби з інфекціями та антимікробного контролю або АМК. АМК сприяє правильному використанню антибіотиків, зменшуючи розвиток резистентних мікробів.
Pfizer використовує багатогранний підхід – від онлайн-освіти до провідної в галузі незалежної програми грантів, яка допомагає лікарням та організаціям у всьому світі створювати та сприяти ефективному контролю АМР. Pfizer спонсорує одну з найбільших у світі платформ спостереження за АМР, що забезпечує безкоштовний публічний доступ до даних про протигрибкову та антибактеріальну стійкість. Якщо ми прагнемо перемогти в боротьбі з резистентними інфекціями, кожен з нас повинен зробити свій маленький внесок. Чи знаєте ви, що миття рук є одним із найефективніших способів запобігання поширенню інфекцій? Також важливо бути своєчасно вакцинованим. І нарешті, якщо ви захворіли, приймайте антибіотики тільки за призначенням. Приєднуйтесь до Pfizer у боротьбі з АМР. Прориви, що змінюють життя пацієнтів. What would you say if I were to ask, what is the greatest invention ever? Lipstick? Your favorite sandals? The camera? Some would say it must be the fire that started everything. Something worth waiting for? Or something worth staying for? The plane. Not these planes. These planes. Or others would argue it is the civil rights. We will not be satisfied until justice rolls down like water and righteousness like a mighty stream. 4, 3, 2, 1. Something that brought us to other further horizons. Roger, we'd like to get both of you in the field of view of the camera for a minute. Here at MSD, we believe it's all of these things. It's life. It's her, him, us. It's you. Life is the greatest invention ever. And we at MSD are here to protect it, nurture it, improve it, make it longer, make it easier, make it safer. By discovering, developing, and providing solutions for people for today and for tomorrow, to make a difference by inventing for life. We try to remember that medicine is for the patient. We try never to forget that medicine is for the people. It is not only for the profits. The profits follow. And if we have remembered that, they have never failed to appear.
Наш світ є домом для багатьох невидимих мікробів, які постійно змінюються. 90 років тому несподіванка в лондонській лабораторії дала нам неймовірне медичне відкриття – пеніцилін – перший сучасний антибіотик. З тих пір антибіотики продовжують боротися з бактеріями та інфекціями. Надмірне та неправильне використання антибіотиків зробило небезпечні бактерії стійкими до ліків, призначених для їх знищення. Це ми називаємо антимікробною резистентністю або АМР. Але є надія, що спільнота інфекціоністів об'єднається і допоможе вирішити цю проблему. І Pfizer є лідером цього глобального руху, що бореться з резистентністю до антибіотиків за допомогою вакцин, боротьби з інфекціями та антимікробного контролю або АМК. АМК сприяє правильному використанню антибіотиків, зменшуючи розвиток резистентних мікробів. Pfizer використовує багатогранний підхід – від онлайн-освіти до провідної в галузі незалежної програми грантів, яка допомагає лікарням та організаціям у всьому світі створювати та сприяти ефективному контролю АМР. Pfizer спонсорує одну з найбільших у світі платформ спостереження за АМР, що забезпечує безкоштовний публічний доступ до даних про протигрибкову та антибактеріальну стійкість. Якщо ми прагнемо перемогти в боротьбі з резистентними інфекціями, кожен з нас повинен зробити свій маленький внесок. Чи знаєте ви, що миття рук є одним із найефективніших способів запобігання поширенню інфекцій? Також важливо бути своєчасно вакцинованим. І нарешті, якщо ви захворіли, приймайте антибіотики тільки за призначенням. Приєднуйтесь до Pfizer у боротьбі з АМР. Прориви, що змінюють життя пацієнтів. What would you say if I were to ask, what is the greatest invention ever? Lipstick? Your favorite sandals? The camera? Some would say it must be the fire that started everything. Something worth waiting for? Or something worth staying for? The plane. Not these planes. These planes. Or others would argue it is the civil rights. We will not be satisfied until justice rolls down like water and righteousness like a mighty stream. 4, 3, 2, 1. Something that brought us to other further horizons. Roger, we'd like to get both of you in the field of view of the camera for a minute. Here at MSD, we believe it's all of these things. It's life. It's her, him, us. It's you. Life is the greatest invention ever. And we at MSD are here to protect it, nurture it, improve it, make it longer, make it easier, make it safer. By discovering, developing, and providing solutions for people for today and for tomorrow. To make a difference by inventing for life. We try to remember that medicine is for the patient. We try never to forget that medicine is for the people. It is not only for the prophets. The prophets follow, and if we have remembered that, they have never failed to appear.
Наш світ є домом для багатьох невидимих мікробів, які постійно змінюються. 90 років тому несподіванка в лондонській лабораторії дала нам неймовірне медичне відкриття – пеніцилін – перший сучасний антибіотик. З тих пір антибіотики продовжують боротися з бактеріями та інфекціями. Надмірне та неправильне використання антибіотиків зробило небезпечні бактерії стійкими до ліків, призначених для їх знищення. Це ми називаємо антимікробною резистентністю або АМР. Але є надія, що спільнота інфекціоністів об'єднається і допоможе вирішити цю проблему. І Pfizer є лідером цього глобального руху, що бореться з резистентністю до антибіотиків за допомогою вакцин, боротьби з інфекціями та антимікробного контролю або АМК. АМК сприяє правильному використанню антибіотиків, зменшуючи розвиток резистентних мікробів. Pfizer використовує багатогранний підхід – від онлайн-освіти до провідної в галузі незалежної програми грантів, яка допомагає лікарням та організаціям у всьому світі створювати та сприяти ефективному контролю АМР. Pfizer спонсорує одну з найбільших у світі платформ спостереження за АМР, що забезпечує безкоштовний публічний доступ до даних про протигрибкову та антибактеріальну стійкість. Якщо ми прагнемо перемогти в боротьбі з резистентними інфекціями, кожен з нас повинен зробити свій маленький внесок. Чи знаєте ви, що миття рук є одним із найефективніших способів запобігання поширенню інфекцій? Також важливо бути своєчасно вакцинованим. І нарешті, якщо ви захворіли, приймайте антибіотики тільки за призначенням. Приєднуйтесь до Pfizer у боротьбі з АМР. Прориви, що змінюють життя пацієнтів. Тож, шановні колеги, продовжуємо нашу конференцію. Перший день добігає до свого завершення, але не завершується повністю. Тому сесія номер 4, лабораторна діагностика. Прошу до слова генетика НДС «Охмадит» міста Київ, Білоус Юлія з теми оцінки генетичних факторів прогнозу пацієнтів з ГЛЛ в НДС «Охмадит». Прошу. Дякую. Доброго дня, колеги. Хочу вам сьогодні розповісти про типи, біологію та прогностичне значення тих генетичних аномалій, які ми діагностуємо на базі нашої лабораторії медичної генетики НДС «Охмадит». Гострий лімфобластний лейкоз – це група злоякісних гематологічних новоутворень, яке характеризується аномальною проліферацією незрілих лімфоїдних клітин. Це найпоширеніший рак, який діагностують у дитячому віці. На сьогоднішній день майже 80% його виліковується. Незважаючи на сприятливі показники виживаності, в значній кількості пацієнтів розвивається резистентність до терапії, що призводить до погіршення прогнозу та виникнення рецидиву. Гострий лімфобластний лейкоз – це гетерогенне захворювання на генетичному рівні. Характеризується сукупністю генетичних змін, включаючи хромосомні зміни, мутації послідовності та зміни кількості копій ДНК. Ці генетичні аномалії використовуються як діагностичні, прогностичні та прогнозні біомаркери, які відіграють важливу роль у ранньому виявленні захворювання, точнішій стратифікації ризику та лікуванні. Ідентифікація цих біомаркерів допомагає нам краще розуміти захворювання на молекулярному рівні та призводить до кращого моніторингу перебігу захворювання. Хромосомні та генетичні аномалії також відіграють значну роль у патологічній диференціації та проліферації лімфоїдних клітин-попередників. Генетичні біомаркери при гострому лімфобластному лейкозі діляться на декілька підтипів, таких як хромосомні альтерації, анеуплоїдії, тобто зміни кількості хромосом та зміни копій ДНК. Хромосомні реаранжування, тобто транслокації, які утворюють
онкогени та генетичні зміни, тобто делеції та дуплікації генів, що безпосередньо залучені до аномальної проліферації незрілих лімфоїдних клітин. На сьогоднішній день є різні класифікаційні групи, на які діляться гострі лімфобластні лейкози з різними показниками генетичними, морфологічними та імунофенотиповими. Що стосується рекомендацій ВООЗ і класифікації, майже усі генетичні аномалії в нашій лабораторії досліджуються. Загалом існує багато міжнародних діагностичних протоколів, і кожна країна обирає для себе найбільш зручні, доступні та для реалізації, та найголовніше перспективні для пацієнта. Загалом існує багато міжнародних. В нашій країні теж немає уніфікованого та загально прийнятого протоколу діагностики та лікування гострого лімфобластного лейкозу. Наша лабораторія намагається охопити усі найважливіші діагностичні критерії та показники для подальшої стратифікації пацієнта та моніторингу його сприйняття терапії. А зараз я трішки детальніше розповім вам про генетичні біомаркери, які визначаються у нашій лабораторії. Почнемо з хромосомних альтерацій. Класично каріотип здорової людини складається із 46 хромосом, 44 з них є аутосоми та 2, які відповідають за стать. Анеуплоїдії – це стан, при якому наші клітини, в даному випадку гемопоетичні, мають змінений хромосомний набір, тобто або менше, або більше 46 хромосом. Гіпердиплоїдія – це збільшення кількості хромосом, може бути розділена на 2 підтипи. Висока гіпердиплоїдія – 51-65 хромосом, та низька гіпердиплоїдія – 47-50 хромосом. Більш ніж 50% пацієнтів із гіпердиплоїдним гострим лімфобластним лейкозом найчастіше отримують хромосоми Х, 4, 6, 10, 14, 17, 18 і 21, та такий стан пов'язують з сприятливими прогностичними факторами. Гіподиплоїдія визначається як втрата однієї або кількох хромосом, і це рідкісна цитогенетична аномалія при гострому лімфобластному лейкозі, пов'язана із дуже поганим клінічним прогнозом. У більшості випадків гіподиплоїдії присутні 45 хромосом, і вони класифікуються як майже диплоїдний гострий лімфобластний лейкоз. У більшості протоколів лікування гіподиплоїдний лімфобластний лейкоз визначається як менше рівно 44 хромосоми. Їх можна розділити на 3 підтипи. Це майже гаплоїдний 24-31 хромосома, низький гіподиплоїдний 32-39 та високий гіподиплоїдний каріотип з 40-44 хромосомами. На додаток до майже гаплоїдної та низької гіподиплоїдії існує також замаскований гіподиплоїдний гострий лімфобластний лейкоз, який характеризується гіпердиплоїдним каріотипом в результаті збільшення числа аномальних хромосом. Замаскована гіподиплоїдія є дуже важливою діагностичною проблемою як для діагностів, так і для клініцистів. Оскільки гіпердиплоїд з більш ніж 50 хромосомами зазвичай пов'язаний із сприятливим прогнозом, потрібно з'ясувати, чи у пацієнта дійсно справжня гіподиплоїдія, чи замаскована чи замаскована гіподиплоїдія із менш сприятливим протоколом. Тому ми закликаємо в разі виникнення якогось незрозумілого для вас типу каріотипа звертатися до наших спеціалістів, цитогенетиків і консультуватися. По зміні кількості копій ДНК, це ми поговоримо про внутрішню ампліфікацію хромосоми 21. Вона виявляється приблизно у 2% пацієнтів педіатричним з гострим лімфобластним лейкозом, та за останнім оновленням класифікації ВООЗ для гематологічних злоякісних новоутвореннях визначена як додаткова категорія. Цей підтип асоціюється з гіршим прогнозом і вимагає більш інтенсивної терапії, оскільки пацієнти, які отримують стандартну терапію, мають високу частоту рецидивів.
21 хромосома з ампліфікацією 21 є аномальною версією 21 хромосоми, яка містить кілька ділянок підсилення ампліфікації. Ампліфікована область зазвичай містить ген RAN-X, тому підозрою цієї аномалії є виявлення збільшення кількості копій RAN-X гену методом FISH, тобто більше 3 копій. І підтверджується уже молекулярно-генетичним методом мультиплексної лігазно-залежної ампліфікації, де ми можемо побачити збільшення кількості копій генів, які розташовані на хромосомі 21. Хромосомні реаранжирування, тобто транслокації між великою і також є великою частотою, зустрічаються при гострому лімфобластному лейкозі. Транслокація – це такий тип хромосомних мутацій, які відбуваються через перенесення однієї ділянки хромосоми на іншу негомологічну її хромосому. Багато генів можуть переноситись між собою, і ці транслокаційні мутації впливають на функціонування генів і можуть викликати порушення розвитку клітин та цілих систем організму. В результаті транслокації між геном АБЛ, який знаходиться на хромосомі 9, та геном БЦР на хромосомі 21, утворюється так звана філадельфійська хромосома з БЦР-АБЛ злитим геном тирозин-кінази. Ця транслокація становить 3-4% гострого лімфобластного лейкозу у дітей. Його частота зростає з віком, тому присутність злитого гена БЦР-АБЛ частіше спостерігається у підлітків та у дорослих. Химерні білки БЦР-АБЛ можуть відрізнятися за молекулярною масою 190, 210 та 230 кілодальтон, залежно від місця руйнування гену БЦР. У пацієнтів з гострим лімфобластним лейкозом найчастіше зустрічається коротша форма масою 190 кілодальтон і характеризується поганим прогнозом. Пацієнти за даною хромосомною перебудовою мають діагностуватися в перші 3-5 днів після постановки діагнозу гострого лімфобластного лейкозу та продовжують лікуватись за відповідним протоколом лікування пацієнтів ФІ+. Злиття ЄТВ6 RAN-X, також відомий як ТЕЛь-АМЛ, вражає близько 25% дітей з гострим лімфобластним лейкозом. Воно вважається найпоширенішою генетичною зміною серед цих пацієнтів. ЄТВ6, який також відомий як ТЕЛь, розташований на короткому плечі 12-ї хромосоми і відіграє важливу роль як транскрипційний репресор. RAN-X – це ДНК-зв'язуючий білок, який кодується геном, розташований на довгому плечі хромосоми 21. Він діє як організатор транскрипції та регулює експресію багатьох генів, гемопоетичних специфічних генів. Завдяки своїй здатності кодувати фактор транскрипції, ЄТВ6 та RAN-X1 відіграють вирішальну роль у кровотворенні. Злиття ЄТВ6 RAN-X належить до групи сприятливого ризику і також характеризується чудовою відповіддю на терапію. Транскрипційний фактор 3, відомий як ТЦФ3 або Е2, є членом сімейства білків і відіграє важливу роль у лімфопоезі, оскільки він необхідний для правильного розвитку та диференціації Т і Б лімфоцитів. Крім того, ТЦФ3 також регулює розвиток центральної нервової системи. Цей ген бере участь у кількох хромосомних транслокаціях, пов'язаних із лімфоїдними злоякісними пухлинами. Транслокація 1.19, що генерує злиття гену ТЦФ-ПБХ, химерного білка, який безпосередньо пов'язаний із злоякісною трансформацією гемопоетичних клітин. ПБХ1 є гомеобоксним геном, тобто геном, що регулює розвиток багатьох клітин організму. Це включає клітинну диференціацію та морфогенез. Він експресується у багатьох клітинах, але не в Б і Т лімфоцитах. Злиття генів ТЦФ-ПБХ виникає нефізіологічною активацією та укорочення гену ПБХ, що призводить до трансактивації кількох генів і створює злоякісний клітинний фенотип. Наразі ВОЗ його класифікує як рецидивуючу генетичну аномалію Б-клітинного лімфобластного лейкозу,
зустрічаються приблизно у 5% дітей з гострим лімфобластним лейкозом. Інша транслокація асоційована з ТЦФ, це 17-19, ініціює злиття ТЦФ3-HLA білка. Лейкоз з цим химерним онкогеном є дуже рідкою знахідкою при гострому лімфобластному лейкозі з надзвичайно поганим прогнозом, на який припадає менше 1% дитячого лімфобластного лейкозу. Ген КМТ2 або МАЛЕЛь розташований на довгому плечі 11-ї хромосоми, зазвичай функціонує як регулятор транскрипції генів ХОКС. Злиті білки порушують здатність МАЛЕЛь дикого типу регулювати експресію генів ХОКС, що призводить до лейкемогенезу і є важливим для нормального розвитку кровотворення. Хромосомні транслокації за участю гена МАЛЕЛь є частими генетичними аномаліями і виявлені при гематологічних злоякісних новоутвореннях, які зустрічаються приблизно у 7% випадків гострого лімфобластного лейкозу. Цей ген дуже часто мутує та стає геном-партнером для більш ніж 130 різних генів. Хромосомні транслокації, включаючи КМТ2, лейкемії з високим рівнем резистентності та рецидивів. Перебудови КМТ2 гену були визначені Всесвітньою організацією охорони здоров'я як окрема група Б-клітинного лімфобластного лейкозу з КМТ2 реаранжуванням. Міжнародна консенсусна класифікація також виділяють Т та Б клітинні лімфобластні лейкози з КМТ2 реаранжуванням, та жодна з цих класифікацій не згадує його прогностичного значення. Злиття КМТ2 АФ4, також відомо нам як МАЛЕЛь АФ4, найчастіше із особливо поганим прогнозом знахідка при гострому лімфобластному лейкозі у дітей. Другим за поширеністю є КМТ2 НЛЕ, тобто транслокація 11-19, далі йде за частотою 9-11 МАЛЕЛь АФ9, злитий білок. Також при гострому лімфобластному лейкозі зустрічаються транслокації 10-11 та 6-11 з меншою частотою. Достатньо великий відсоток припадає на реаранжування КМТ2 без відомого гена-партнера. І розглянемо інші генетичні маркери, які пов'язані з копійністю. Ген ІКЗФ1. Він локалізується на короткому плечі 7-ї хромосоми і кодує фактор транскрипції ікарос з ключовими регуляторними функціями в лімфопоезі. Він відіграє роль у кровотворенні, диференціації та проліферації всіх лімфоїдних ліній, особливо активацію та розвиток Б-клітин. Дефекти всередині ікарос пригнічують Б-лімфоцити-попередники, що схиляють їх до злоякісної трансформації. Частота делеції ІКЗФ1 у дітей для всіх варіантів Б-клітинного лімфобластного лейкозу оцінюється в 15%. Зміни частіше спостерігаються у БЦР-АБЛ позитивних або БЦР-АБЛ подібних гострих лімфобластних лейкозів. Наявність зміни гену ІКЗФ1 у БЦР-АБЛ позитивних пацієнтів може призвести до резистентності до терапії інгібіторами тирозин-кінази та сприяти погіршенню результатів лікування. Соматичні делеції в ІКЗФ1 є маркерами високого ризику при Б-клітинному гострому лімфобластному лейкозі. Поряд з геном ІКЗФ1 є інші гени, зміни в яких дозволяють віднести пацієнти до групи високого ризику, до групи ІКЗФ+, який має дуже поганий прогностичний результат. Він характеризується делецією в гені ІКЗФ1 одночасно з делеціями CDKN2A або CDKN2B, або ПАКС5, або паррегіону за відсутністю делеції в ІРГ-гені. На додаток до їх важливості в патогенезі лейкемії та несприятливого прогнозу, зміни гена ІКЗФ1 є цінними прогностичними маркерами і були включені до алгоритму діагностики за протоколом IOP-BFM АЛЛ 17 року для ранньої стратифікації ризику при лікуванні, а також входить в нашу діагностичну панель при підтвердженому гострому лімфобластному лейкозі.
І підводячи підсумки, гострий лімфобластний лейкоз – це рідкісне, злоякісне гематологічне захворювання. Клінічна картина гострого лімфобластного лейкозу характеризується проліферацією та накопиченням злоякісних, дегенерованих, незрілих лімфатичних бластів у кістковому мозку, периферичній крові, лімфатичних та нелімфатичних тканинах. Якщо його не лікувати, це може призвести до ранньої смертності. Біологічно гострий лімфобластний лейкоз є неоднорідний, і генетичні маркери мають дуже важливе прогностичне значення. Вчасне виявлення генетичних біомаркерів гострого лімфобластного лейкозу дозволяє краще розуміти його молекулярні основи, що мають вирішальне значення для оцінки групи ризику та рецидиву і призводять до кращого моніторингу захворювання. Більш точний розрахунок ризику дозволяє краще лікувати пацієнтів з гострою лімфобластною лейкемією з меншою кількістю побічних ефектів. Статус МРД під час і після терапії дуже впливає на безподійну та загальну виживаність. Моніторинг молекулярно-генетичних маркерів є дуже значущим прогностичним фактором і дозволяє рано виявити рецидив. Наша лабораторія з кожним роком намагається покращувати і розширювати свої діагностичні можливості для пацієнтів із злоякісними новоутвореннями гемопоетичних клітин, що дозволить пацієнтам вилікуватись, а лікарям краще зрозуміти патогенез захворювання, вибрати правильний напрямок та інтенсивність лікування. Дякую. Дуже дякую, пані Юлія, за вашу доповідь. Питання? Питання? Дякую. Дякую. Дуже дякую за. Запрошуємо наступного доповідача. І у нас також за кафедрою генетик НДСЛ ОХМАДИТ Шустов Арсеній з темою доповіді «Алгоритм молекулярно-цитогенетичного досліджень дітей з лейкозами в НДСЛ ОХМАДИТ». Прошу. Добрий вечір вже, шановні колеги. Я цитогенетик Шустов Арсеній з лабораторії онкогенетики лабораторії лікарні ОХМАДИТ. І можна якось... добре, зрозуміло. І хочу вам сьогодні трішки розповісти про алгоритм цитогенетичних досліджень, які виконує наш відділ, про вектори розвитку і також про найбільш гарячі питання і проблеми, які виникають під час як правопідготовки, так і безпосередньо пов'язані з аналізом та інтерпретацією результатів. По-перше, хочу зазначити, що цитогенетичні дослідження, це саме каріотипування та ФІШ, лише частина складної взаємопов'язаної системи діагностики. На слайді ось наведено, так би мовити, схематичне зображення досліджень нашої лабораторії та інших лабораторій, тісно пов'язаних з нами. Це і наші колеги з референс-лабораторії цитоморфологічних досліджень, це імунофенотипування, це, звичайно, молекулярно-генетичні дослідження. І основа нашої спільної праці – це постійна комунікація, постійний обмін даними. Тому що кожен метод має свої обмеження. Наприклад, у каріотипуванні це роздільна здатність, це його загальність досліджень. ФІШ обмежений застосовуємими локусами. Навіть NGS має таргетні панелі, які теж не дають повної картини. Але разом, склавши все, бачимо, так скажемо, повну картину змін в клітинах і, звичайно, шляхи їх корекції. Ну, тепер вже більш конкретно про те, чим займаюся я і мої колеги, це, звичайно, ФІШ, каріотип, наші два основних напрями. Ви всі гарно знаєте. Каріотипування – це аналіз пофарбованих метафазних хромосом, ФІШ – це дослідження клітин флуоресцентними мітками. Тут основний момент – це те, що каріотип – це все ж таки більш загальний, менш точний метод, і ФІШ, навпаки, більш таргетний, який перевірює конкретні локуси, конкретні гени, але не бачить повної картини. Тому, звичайно, основний базис нашої праці – це синхронізація цих результатів. Але безпосередньо перед аналізом дуже важливим етапом є надходження матеріалу саме в лабораторію. В основному це кістковий мозок, іноді кров. І, як ви знаєте, на різні дослідження потрібні пробірки з різним антикоагулянтом. На дослідження каріотипу, наприклад, треба гепарин натрій чи літій. А для дослідження ФІШ та ПЛР – ЄДТА. В чому відмінність? Ну, звичайно, це механізм дії, але найбільш важливо – це те, що ЄДТА, наприклад, пригнічує культивування клітин. Вони погано ростуть,
погано діляться, тому результат культивації буде незадовільний. Гепарин, навпаки, заважає перебігу, наприклад, PCR-реакції. А і цитогенетики, і молекулярна генетика отримують матеріал з однієї ті ж самої перебірки, тому це теж дуже важливий момент. Ну і на фіш, звичайно, це теж гепарин не рекомендований матеріал. Який висновок, який результат з цього всього? Якщо антикоагулянт не діє, метод просто не працює. І були вже такі прецеденти, і якщо навіть потім перенабирається матеріал, але пацієнт вже почав лікування, почалась вже хіміотерапія, це дуже сильно вплине на результат, тому що, звичайно, кількість клітин, які нам потрібно досліджувати, вже буде зменшена, якщо, звичайно, лікування ефективне. Тому цей момент, незважаючи на те, що він дуже далекий від генетичних перебудов, від молекулярного аналізу, від генів, важливість його переоцінити дуже складно. Ну а тепер вже більш таки трішки інсайт безпосередньо в наші процеси, в наш аналіз. Хочу почати з фіш-діагностики, яка відбувається шляхом гібридизації флуоресцентних міток з таргетними послідовностями ДНК. І ми отримуємо таку кольорову візуалізацію, специфіка якої вже залежить від мети, від використовуємого зонда. Наприклад, це зображення скринінга транслокації 922, онкоген BCR ABL. Це всім відома філадельфійська хромосома. Тут все дуже просто. Червоний колір позначає ген АБЛ, зелений БСР. І, звичайно, це приклад негативного зразка, але в лівому верхньому куту ви можете побачити позитив. Це коли ми бачимо суміжний сигнал, тобто ми бачимо онкоген BCR-ABL. Але ми також в цьому випадку бачимо клітини зі збільшеною кількістю сигналів фокусів. Плюс є деяка нестабільність, тобто є 3 сигнали, є 4 сигнали. Це може потенційно свідчити про, наприклад, наявність гіпердиплоїду, біля триплоїду, біля тетраплоїду. Але, звичайно, на цьому етапі неможливо точно сказати, в чому причина. Потрібно більш загальне дослідження, яким, звичайно, є каріотип. Це теж самий пацієнт, ген МЛЛ, більш сучасна назва КМТ2А. Ну і, як я вже сказав, звичайно, більш для з'ясування причини збільшення цих сигналів треба для повної картини більше досліджень. Хочеться зазначити також такий ключовий момент. Фіш – це дослідження некультивованої культури клітин. Тому відсотки співвідношень клітин, наприклад, позитивів чи клітин зі збільшеною кількістю сигналів, тут будуть найбільш актуальні, найбільш реальну картину пацієнта будуть відображати. На відмінність від каріотипу, наприклад, де клітини проходять культивацію, якісь клони ростуть краще, якісь гірші, норма росте, звичайно, краще, тому відсоток завжди буде трішки інший. В фіша цієї проблеми нема. Це приклад результату. Звичайно, наведені, це стандарт, наведені дані пацієнта. Це обов'язкова формула згідно міжнародної номенклатури ISCN 2020 року видання. Поряд з формулою висновок щодо мети застосування зонда. Звичайно, якщо це була транслокація BL-BCR, то тут ми її не виявили, ми пишемо в словесній формі «не виявлено» для покращення сприйняття, тому що, звичайно, формули тут вони дуже прості, але бувають більш складні, і ми не очікуємо, що всі будуть в них розбиратись, тому більший фокус, звичайно, на коментар, на словесну форму, де ми вже пишемо, які були виявлені чи не виявлені транслокації, перебудови, і також відсотки клітин з тими змінами, які ми знайшли поза метою основного дослідження, які можуть потім впливати в подальшій діагностиці. Ну і тепер більше хочу зупинитись на каріотипуванні. Це отримання та аналіз метафазних хромосом. Дозволяє більш широко оцінити стан генетичного матеріалу. Тут вже якраз береться до уваги результати попередніх досліджень, результати фіш, результати ПЦР теж. Тобто певна структура вже відома, далі спеціаліст аналізує матеріал і створює вже, так би мовити, ось цей комплексний аналіз. Також для ще більшої точності додатково застосовуються флуоресцентні мітки на вже культивованому матеріалі, тобто на матеріал, на якому проводиться безпосередньо ось цей аналіз. Це як і таргет-специфічні зонди, які використовуються на фіш, так і в whole chromosome probe, тобто проби, які повністю забарвлюють хромосому, теж для того, щоб більш вдосконалити дослідження, все ж таки докопатись, в чому проблема, звичайно. Ну, але все ж таки
до аналізу, треба зазначити, що для отримання якісного генетичного, цитогенетичного матеріалу необхідне культивування клітин. І дуже важливий момент – це те, що для кісткового мозку і крові необхідні дуже різні умови культивування. Лімфоцити крові потребують додаткової стимуляції і втричі більшого часу культивування. І якщо, наприклад, проба кісткового мозку на 40% розбавлена периферійною кров'ю на момент отримання, 40% клітин цієї проби не будуть ділитися, не будуть культивуватися і не будуть відображені в результаті нашого дослідження. І доволі часто, майже завжди, на момент початку культивації у нас немає якихось додаткових заключень, наприклад, цитоморфологів, тому що ми намагаємося якомога швидше вже поставити культивуватись ці клітини, тому що вони доволі швидко детеріорують, доволі швидко погіршуються. Тому ми не знаємо, чи там, наприклад, було розбавлення кров'ю. А якщо потім ми, звісно, про це дізнаємось, вже пізно, вже частина матеріалу втрачена, і на результаті це буде дуже сильно вказуватись. Ну і тепер безпосередньо про аналіз результатів. Іноді все виглядає дуже просто. Скринінгові панелі FISH на первинній діагностиці виявили транслокацію, наприклад, 8,21, а потім на каріотипі ми чітко бачимо обмін ділянками між хромосомами 8 і 21. Навіть неозброєним оком можна побачити, що з гомологами 8 і 21 хромосоми щось не те, вони навіть виглядають дуже не схожими один на одну. І, звичайно, коли в нас є молекулярне підтвердження, генетичне заключення зрозуміло. Транслокація дуже відома, є стратифікація ризику для педіатрії, ГМЛ, це категорія Favorable Prognosis. З цього боку все зрозуміло. Але, на жаль, дуже часто пацієнти мають більш складну ситуацію. Це приклад результату аналізу пацієнта, теж стандартна структура, дані, приклад розкладеної метафазної пластинки пацієнта, теж таке невеличке зауваження, картинка каріотипу, яка тут наведена, в повній мірі не відображає хромосомну структуру пацієнта. Бо це тільки одна клітина. Аналіз мінімум проводиться на 20-25 клітин. Якщо це складний випадок, спеціаліст може проаналізувати 50-60 метафазних пластин. А це лише такий, так би мовити, невеличка візуалізація для того, щоб більш спрощити, більш покращити розуміння, так скажемо, цієї ситуації. Запис каріотипу теж згідно номенклатури, і формула все ж таки в каріотипі вона ще більш складна, і вона теж більше для спеціалістів з цитогенетики. Вона стисло і повноцінно, звичайно, пояснює структуру і перебудов, які ми знайшли, але ми не очікуємо від наших колег, що вони будуть в цьому копатись, тому основний фокус на заключенні. Треба зазначити такий момент. Наприклад, у пацієнтів з ГМЛ часто спостерігається каріотип з великою кількістю мутацій. Це множинні транслокації, це множинні делесії, інверсії, збільшення кількості певних хромосом і так далі. Ці мутації виникають де-ново і можуть мати, скажімо так, хаотичний характер. Що я маю на увазі? Ці мутації можуть не знаходитись в лікарських протоколах, вони можуть не бути описаними в статтях, вони можуть не мати підтвердженої клінічної значущості. Тому дуже складно визначити стратифікацію ризику, так скажемо, для таких транслокацій, для таких мутацій. Тому основна стратегія побудови така. Ми завжди намагаємось на початок заключення винести ті мутації, які мають підтверджену критичну значущість. В даному випадку це інверсія 3 хромосоми, це делесія 7, це делесія участку 17, це ген ТП53. А вже потім ми зазначаємо мутації, для яких більш складно визначити ризик для пацієнта. Таким чином лікарю зручніше побачити основні, так би мовити, кей-поінти і визначитись з протоколом лікування. Але теж треба враховувати, що, наприклад, наявність 3 чи більше перебудов характеризує каріотип як складний, комплексний, термін комплекс англійською. Чи клональна структура з різними множинними перебудовами робить каріотип складеним, композит. Терміни дуже схожі, але сенс дуже різний. І це саме по собі має клінічне значення. Ось, наприклад, для лімфобластного лейкозу складний каріотип має стратифікацію unfavorable. Тому на цей момент теж потрібно звертати увагу. Ось таким чином відбувається аналіз значущості мутаційних змін. Це звичайні статті, це Nature, це публікації з PubMed, це цитогенетичний атлас, Atlas of Genetics and Cytogenetics in Oncology and Hematology. Це наш основний референс, на який ми завжди опираємось. І
Ну, тут зазначені якраз ті самі перебудови, про які йшла мова. Це ІТП-53, це втрата частково чи повна 7-ї хромосоми, і це інверсія 3-ї хромосоми. Ну і, звичайно, це лікарські протоколи стратифікації ризику для різних діагнозів, і також статті, на яких вони базуються. Ну, і обов'язково це прямий діалог з лікарями. Це теж хочеться бачити, так би мовити, нашим основним вектором розвитку. Це безпосереднє покращення комунікації, постійний діалог, обговорення якихось гострих питань, пояснення результатів. Це є, але хочеться більше, хочеться рухатись далі. І в цьому особисто є мета ось цієї доповіді, якби, так би мовити, вийти на більшу комунікацію. Тому що рухатись вперед можна тільки разом. Дякую за увагу. Будь ласка, якщо є якісь питання, задавайте зараз, чи коли ми працюємо, завжди звертайтесь до нас, ми хочемо, так. Якщо якісь питання до результатів, теж пояснення надавати. Я хотів, дякую за чудову доповідь, я хотів спитати, а робився такий аналіз чи ні? Кількість зайденого матеріалу з діагнозом під питанням МДС, апластична анемія, і потім підтверджений молекулярно або цитогенетично. Бо я поясню своє питання, бо зазвичай колеги пишуть все, що є, всі галочки проставляються, просто є чіткі алгоритми. Ну, чому таке питання? Наприклад, апластична анемія, мілодиспластичний синдром – це коли ми виключили лейкемію, маємо гістологічне заключення, імуногістохімічне, і потім доставляється. Ми, наприклад, ініціально набираємо все, спускаємо в лабораторію, кажемо, це не чіпаємо, залишаємо, працюємо з цим. Якщо ми отримали відповідь на початку і нам не потрібно доставляти, ми кажемо, ні, не доставляємо. Якщо ми бачимо, що відповіді у нас немає, нам треба зануритись, ми кажемо, ну, так відбувається комунікація. Доставити. Зазвичай, ну, той матеріал, що я бачив, там і випадки, які траплялися, там, наприклад, побачили тільки гістологію і все вперед, наприклад, відділення трансплантації. Хоча, в принципі, по суті, діагнозу немає, бо, наприклад, останній випадок пацієнт там 4 місяці без, ну, більше там по життю тромбоцитопенія, імунна тромбоцитопенія, імуноглобуліни, гормони. Потім за останні півроку зробили трипанобіопсію, є дані за МДС, але кров не набиралась на генетику, хоча пацієнт трансфузійно незалежний, є нейтрофіли, просто питання. Ми яку стратегію обираємо? Watch and wait, або все ж таки є покази до трансплантації. І ми, наприклад, вимушені потім пунктувати пацієнта додатково, наливати, робити трансфузію, хоча вже можна було набрати матеріал, але не ставити. Отримаємо TP53, розуміємо, що це фактор ризику, незважаючи на те, що пацієнт не має трансфузійної залежності, там низький рівень тромбоцитів, але тим не менш нейтрофільний нормальний, і розуміємо, що нам треба змінювати стратегію на алогенну трансплантацію, тобто виконаний алгоритм, але питання в часі, просто інколи пацієнт може не мати, наприклад, цього часу, і нейтрофіли мати інші, і загинути від інфекційних ускладнень. І знов-таки ж вертаюсь, яка пропорція, бо якщо ми всі цитопенії не будемо рухатись по алгоритму діагностичному, які більшість випадків відсіює, бо МДС – це патологія більш старшого віку, то ми просто людей, які володіють високотехнологічними дослідженнями, завалимо роботою, яка буде не дуже ефективною. І де треба їх застосувати, то вони будуть зайняті рутинною роботою, культивуванням, там, де це не потрібно, а це, це так на слайдах все красиво, але це величезний об'єм роботи. Ну, я вже не кажу фінансову складову, скільки це коштує і чому, наприклад, там деякі дослідження не робить CSD, бо вони розуміють, що ніхто за це платити не буде, бо це наддорого, якщо вони поставлять ціну, за яку вони зароблять гроші. Дякую. Дуже цікаве питання. До речі, момент теж зараз дуже гострий з діагностикою МДС, тому що дійсно в нас зараз є панелі, які ми рутинно ставимо, і карітипування теж на заходження любого матеріалу, на який є підозра під МДС. Але є, наприклад, великі питання щодо діагностики ФІШ МДС, тому що
Наприклад, кількість бластів у МДС часто може дорівнювати 1%, 2%. А у фіша, як ви бачили, наприклад, в наших виписках, там ми ставимо катов 10%. Звичайно, це може бути і менше, в залежності від зонда, який ми використовуємо. Але дійсно дуже складно побачити, навіть якщо там є певні перебудови, дуже складно побачити ось цей самий низький відсоток, який ми бачимо. Тому дійсно зараз весь час обговорюється це питання, яким чином можна трансформувати, скажімо так, протоколи, які ми використовуємо для діагностики МДС. Ну, каріотипування все ж таки залишається таким стандартом, хоча їм теж може бути трішки складно визначити. Ну і теж все ж таки залежить від специфіки зонда, тому що, грубо кажучи, зонди транслокаційні, так, вони мають, скажімо так, ось цей нативний відсоток false positive, тобто співпадіння просто із-за геометричної структури клітини, яка перетворюється із 3D в 2D форму. А там, наприклад, з розривом, тим ж самим break-apart MLL probe, там вже більш легко визначити ці моменти. Ну, але це, я ж кажу, це дуже таке складне питання, над яким у нас ще немає відповіді, але ми працюємо зараз дуже активно на трансформації. Наприклад, як пропозиція, якщо розглянути варіанти, якщо стосовно МДС, то набирати на все окей, але, наприклад, запускати молекулярку фіші після додавання фахівцями, клініцистами, заключення патогістологічного. Тобто це буде сигнал лабораторії, що гістологія каже, що це МДС. Тепер треба з'ясувати, там є моносемія і так далі і тому подібне. От, наприклад, так, бо я знаю величезна кількість тільки в самому Охмадиті, цитопенія, все, набираємо на все, погнали. Але скільки там тих МДСів справжніх потім, ну, дуже маленька, відверто. І, наприклад, такий алгоритм з фільтром, щоб, ну, бо крім фінансового навантаження, це навантаження на команду, яка могла б нові методики, у нас ще попереду карті і так далі. Тобто приділяти час, і чудово ж розуміємо, що кількість фахівців такого рівня, вона обмежена. Тобто це ж не об'яву дав, і він прийшов тобі, синтезує дослідження, генерує. Такий варіант, звичайно, був би найбільш зручний, але маємо, що маємо, і рухаємося вперед, скажімо так. В мене швидке питання таке. Мені цікаво, пане Арсеній, як ви бачите, ви сказали про комунікацію, про фідбек від лікарів. Це дуже-дуже правильно, тому що ми взагалі, в принципі, маємо обмінюватися цією інформацією. І стратифікація ризиків завжди зараз стоїть на першому місці молекулярна генетика. Ваш мінімальний набір параметрів, в якому ви б хотіли бачити цей фідбек від лікарів? Ну, звичайно, хочеться, по-перше, щоб ми... дуже часто буває такий момент, що ми розмовляємо, як би мовити, трішки на різних мовах. Може, ми трішки не розуміємо лікарі можуть трішки не розуміти наші моменти. Тому зараз ми дуже активно працюємо над вивченням саме якраз лікарських протоколів. Свій вільний час цьому посвячуємо, щоб, якби, скажімо так, перейти на цей рівень знань, який нам потрібен для того, щоб розуміти, які у вас виникають питання щодо цього. Ну, а звичайно, коли виникає якесь питання у лікаря щодо запису там формули, незрозуміло, чи якісь параметри, які ми виписали, чи дуже складний каріотип, звичайно, ми хочемо чи в особистій формі розмовляти, чи там можете позвонити нам, і, звичайно, спеціаліст завжди буде готовий спілкуватись на цю тему, відповідати на питання. І, ну, звичайно, ми теж розглядали такий момент, він доволі відомий, коли можна давати, скажімо так, і стратифікацію ризику приводити, і давати потенційні посилання на протоколи, але це потрібно, наскільки я пам'ятаю, там велику кількість джерел приводити саме в самому заключенні, тому це теж доволі складний момент, але ми рухаємося вперед в цьому напрямку. Дуже дякую. Дякую. Продовжуємо. Наступна доповідь від завідувачки відділення референс-лабораторії з діагностики онкогематологічних захворювань ДСЛ «Охмадит» Триліська Тетяна Володимирівна. Вона з нами сьогодні на онлайн-зв'язку. І тема доповіді – особливості лабораторного супроводу гострих лейкемій під час воєнного стану. Добрий день. Добрий день. Щиро дякую організаторам за можливість виступити на цій конференції.
В нашій презентації ми хочемо представити особливості лабораторного супроводу гострих лейкемій у дітей під час воєнного стану в Україні. Минулий рік був дуже важкий для нашої країни. Через бойові дії внаслідок нападу Росії на Україну виникли певні зміни в роботі і житті і нашої лабораторії. Більша частина пацієнтів була евакуйована в країни Європи. Все це вплинуло і на нашу роботу. Співробітники лабораторії навіть під час бойових дій під Києвом забезпечували безперервну роботу лабораторії. Більшість працівників жили в лікарні і працювали 24/7, забезпечивши цим самим доступ до наших досліджень для відділень лікарні, для пацієнтів з міста Київ та для всіх регіонів. Хочу виразити щиру подяку всім моїм співробітникам за їх громадянську позицію, професійний патріотизм та стійкість. Незважаючи на складну ситуацію, як і раніше казали інші доповідачі, ми невпинно і працювали, і продовжували підвищувати свій професійний рівень. Ми приймали активну участь у міжнародних конференціях та різних онлайн-платформах, а в тому числі наша лабораторія почала приймати участь на постійній основі в міжнародних програмах по контролю якості гематологічних досліджень та по дослідженням методом проточної цитометрії в Європейській спілці клітинного аналізу. На цьому слайді представлено кількість зразків, які прислані в нашу лабораторію на обстеження в період 2021 та 2022 року в порівнянні. У 2021 році для діагностики до нас направляли біологічний матеріал майже з всіх регіонів України, окрім Республіки Крим, Донецької та Луганської областей. Після повномасштабного вторгнення географія респондентів змінилася в залежності від наявності бойових дій на території регіону. Змінилася і кількість зразків, які доставлялись на дослідження. Наприклад, окупована Херсонська область офіційно якщо видно мишку, офіційно не направила жодного пацієнта. Але у нас був випадок, коли діагноз лейкемії дитині поставили дорослі гематологи окупованого міста і почали лікування. І тільки через деякий час до нас змогли доставити препарати кісткового мозку пацієнта, і ми змогли в ретроспективі підтвердити наявність гострої лімфобласної лейкемії, але, на жаль, не змогли установити варіант. Інші пацієнти тільки після евакуації на вільну територію країни могли потрапити до профільних спеціалістів і, відповідно, потім направляти до нас матеріал. Аналогічна історія з пацієнтами Миколаєва. Навпаки, із Харкова в 2022 році на первинну діагностику було направлено більше ніж вдвічі менше зразків біологічного матеріалу, ніж в 2021 році – 12 проти 28. Із Запоріжжя – 9 проти 21. Із Чернігова – 4 проти 8. І навпаки, інші регіони перетворилися на хаби і направляли до нас на діагностику більше пацієнтів. Наприклад, Дніпро – 36 проти 30 в 2021 році, Вінниця – 16 проти 9, наші західні регіони. А найбільше пацієнтів до нас потрапляло із Охмадиту. Зважаючи на те, що референс-лабораторія підтверджує всі випадки діагностики гострих лейкемій у дітей, ми можемо проаналізувати кількість випадків, які пройшли через нашу лабораторію, та зробити зріз захворюваності на гострі лейкемії дітей України. Отож, у 2022 році в нашій лабораторії підтверджено 234 випадки гострої лейкемії у пацієнтів вікової категорії від 0 до 18 років, що на 14% менше, ніж у 2021 році. Тоді було 272 випадки. Гострі лімфобласні лейкемії складають 190 випадків, серед них Б-гострі лімфобласні лейкемії – 167, це майже 85%, Т-гострі лімфобласні лейкемії – 31, це
майже 15% від загальної кількості гострих лімфобластних лейкемій. Гострі мієлоїдні лейкемії складають 35 випадків, що складає 15%. До того ж, ми виявили, у нас була один випадок гострої лейкемії змішаного генезу Б-мієла та один випадок вторинної гострої мієлоїдної лейкемії. Якщо порівняти часткове співвідношення кількості випадків захворювання на гострі лейкемії до типів лейкемії по Україні за 21 та 22 роки, ми бачимо майже однаковий розподіл. Хоча в 2022 році ми спостерігаємо деякі зниження відносної кількості випадків БГЛЛ майже на 3% та на 3% підвищення кількості випадків ТГЛЛ. Кількість випадків ГМЛ зменшилася на 2%. Ми порівняли всі випадки діагностики гострих лейкемій, починаючи з 20 по лютий 2023 року. Можемо зауважити, що у січні і особливо у лютому 2022 року сіра крива спостерігався незначний сплеск захворюваності на гострі лейкемії в порівнянні з 2021 роком теракотова крива. Але у зв'язку з початком повномасштабної війни і бойових дій навколо Києва онкогематологічних пацієнтів НДСЛ «Охматдит» і більшості регіонів України евакуювали. Внаслідок цього загальна кількість досліджень різко знизилася. Але біологічні закони не може відмінити навіть війна. Діти все одно хворіють, і в референс-лабораторію волонтери, кур'єри доставляли біологічний матеріал для діагностики. Після звільнення Київщини з травня 2022 року кількість досліджень по первинній діагностиці підвищилася і майже досягнула значень минулих років. Ми проаналізували відсоткову частку кількості пацієнтів з гострими лейкеміями де-ново від початку первинної діагностики та кількість досліджень саме цих пацієнтів протягом їх лікування по точках терапії в 2021 і 2022 роках окремо. Результати розрахунків представлені на слайді, але ми зробили ще таку діаграму, можливо, вона буде більш наглядна. Якщо нульовий день взяти за 100%, то контроль лікування на 15-й день проводили серед пацієнтів з гострими лімфобластними лейкеміями. У 2021 році це стовпчики градуйовані, з градуйованою заливкою. У 2021 році в середньому 90% пацієнтів, а у 2022 році в середньому 81% пацієнтів. У пацієнтів з гострими мієлоїдними лейкеміями різниця набагато більше – 67% пацієнтів у 2021 році і лише 53% у 2022. По наступним точках терапії тенденція до зниження ще яскравіша, особливо у пацієнтів з гострими мієлоїдними лейкеміями. Також ми проаналізували кількість зразків пацієнтів, які були направлені до нас на дослідження мінімальної залишкової хвороби при гострих лейкеміях в період з 20 по лютий 2022 року та після початку повномасштабного вторгнення із березня 2022 та по лютий 2023. В березні 2022 значна кількість пацієнтів виїхала за кордон на лікування і рівень досліджень різко знизився. З кінця квітня, початку травня спостерігається тенденція до підвищення кількості досліджень. Але війна триває, і після первинної діагностики частина пацієнтів продовжує виїжджати за кордон на лікування. Внаслідок цього кількість досліджень з моніторингу мінімальної залишкової хвороби при гострих лейкеміях у дітей по всіх точках терапії загалом у середньому на 25% нижче, ніж у 2021 році. Також ми графічно проаналізували всіх пацієнтів, які у 2022 році захворіли на гострі лейкемії, в залежності від віку та типу терапії. Як видно із графіку, найчастіше хворіють діти у віці від 2 до 5 років. Пік приходиться на 3 роки, переважно на Б-гостру лімфобластну лейкемію. У 2021 році ми спостерігаємо аналогічний розподіл, і така картина відповідає світовій тенденції. Далі пропоную розглянути структуру захворюваності по статі
лімфобластної лейкемії, БГЛЛ. У 2022 році продіагностовано 160 випадків БГЛЛ проти 189 у 2021. Більша частина, 137 пацієнтів, це 82%, хворіє на Б-комон варіант згідно класифікації ГЕЛ. Серед них хлопчики переважають незначно – 74 проти 63 дівчат. А в 2021 році хлопчиків було 96 проти такої ж кількості дівчат. У 7% пацієнтів, це 12, виявили варіант Б1. Це 5 хлопчиків і 7 дівчат. У 6% пацієнтів Б3, причому захворіли 2 хлопчики проти 8 дівчат. У 4% пацієнтів безрілоклітинний варіант, 4 хлопчики проти 2 дівчат. А в 2021 році до останніх 3 варіантів, тобто Б1, Б3 і Б4 захворювання, хлопчики і дівчата були схильні приблизно однаково. Проаналізувавши кількість захворівших по вікових категоріях, ми отримали наступну картину. У 2022 році частіше хворіли діти від 1 до 6 років варіантом Б-комон, однаково хлопчики і дівчата приблизно по 25%. У 2021 році переважали хлопчики майже 37% від захворівших. На другому місці за частотою захворюваності є вікова категорія від 7 до 12 років. У цьому віці хлопчики переважали та склали 12%, а дівчата 8% від усіх захворівших на БГЛЛ. Інші вікові категорії складають від 1 до 3%. По Т гострим лімфобластним лейкеміям в минулому році було виявлено 31 випадок, переважно більшість яких, це 80%, склав варіант кортикальний Т. Хворіють переважно хлопчики, але відносно менше, ніж у 2021 році – 67% проти 81% у 2021 році від загальної кількості захворівших на ТГЛЛ. Більшість дівчат хворіють у віці 7-12 років. І якщо дивитися розподіл по вікових категоріях, то ми спостерігаємо відсутність захворюваності серед дівчат старше 16 років. На даному слайді представлено розподіл по гострих мієлоїдних лейкеміях, по ФАБ-варіантах, гендерних ознаках та вікових категоріях. У 2022 році відмічається зміна по структурі захворюваності. Якщо в 2021 році найчастіше зустрічались ФАБ-варіанти М2 та М5, що разом складали майже половину всіх випадків захворювання на ГМЛ, то у 2022 році на перше місце вийшов ФАБ-варіант М4, який склав 23% від усіх гострих мієлоїдних лейкемій. М2 і М5 складають по 20%, М3 – 15%. У 2022 році більша кількість захворівших пацієнтів – це дівчата, майже 56%, а в 2021 році це були хлопчики – 63%. На ФАБ-варіант М1 захворіли лише хлопчики, М2 та М3 хлопчики та дівчата приблизно навпіл. На М4 та М5 в 2022 році захворіли переважно дівчата. М4 – це 75% дівчат, М5 – 86%. На М7 асоційований з синдромом Дауна захворіли 1 хлопчик та 1 дівчинка у віці до 1 року. Найчастіше пацієнти хворіють у віці від 1 до 15 років. Від 7 до 15 років. Даний слайд відображає відсоткове співвідношення випадків рецидивів гострих лейкемій пацієнтів до пацієнтів з гострими лейкеміями де-ново у поточному році. У 2022 році ми спостерігаємо відносне зниження кількості рецидивів у пацієнтів з гострими лімфобластними лейкеміями. Як бачите, це червоні стовпчики. І навпроти відносне підвищення у пацієнтів з рецидивом гострої мієлоїдної лейкемії у порівнянні з 2021 роком. Незважаючи, даний слайд відображає відсоткове співвідношення
проведених трансплантацій у 2021 та у 2022 році. Незважаючи на військовий стан, у 2022 році наше відділення ТКМ збільшило кількість проведених АЛО-ТКМ, особливо на родинах. І, відповідно, кількість комплексних досліджень по лабораторному супроводу ТКМ підвищилося більше, ніж на 20%, ніж у 2021 році. Я хочу сказати, що це не кількість пацієнтів, а саме кількість комплексного дослідження, яке включає в себе загальний аналіз крові, лейкограму аферезного продукту або кісткового мозку, визначення рівня стовбурових клітин CD34, визначення рівня Т-лімфоцитів, рівня натуральних кілерів та визначення життєздатності. Також ми робимо ці дослідження для колекту після аферезу, після після еритродеплеції, після дефростації. Тобто досліджень набагато більше, ніж самих пацієнтів. Кількість досліджень по лабораторному супроводу аутологічних трансплантацій у дітей знизився вдвічі, на жаль. У 2022 році ми впровадили в роботу дослідження по виявленню мінімальної залишкової хвороби гострих мієлоїдних лейкемій. Згідно ІСО 15189, спочатку ми розробили план верифікації, який включав в себе створення мієлоїдних панелей, настройку робочих протоколів на проточному цитофлюоріметрі та серію верифікаційних експериментів. Правильність ми перевіряли, порівнюючи наші результати із результатами морфологічних, молекулярно-генетичних досліджень та клінічним станом пацієнта. І лише отримавши задовільні результати експериментів, запустили в роботу виконання дослідження. Повна мієлоїдна панель складається із 2 10-колірних тест-пробірок та включає в себе, згідно стандартів Єврофлоу, маркери мієлоїдних клітин всіх ступенів дозрівання, а саме лінійні, маркери загальних та мієлоїдних клітин попередників та нелінійні. Тим самим ми склали якорний каркас, який дозволяє виявляти патологічні паттерни та включати клітини аберантної коекспресії. Для контролю специфічності застосовуються маркери клітин лімфоцитарного ряду. Стандартизована панель дозволяє нам моніторити власну популяцію від нульового дня впродовж всього етапу терапії. Хочу нагадати вам, що результати лабораторних досліджень залежать від дотримання правил на преаналітичному етапі дослідження. Тому хочу нагадати декілька особливо важливих правил по приготуванню та транспортуванню біологічного матеріалу. Мазки кісткового мозку та периферичної крові виконуються розтягуванням краплі біологічного матеріалу по поверхні скла з утворенням моношару клітин та щіточкою в кінці мазка. Для уникнення згустків необхідно ретельно перемішати біологічний матеріал. Біологічний матеріал транспортується обережно, не струшуючи пробірку та з дотриманням умов холодового ланцюга. Та велика домішка периферичної крові в аспіраті кісткового мозку зменшує кількість власних клітин та призводить до хибних результатів дослідження. На слайді представлені трошки знизу це препарати кісткового мозку, які нам іноді доставляють, як ви бачите, неякісні препарати, і до середини зверху це якісні препарати кісткового мозку, моношар із щіточкою на кінці мазка. Незважаючи на все, наша адреса не змінилася. Ми завжди готові до співпраці, готові до спілкування. Наші контакти: місто Київ, вулиця Чорновола, 28/1, новий корпус, 2-й поверх. Працюємо прийом біологічного матеріалу 24/7. В робочі дні до нас в лабораторію, у вихідні, зараз нічний час, це комендантський час, 0-й поверх нашого корпусу. Дякую за співробітництво, бажаю мирного неба, тепла в ваших оселях і в ваших серцях. Здоров'я вам і вашим пацієнтам,
Віримо в нашу ЗСУ і разом до перемоги. Дякую за увагу. Дуже дякуємо Тетяні Володимирівні. Насправді такі цікаві і наповнені дані, що дивишся і дійсно приємно розуміти, що ці люди працюють в Україні і саме основне, що приділяють увагу збереженню цих даних. Бо, по суті, якщо так, знаєте, спрогнозувати або змоделювати референс лабораторії НДСЛ «Охмадит» – це шикарний плацдарм для створення якогось канцер-реєстру, принаймні в сфері гематології в Україні, це точно. Тобто в них вся інформація з приводу випадків де-ново. Тому я думаю, що це все нам треба подумати, яким чином реалізувати це в щось більш конкретне, щоб і наші лаборанти в тому числі могли потім отримувати певний фідбек від нас. Як пацієнт, ми знаємо, коли він зайшов, але було б, думаю, всім корисно знати, коли він вийшов і з якими результатами. Але продовжуємо далі. Я запрошую біолога НДСЛ «Охмадит» міста Київ Книру Олександра з доповіддю про Б-лімфопоез крізь призму імуноцитологічних досліджень. Добрий день усім присутнім. Тема моєї доповіді – Б-лімфопоез крізь призму імуноцитологічних досліджень. Відомо, що Б-лімфопоез – це процес дозрівання та диференціації Б-лімфоцитів, клітин, що забезпечують гуморальну імунну відповідь через синтез антитіл. Дослідження Б-лімфопоезу важливі до розуміння механізмів утворення Б-лімфоцитів, їх дозрівання та диференціації, механізмів вироблення імунної відповіді та відновлення після лікування. Також дослідження Б-лімфопоезу важливі для розуміння етіології, патогенезу та лікування певних нозологічних одиниць, таких як онкогематологічні захворювання, імунодефіцити. Імуноцитологічні дослідження – це дослідження, які побудовані на принципі ідентифікації комплексу антиген-антитіла за допомогою флуоресцентної мітки, а саме антитіло, конюговане з флуоресцентною міткою, зв'язується з антигеном, що експресується на поверхності мембрани клітини, так як вони є комплементарні один до одного. Потім клітини, мічені антитілами, вміщаються в проточний цитометр, де за допомогою гідрофокусуючої системи вишикуються в один ряд і проходять через оптичну камеру цитометра, де опромінюються лазерами. Після опромінювання флуоресцентні мітки збуджуються і починають випромінювати світлові хвилі певної довжини, які фіксують детектори цитометра. І в кінці процесор цитометра обробляє параметри світлорозсіювання та флуоресценції. Для того, щоб можна було відрізнити одну популяцію клітин від іншої, використовують номенклатуру кластерів диференціювання. На протязі свого життя клітина експресує білкові молекули, які утворюють епітопи, що були названі кластерами диференціювання. Кластери диференціювання зв'язуються на поверхні клітини в строго визначеному порядку лінійності та змінюються в процесі розвитку клітини. Сукупність кластерів диференціювання на клітині утворює певний імунофенотип клітини, що вказує на ступінь дозрівання клітини та її лінійну приналежність. Номенклатура кластерів диференціювання була створена в 1982 році на першій міжнародній конференції по антигенному диференціюванню лейкоцитів людини. Важливість імуноцитологічних досліджень полягає в тому, що визначаючи імунофенотип клітини, можна враховуючи наявність кластеру диференціації та ступінь його експресії, можна визначити більш точніші ступені дозрівання клітини, так як, наприклад, використовуючи морфологічні дослідження, це зробити досить важко. Так, нормальний Б-лімфопоез починається в первинних лімфоїдних органах із гемопоетичної стовбурової клітини, що експресує
маркер CD34. Наступним етапом дозрівання є попередник Б-лімфоцитів першого типу, або їх ще називають БЦП1 від англійської B-cell precursor. Це є досить ранньою клітиною, так як вона експресує ще маркер CD34. Також треба відмітити, що на клітині з'являються лінійні маркери CD19 та CD79А, що вказують на Б-лінійність клітини. Також на те, що клітина рання, вказує маркер ранніх Б-лімфоцитів, ранніх клітин Б-лімфоцитів CD10. Наступна популяція клітин є більш зрілою, це попередники Б-лімфоцитів другого типу. На це вказує те, що в попередників другого типу зменшується експресія CD34. Натомість наївний Б-лімфоцит є вже досить зрілою клітиною, так як в неї зникає експресія CD34 та зменшується експресія CD10. І натомість з'являється CD20, що є маркером зрілих Б-лімфоцитів. Наївний Б-лімфоцит після цього мігрує у вторинні лімфоїдні органи, де дозріває, що вказує його назва, втрачаючи всі ранні маркери, це як CD34, так і CD10. Після контакту з антигеном зрілий Б-лімфоцит може перетворитися на плазматичну клітину, що буде продукувати антитіла, або на клітину пам'яті, що буде зберігати імунну пам'ять. Також треба відмітити, що на всіх етапах розвитку Б-лімфоцитів зберігаються лінійні маркери, як CD19, так і CD79А. На зміни Б-лімфопоезу впливають ряд захворювань, такі як гострі лімфобластні лейкемії, первинні імунодефіцити гуморальної ланки імунітету, а також первинні комбіновані імунодефіцити. Далі я наведу ряд прикладів підтвердження слів, які були наведені вище, що про важливість імуноцитологічних досліджень, так як в ряді випадків вони можуть грати ключову роль. На цьому слайді наведений нормальний кістковий мозок по параметру боковості та розсіювання та експресії CD45, це панелікоцитарний маркер, зеленим обведені попередники Б-лімфоцитів першого типу, червоним обведені попередники Б-лімфоцитів другого типу, і правіше знаходяться зрілі Б-лімфоцити, тобто їх дозрівання відбувається зліва направо. А ось у цьому випадку морфологічні дослідження виявляють 15% власних клітин, що може свідчити про гострий лейкоз. Але після того, як ми провели дослідження методом проточної цитометрії, виявлено популяцію попередників першого типу та популяцію попередників Б-лімфоцитів другого типу, які мають нормальне місце знаходження, а також нормальний фенотип. І більшість ці клітини вони є більш зрілими, тобто відбувається дозрівання, що може свідчити про регенераторні процеси. У другому випадку виявлено морфологічно 29% власних клітин. Але після проведення дослідження методом проточної цитометрії виявлена популяція попередників Б-лімфоцитів другого типу у розмірі 27%. Але знов-таки вона має нормальне місце знаходження, а також нормальний фенотип, що в цьому випадку може свідчити не про гострий лейкоз, а про реактивний стан, наприклад, лейкемоїдну реакцію. А ось у цей випадок зовсім інший. У цьому випадку в пацієнта діагностовано гострий лейкоз. Як морфологічно, так і за допомогою методу проточної цитометрії наявна популяція власних клітин у розмірі 39% і 32%. Вона має зовсім інше місце знаходження, вона повністю замінює собою всі
замінює собою попередники Б-лімфоцитів, заміщає їх. Також вона має аберантний фенотип. А в цьому випадку морфологічні дослідження на 33-й день терапії виявляють 0,8% власних клітин, що може свідчити, що є в межах норми. Але метод проточної цитометрії виявляє 0,14% власних клітин. А так як це більш чутливіший метод, то це робить результат позитивним. І в цих випадках проточна цитометрія є більш чутливішою. Отже, я думаю, ці приклади переконали про важливість використання імуноцитологічних методів. І в завершення можна сказати, що дослідження Б-лімфопоези імуноцитологічним методом важливе для диференціювання патологічних станів від норми, диференціювання діагностики гострих лейкемій та допомагає контролювати процес відновлення Б-лімфопоези після курсу лікування та трансплантації кісткового мозку. Дякую за увагу. Дякую. Я хотів подякувати всім представникам лабораторії, бо ви робите неоціненну роботу і даєте нам ту інформацію, яка допомагає безпосередньо здійснювати, бо всі здійснені трансплантації, впровадження новітніх протоколів, без вашої роботи інколи її не видно, візуально я мав на увазі, але без цих результатів, яким передує кропітка робота, це все неможливо. І це спільний наш з вами результат. Бо я, як один з тих, як ніхто знає, що у нас бувають і вночі приліт, особливо з логістикою клітин і колекції, вихідні дні, і ми все одно підлаштовуємося заради потреб пацієнта, і дійсно маємо і гарні результати, навіть так звані погані мобілізатори, ми вирішуємо ці проблеми. Нам деякі центри звертались з питанням неможливості ефективної колекції, і ми проводили ефективно, тим більше там іще одне діагностичне крило готове до культивування CD34, тобто ці такі інноваційні методики для України та в принципі і для світу. Ви прекрасно чули паралюм стосовно мезенхімальних клітин, що проблема не в тому, що він не хотів би використовувати, що це доволі складно, а у нас ці опції є. Дякую вам. Дякую. Дякую. Отже, шановні колеги, це на сьогодні остання сесія. У нас є буквально 10-12 хвилин, щоб підвести підсумки цього дня. З вашого дозволу, від себе хочу сказати, що цей день він був надзвичайно насичений. Ми вкотре дуже вдячні кожному, хто сьогодні з нами і офлайн, і онлайн. І коли ми думали, як назвати цю лекцію, точніше нашу конференцію, ось єдність – це те, що стало запорукою успіху протягом цього року для нашої країни, і ми впевнені, що єдність – це запорука успіху для нашої царини, для наших пацієнтів. Тому дуже дякуємо, що залишаєтесь з нами, і передаю слово Олександру Володимировичу. Я дуже вдячний, що в складний час для країни ви лишаєтесь заради пацієнтів і продовжуєте свою роботу. І знов-таки ж хочу сказати, що комунікація з асоціацією абсолютно відкрита, і ми відкриті для пропозицій, покращень, бачень, для відвертого комуніке, бо всі наші кроки і певні дії спрямовані, перш за все, заради пацієнта. І якщо, я ж кажу, є бачення як системні на рівні держави, так і локальні, ми готові їх розглядати, включатися, реалізовувати. Тобто звертайтесь, ми дуже будемо раді мати і зворотню комунікацію, бо інколи, коли ти не маєш комунікацію, тобі доводиться приймати рішення в односторонньому порядку, бо немає відповіді, і ти вже приймаєш так, як ти собі то бачиш, але ж ми чудово розуміємо, що такі брейншторми, Oncology Board – це
гарні і світові практики, і в дискусії, і безпосередньо навіть в відкритій дискусії і з елементами об'єктивної суперечки народжуються рішення, які можуть впливати на глобальні процеси, і це нормально. Дякую. Романе? Ми трохи хвилювалися, чи вийде той захід, бо дуже вузька сфера, нас не так багато. З іншого боку, ми не скажемо поки що скільки реєстрацій, але їх багато, це сотнями вони міряються насправді, і багато людей приїхало. Це успішний захід, ми бачимо дуже багато класних виступів, і вражає також вік виступаючих, їхні компетенції. Просто бачиш, що нема вже такого one-man army, тобто хтось один там все, що робить, дуже спеціалізовані фахівці, які знають, що вони роблять, між собою координуються, і це лише перший день. І тільки позитивні враження, і завтра запрошуємо, сьогодні буде класний захід наш живий, а завтра запрошуємо всіх на продовження, не розслабляйтеся, і також подумаємо, бо завтра будемо мати дискусію в кінці, можливо, якісь є пропозиції по тому, що ми будемо робити далі. Асоціація себе показала добре, вона живе, навіть під час війни, діє, організовує конференції, є спільнотою, але можна ще більше, можна вступати в колаборативні групи і так далі. Тому на цьому хочу закінчити, над такими роздумами, і дякую всім, хто виступав в першу чергу, а в першу з половиною чергу всім, хто уважно слухав і брав активну участь, і всім онлайн-учасникам також. Дякую. Say, if I were to ask, what is the greatest invention ever? Lipstick? Your favorite sandals? The camera? Some would say it must be the fire that started everything. Something worth waiting for? Or something worth staying for? The plane. Not these planes. These planes. Or others would argue, it is the civil rights. We will not be satisfied until justice rolls down like water and righteousness like a mighty stream. 4, 3, 2, 1. Something that brought us to other further horizons. Roger, we'd like to get both of you in the field of view of the camera from there. Here at MSD, we believe it's all of these things. It's life. It's her, him, us. It's you. Life is the greatest invention ever. And we at MSD are here to protect it, nurture it, improve it, make it longer, make it easier, make it safer. By discovering, developing, and providing solutions for people for today and for tomorrow, to make a difference by inventing for life. We try to remember that medicine is for the patient. We try never to forget that medicine is for the people. It is not only for the profits. The profits follow, and if we have remembered that, they have never failed to appear.
Наш світ є домом для багатьох невидимих мікробів, які постійно змінюються. 90 років тому несподіванка в лондонській лабораторії дала нам неймовірне медичне відкриття – пеніцилін – перший сучасний антибіотик. З тих пір антибіотики продовжують боротися з бактеріями та інфекціями. Надмірне та неправильне використання антибіотиків зробило небезпечні бактерії стійкими до ліків, призначених для їх знищення. Це ми називаємо антимікробною резистентністю або АМР. Але є надія, що спільнота інфекціоністів об'єднається і допоможе вирішити цю проблему. І Pfizer є лідером цього глобального руху, що бореться з резистентністю до антибіотиків за допомогою вакцин, боротьби з інфекціями та антимікробного контролю або АМК. АМК сприяє правильному використанню антибіотиків, зменшуючи розвиток резистентних мікробів. Pfizer використовує багатогранний підхід – від онлайн-освіти до провідної в галузі незалежної програми грантів, яка допомагає лікарням та організаціям у всьому світі створювати та сприяти ефективному контролю АМР. Pfizer спонсорує одну з найбільших у світі платформ спостереження за АМР, що забезпечує безкоштовний публічний доступ до даних про протигрибкову та антибактеріальну стійкість. Якщо ми прагнемо перемогти в боротьбі з резистентними інфекціями, кожен з нас повинен зробити свій маленький внесок. Чи знаєте ви, що миття рук є одним із найефективніших способів запобігання поширенню інфекцій? Також важливо бути своєчасно вакцинованим. І нарешті, якщо ви захворіли, приймайте антибіотики тільки за призначенням. Приєднуйтесь до Pfizer у боротьбі з АМР. Прориви, що змінюють життя пацієнтів. Будуємо кон'югат антитіла з лікарським засобом. Конструкція кон'югату антитіла з лікарським засобом поєднує моноклональне антитіло з цитотоксичним агентом за допомогою хімічного лінкера. Ці три елементи працюють разом для досягнення пухлинно-селективної цитотоксичності. Кон'югат антитіла з лікарським засобом або Anti-Drug Conjugates ADC пропонує унікальний підхід до терапії раку шляхом цільової доставки цитотоксичних агентів до пухлинних клітин з метою мінімізації системного впливу та пов'язаної з цим токсичності. Унікальна молекулярна біологія гострих лейкозів забезпечує чіткі антигени клітинної поверхні, придатні до застосування ADC. Антиген є хорошою мішенню для ADC, якщо він переважно експресується на клітинах пухлини та легко інтерналізується після зв'язування з ADC. Моноклональне антитіло, яке є компонентом ADC, спеціально розроблено проти специфічних антигенів і діє як носій цитотоксину. Кожен елемент ADC розроблений для координованої взаємодії з антигеном клітинної поверхні для доставки цитотоксину безпосередньо до клітин гострого лейкозу. Зв'язування ADC з поверхнею клітин гострого лейкозу та інтерналізація ADC-антиген-комплексу є головними процесами, які дозволяють цитотоксину почати діяти всередині злоякісної клітини. Хімічний лінкер, що використовується для приєднання цитотоксину до антитіла, спеціально обрано для збалансованої циркуляції з безпосереднім вивільненням всередині злоякісної клітини на основі клітинної біології. ADC-антиген-комплекс розкладається під час інтерналізації, виділяючи цитотоксин, який здатний спричинити пошкодження ДНК злоякісної клітини. Це порушує критично важливі клітинні механізми і призводить до запрограмованої загибелі клітини або апоптозу. Цілеспрямований дизайн ADC пов'язує у собі технологію з біологією. ADC є важливою протираковою стратегією, що розвивається. Важливий розвиток у цьому напрямі дозволяє здійснювати селективне знищення злоякісних клітин з метою мінімізації загальної токсичності та зменшення тягаря терапії для пацієнтів.
Це завод «Біофарма». Сучасний, технологічний, красень. Єдиний такий у Східній Європі. І ми ним дуже пишаємось. Чому? Все просто. Знайомтесь, це Михайлик. На перший погляд, Михайлик – звичайна дитина. Стрибає, бігає, катає на велику, але, на жаль, часто хворіє. Все тому, що у Михайла первинний імунодефіцит. Це дуже серйозне захворювання. Допомогти Михайлу можуть лише ліки, що виготовлені із крові, а точніше із плазми інших здорових людей. Плазму здають донори, звичайні люди. Хоча ні, це справжні герої, і ми їм дуже за це вдячні. Ми заготовляємо плазму у сучасних донорських центрах, таких як от у Черкасах. І невдовзі такі центри ми побудуємо у кожному регіоні країни. Постійні донори вже добре знають, що в наших центрах процедура донації абсолютно безболісна, безпечна і триває не більше години. Ми перевіряємо здоров'я донорів за десятками параметрів, а також тестуємо їхню кров на наявність вірусів ВІЛ та гепатитів. Далі плазма заморожується на спеціальному обладнанні та зберігається у карантині декілька місяців, а вже тоді відправляється на завод. Наш завод знаходиться у місті Біла Церква. Тут ми переробляємо до 1 мільйона літрів плазми на рік. Найближчий за таким масштабом та рівнем технологій завод знаходиться на заході у Європі та далеко на сході у Китаї. Заморожену плазму на заводі знову тестують на наявність інфекцій та вірусів, а після розморожування знову тестують. Далі ми виділяємо із неї потрібні нам білки, альбуміни та імуноглобуліни. Наступний етап – це очистка. Далі – концентрування. А далі вся сировина проходить стадії вірусної інактивації і лише тоді розливається по флаконах. Але ж ви розумієте, що насправді все трішки складніше, ніж на картинці. Навіщо ми все це робимо? Все просто. Ми прагнемо, аби Михайлик та тисячі інших людей в Україні просто жили і жили повноцінно. Так, ви можете і не знати, що таке імунодефіцит чи онкогематологічна хвороба. Проте не застраховані, до прикладу, від аварії чи тяжкого опіку. Правда? Отже, це завод «Біофарма», наш красень. І ми ним дуже пишаємося. Дайте нам ще кілька секунд просто похвастати.
Гострий лімфобластний лейкоз – ГЛЛ є одним з найпоширеніших онкологічних захворювань у дітей і другим за поширеністю типом гострого лейкозу у дорослих. Симптоми включають високу температуру тіла, біль у кістках, ризик інфекцій. Виникаючи в кістковому мозку, лімфоїдні клітини-попередники зазвичай розвиваються у функціональні лімфоцити, що мають вирішальне значення для підтримки імунної функції та стану здоров'я. ГЛЛ виникає, коли диференціювання клітин-попередників порушується із супутнім утворенням незрілих лейкобластів, які безконтрольно проліферують, накопичуючись у кістковому мозку та периферичній крові. Аспарагін – це замінна амінокислота, необхідна для проліферації та виживання клітин. У той час, як завдяки активності аспарагін-синтетази здорові клітини синтезують власний аспарагін, деякі лейкобласти, які експресують невелику кількість аспарагін-синтетази, стають залежними від додаткових клітинних джерел, які забезпечують їх ріст та виживання. Аспарагінази – це ферменти, які каталізують розпад аспарагіну на аспарагінову кислоту та аміак. Лікування аспарагіназою виснажує запаси циркулюючого аспарагіну, у такий спосіб вибірково позбавляючи лейкобласти харчування та вбиваючи їх. Два препарати аспарагінази, отримані з Ешеріхія колі, включають немодифіковану L-аспарагіназу та пегельовану L-аспарагіназу онкаспар, пег-аспарагіназу. Їх поява значною мірою сприяла покращенню результатів лікування ГЛЛ і наразі, маючи чітко встановлений профіль безпеки, їх часто включають у педіатричні протоколи. Онкаспар – це модифікована форма L-аспарагінази з кон'югованими поліетиленгліколевими пег-частинками. Онкаспар показаний для лікування ГЛЛ у дітей та дорослих пацієнтів у складі багатокомпонентної або комбінованої хіміотерапії та має профіль безпеки та ефективності, подібний до нативної аспарагінази Ешеріхія колі. Як і нативна L-аспарагіназа, препарат онкаспар знижує рівень аспарагіну і позбавляє лейкобласти харчування на тлі низької експресії аспарагін-синтетази, їхнього джерела аспарагіну. Отже, ці лейкобласти не можуть виживати, при цьому здорові клітини залишаються в основному неураженими. Пегулювання онкаспару дозволяє збільшити його молекулярну масу та розмір, щоб запобігти поглинанню ретикулоендотеліальною системою, знижуючи нирковий кліренс та подовжуючи період напіввиведення ферментів. Це подовжує активність препарату онкаспар порівняно з нативною L-аспарагіназою, що призводить до підтримки виснаження аспарагіну в кровотоці. Пегулювання також може допомогти захистити фермент від імунної системи шляхом маскування імуногенних ділянок. Пегулювання може обмежити розпізнавання ферменту як чужорідного, потенційно знижуючи ризик розвитку реакцій гіперчутливості та вироблення антитіл, що нейтралізують дію препарату. Триваліший час циркуляція у кровотоці та знижена імуногенність допомагають підтримати виснаження аспарагіну, дозволяючи рідше вводити препарат онкаспар раз на 14 днів, як компонент схеми комбінованої терапії, порівняно зі схемою застосування нативних аспарагіназ кожні 2 дні. Це зумовлює збільшення комфорту і зменшення тривожності, пов'язаної з лікуванням, як для пацієнтів, так і для осіб, які здійснюють за ними догляд. Онкаспар також доступний у вдосконаленій ліофілізованій формі, яка забезпечує ті самі переваги, що і рідка лікарська форма, маючи при цьому довший термін придатності. Онкаспар широко використовується в педіатричних протоколах від народження до 18 років, а також все частіше у протоколах для лікування дорослих пацієнтів. Протоколи лікування, які включають аспарагінази, такі як препарат онкаспар, мають чітко визначений профіль безпеки і демонструють кращу виживаність порівняно з тими, які не включають аспарагінази, пропонуючи ефективне поєднання з хіміотерапією для пацієнтів, які страждають на ГЛЛ.